территории, по которым можно перемещаться без опасения быть взорванными. Вот такая работа. Никакой зрады, планомерно, четко обеспечивая безопасность. И будем смотреть, как этот процесс, тяжелейший путь к миру, будет соблюдаться всеми странами. Мир будет окончательный на всей территории страны. И надеюсь, что при следующем разведении войск нам освободят Донецк. И это разведение закончится на границе Украины и Российской Федерации. Каланчак кырыш-чыхыш ноктасында проблемлер yok. Вақында devlet sınır hizmetinde bildireler. Чонгар ve Чаплынка кырыш-чыхыш нокталары штат режимінде çalışa. Bugün Каланчак ноктасы bir haftaga işini toxtatты. 170 milyon гривнаға мында автостанция вератлық удасыны құрacaklar. İşlerini noyabr 15-inde toxtatmaq kerekler. Yolcularga Чаплынка ve Чонгар кырыш-чыхыш нокталарының kullanmağa tavsiye edilir. Проводяться заходи по реконструкції Каланчака, і в даний час там проводяться роботи, пов'язані з підвищеною небезпекою для громадян. Він зараз закритий. І працюють Каланчак-Чаплинка, на яких зараз на даний час черг немає. За добу ми оповістили через всі відповідні служби разом з облдержадміністрацією та іншими структурами, які здійснюють свою діяльність на контрольному пункті виїзду Каланчак, сповістили. Тому на даний час проблемних питань немає. Сатқын доlandırıcı Сейт Умер Неметулаевна Қырым-татар халқыны тағдым етмеге ақы жоқ. Бөле етіп, аскер жемат бірлешмесінің муавины Сабық Геническ районының елбашчысына Қырым земаневик контекстінде кечірілген халқара конференцияда иштирагыны изат етті. Рустыш ишлер назирлігі 5-ші кере Ливадия сарайында Қырым ишғаліне қол тұтқан Сабық Совет бірлігінің векілеріні топлады. Денешмеген иштиракчыларından бірі Сергей Аксенов ола. Бүгін Ливадия сарайында кечірілген tedbir Evelina Arifovanın fikrine göre halkara konferensiya degil adam sürüsü. Çünkü Kırım'da olup geçken vakalarını hiçbir devlet tanımay. Оккупанты не останавливаются и пытаются привлечь или создать так называемый круг друзей так называемой Республики Крым. Пока у них не получается выйти за пределы того ореола тех стран, которые находятся, по сути дела, под контролем Российской Федерации. Он вообще не имеет никакого морального права представлять в общем крымских татар, так как это деморализованный человек. Это собрание для нас нелегитимное. Там также будут собираться и нелегитимные иностранные гости в нелегитимном государстве, которое аннексировало. 300 рубле бөле пара жүремесінен Эльвира Аметовны жазаладылар. Қарарны Кремль незаретінде олған Сувдах махкемесі чықарды. Қатырлатам ки Қырым татарыны берги декларациясыны керекле вақтында бермегенде қабатладылар. Эльвира Аметовның evinde тентуф кечірілгенде андан ескі силяны тапып, Межлис регионал рейсі вазифесіні таздықлаған весиханы тұтып алдылар. Тентувлер evden ғайры Судахта ерлешкен қавиханесінде де кечірілді. Bundan evvel FSB xadimleri Milli Hareket iştirakçısının evine 2017 ve 2015 seneleri sürüp girerek tentuf geçirgen edilir. O vakit Ametov'ны Херсондaki işık direklerinden patlatuvunda alakası olğanda qabatladılar. Следователь, benim işlerimi alıp varan следователь bana dedi, bile vakitte süt olacak, senin bıçakların işlerini, muzeyden alan işlerini kaytaracaklar. Bunu sudya kaytarıyor, biz kaytaramayız dedi. Ben kesem bundan налоговая eken, ştraf verdiler, 300 gümüş. Bugünkü mahkeme son ketintiye bağlı değil. Yok, ona bağlı değil eken. Şimdi следовател'e varacağım da soracağım, нечем işleri yapacağım. Кремль мабуслері Евгений Панов ve Ахтем Чигос Қырымны ишғал еткенінен бағлы меселені көтерділер. Бұл сефер Ахтем Чигос Алманияда кечірген бір sıra көрішівлерді иштирак етті. Тедбірлерінің esas мақсады Алманиядаки партнерларға Русия бұттун Авропа үшін телекелі бір тежавузжы мемлекет олғаныны білдірмек олды. Украина шарқындаки жен Қырымның ишғаліне айры диққат айрылды. Основной месседж, чтобы Крым не сходил с повестки дня европейских наших партнеров. Это надо делать часто, а не только привязываясь к датам раз в году. Удалось ли донести
Есть прямые сторонники, и они поддерживают, что нельзя с Россией иметь тесные экономические связи, но и есть те, которые лоббируют откровенно бизнес с Россией. 5 yıl devamında işgalciler Kırım'a 140 bin Rusiya vatandaşlarını көчірділер. Bu hakkında insan hakları boyunca Yukarı Şura'nın vekaletlisi Lyudmila Denisova bildirdi. O da Berlin көрüşүүлерінде iştirak etti. Böyle etip yarımadada olup geçken vakalar demografik vaziyetine tesir eteler. – 115 осіб незаконно переслідуються Російською Федерацією за безпідставними та політично мотивованими звинуваченнями. Зокрема, 40 кримських татар перебувають у місцях несвободи на території Російської Федерації. 32 особи утримуються у пенітенціарних установах на тимчасово окупованій території Криму, а 15 осіб, що звільнено від відбування покарань умовно, наразі перебувають за місцем свого проживання на території Кримського півострова. Оларны Страсбургде Авропа Шурасының әрбір көшесінде Украин саясеті хық мектебінің темсілжелері қойдылар. Бұл күнлер анда демократияға бағышланған бұтын дүния форумы кечіріле. Бөле етіп Украинлер Русия тарафындан япылған тежевузны көстерділер. Ойынжақ шекілде тағдым етілген фигуралар, ама керчек ешіл адамчықлар Қырымны ведан басыны запт еттілер. Акция тешкелетчілары ичтимайы ағларда хэштегнен бөле кеби ойынжақларнен ойнамақ керетми акциясына қол тұтмаға чағырдылар. Қырым işgalci hakimiyetinde denişmeler, dört nazirler muavinleri öz vazifelerinden çıktılar. Olar hepsi Aksionov'un takımının temsilcileri olgan edi. Şimdi Aksionov baş nazir vazifesini eda etmi, o tek hakimiyetinin reisi ola. Nasıl denişmeler Kırım işgalci hakimiyetinde buluna Viktoriya Boyka bile. Кырымда рус тежавузжыны каршылап, женетте кебі яшайышны тасавур еткен еделер, ләкин işгалның 5 йылы içinde бутун кырымлылар санки женнемге тушты. Фиятлар Русиянен кыяслап да yüksek, maaşlar ise aksine alçak. İş yok. Turistlер sayesinde de Ruslar para kazanıp olamadılar. Topraklarını hususileştireler, denizge serbest geçetini evler kurmasının kapatalar. Kırım boyu Rus ve Kafkaz'dan kelgen cinayetçiler yürüyor. Кризис в обществе, то есть люди уже понимают, что в течение 5 лет последних не становится лучше, а становится хуже. То есть очень много начали сейчас сравнивать, как было при Украине, как становится сейчас. И делают выводы, что сейчас намного хуже. Фукаре яшайшыны Кырымлылар ерлі işgalci hakimiyetinin, yani Kırımны çaypağan Aksionov yönün takımının bağlaylar. Bugün yarımadada Kreml öz hizmetçilerini vazifелерinden çıkara dep laflar işitili. На смену Аксенову, который станет номинальным сначала главой республики, затем, наверное, скорее всего, уйдет в Совет Федерации и переедет свою квартиру в Москве. Придет другой чиновник, который не связан с Крымом. В Крыму мы сейчас наблюдаем уже четкое, последовательное движение к тому, чтобы зачистить все окружение Аксенова и лишить его рычагов реальной власти. Кырымның işgalci başı қалған Аксенов ve işgalci baş naziri olған Юрий Гацанюктен хайры Кремльге Кырымны işgal etmege yardım etkenlerde istifaga çıktı. Olar arasında 2014 senesi serbest medialarını ve ayrıca ATR telekanalını kapatkan sözde baş nazirinin muavini Dmitriy Polonskiy. На территории Республики Крым, которая вернулась, вот скоро уже 5 лет, как в состав российского государства, крайне важно, чтобы эти традиции возрождались и у нас. Onun beraber yerci dueti Anna Maria'nın anası, işgalci baş nazirinin muavini Larisa Apanasyuk ve 2014 senesi işbirlikçi olup, yollar tamirlemesine yergan parаны hırsızlagan Vitaliy Nahlupin. Русское единство фыркасы boyunca öz savdaşı Polonskiyge Aksionov yatırım şirketinde endi yer hazırladı. Başkalarga ise teşekkür bildirdi. Lakin Kırımlılar onların yerine daha yaxşı adamlar geleceğine inanmay. То же самое мы видим, например, в Севастополе, что там поменяли сейчас губернатора, приехал Развозаев, именно ставленник Москвы, и ничего не меняется. Пройдет 2-3 года, опять же он будет плохой, опять же будет... То есть на сегодня никто не поменяет ничего, никто ничего не поменяет, потому что это не только такая ситуация в Крыму, это мы уже сейчас начали видеть, наблюдать, что это такая ситуация полностью по всей России. Вся система прогнила. Да, конечно, может быть, уйдет этот десятки
трэш, который там несет с собой Аксенов и его компания из 90-х годов в управление, но они уже столько как бы награбили в республике, что им хватит им, их детям и внукам. И в Богостане не изменится точно. А что касается самого Крыма, то здесь проблема носит системный характер. И кого бы ни поставили, там, может быть, несколько улучшится показать, но в целом ничего не поменяется. Халкара мунасибетлери весургюн этелген ватандашлары буюнча Девлет комитетнын башы васфисынесе бекленмеден Альберт Кангиев тайын этелде. Экибинун дортсенесі бальде Карасу базар шерінің башы олып, о сөзде референдум кечірмеге редетті. Ләкин экибин ондықы сенесі канунсыз ерлі сайлавлар кечірілген вақытта о ось шеріндеки Единая Россия штабының башында турды. Комитетнын яны сайланған башы ось тайын етмесі ақындан не тұшынгенні угреніп оламадық, о телефон ачмады. Наличие портфеля или там большого кошелька иногда меняет сущность человека. Крым татарлар исе Кангиевден не дестекны, не де ярдымны беклей. Onun селефлері Крым татарларны ешғальче кемиеттен корчаламаға ич тырышмайды. Для нашего народа он ничего хорошего не сделает. Для себя, возможно, какие-то преференции будут, где-то что-то, чего-то там достигнет, повысит свое экономическое благосостояние, там еще что-то. Ишгалче кемиеттеден ишмелер бутека йин oyunlardır. Экспертлер тахминлеріне көре Кремль бутун Крымыш бірлікчелеріні Русиядан келгенлерге денешмейінже тайынлемелер тоқтамас. Виктория Бойко, Заман, АТР. Пайтақта теракт юзберді. Киевдегі Житомир трассасында белгісіз шақыслар Илья Чехарған шirketінің мудирі Игорь Салонның арабасыны патлаттылар. Айдавде шу ерді Илья колды бизнесмен ве дабыр инсан хастаханеде болынмақта. Милли полиция юзберген қаза бойынша жинайы иш açtı. Тәфсилатлы же малюматны Владислав Стыжук біле. Игорь Салонның Мерседесі айланмай апмақы чун тоқтады. Бұл вақыт автоға мотоцикл яқынлашып, тез оның дамына патлайджыны қойды ве қачып кетті. Эршей о қадар тез кечті ки авто айдайджысы бірші япып етіштірі алмады ве бір қачдаққадан патлав юзберді. Буайн Житомир Йолунин кеткен машинының видеорегистраторы патлавны чекіп олды. Нетичеде автода бұлынған полиц хадимы ерде елі қолды. Иш адамы Игорь Сала ве оның айдайджысыны ағыр алда хастаханеге алып кеттілер. Милли полицияның малюматына көре тамам фармацевтик шirketінің сайбы уджумжының құрбаны еді. Оның ақында чоқ малюмат йоқ. Көтлеви хабер вастылары Игорь Саланың көмір схемаларына вейшғал етілген территорияларнен тыджаретіне алақасы бар деп білдіре. Полиция уджумжыны қыдыруға айланетті. Оқу қоруйджилар белгіленген алеметлерге көре мотоцикл джилерні тешкерелер. Вказано подія нами квалификовано за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу умисне вбивство. Покарання передбачено до 15 років або довічне ув'язнення. В теперішній час вживаються усі заходи щодо встановлення та затримання усіх осіб, які причетні до вказаного кримінального правопорушення. Слідством розглядається декілька версій цього кримінального правопорушення, але одною з головною ми розглядаємо підприємницька діяльність потерпілого 57-річного чоловіка. Уламками вчорашнього вибуху, окрім автівки... Туне винулган патлав, Саланың автосындан ғайры да бір қач машнаға зарар кетірді. Ләкин шымды мындатек асфальттаки бұйуққанлы леке ве ел кенарында қалған баз автопарчалары вақа ақында хатырлата. Повністю відновлено. Владислав Стужук, Асан Эминов, Заман, АТР. Ватанға олған севгі көреш ве бойсунмаған милетіміз. Сонки елар девамында бөлі кебе дойғылар несіл-несілден кечіп халық ағыз яратыжылығымызда айры бір ер алды. Бүгін Қырым татарларының матбуат күні қайт етіле. Бүгін біздлер муареретімізнен берабер аталар сөзлеріні топлап мерақлы ярышыны тешкелеттік сейретмеге теклиф етем. Қырым татар халқы бұтын тарихы бойынша өз ватанында яшамақ ақы үшін күрешеді. Бірчоқ аталар сөзлерімізде бұл ақиқат акс олынмақта. Ана кебе яр олмас, ватан кебе ер олмас. Көзсіз яшап олурсын, ватансыз йоқ. Бұл сөзлер неже неселерден бізге келіп чыққандыр. Халқымыз аман-аман ярымасыр девамында сүргін етілген ят еллерде бұлынмаға мечбур олды. Ватан асыретінде бөле аталар сөзі пейда олғандыр. Ят елінің гүлі олғанже ватанының тікені ол.
Рухи метанетіміз ве ватанда дайма бірлікте яшамақ үшін ғайретіміз саясынды невбетеке аталар сөзі пейда олғандыр деп түшіне. Қайда бірлік, анда тірлік. Елар девамында қавелешкен бірлігіміз саясынды халқымыз аляда бойсунмағанлар сырасындадыр. Сонсыз қарсамбаларға бақмадан халқымыз еп аяққа тұрды. Қырым татарларының эсас чизгілерінден бірі анги вазиетті янындакіне ярдым еліні ұзатмақтыр. Шының үшін да бір аталар сөзіні қатырламаға теклиф еті. Тоқ олғанда ачылықны, бай олғанда yoqluqны ұнытма. Сізді Қырым татар аталар сөзлеріні білсеңіз, бізнен пайлашмаға теклиф етеміз. Оларны адресімізге йолаңыз info@tr.tv. Тарихымызны қатырлап, халқымызның икмет хазинесіні бәрі-бірлікте сақлайық. Озы Қырым татары Украина ватандашы, ама халқара дүлберлік ярышында Түркияны тақдым етecek. Сафиназ Джелил Мисс Глобус экибин 19 ғалибі оларақ дүния ярышына қатнашайдақ. Бұл есе ақайға шыққан қадынлар үшін дүния дүлберлік ярышларының ең шерефлесі сайла. Ярыш бір хач автадан сон Қытайда кечecek. Сафинар Джелил ярышқа насыл азырлғаны вене себеп еле дүлберлік ярышында иштирак етмеге истеген нақында левхамызда hikaye Бұл сене Қырым татары Сафиназ Джелил үшін керчектенде дебют елыдыр. Қадан дайвел дүлберлік ярышларының кечірілуінен аслы мирақланмаған, ама сонра апатсыздан подиумға чықмаға қарар берген. Башта Миссис Ukrainian International ярышында иштирак етті. Анда отунч мүкафатны қазанды. Сонра есе Түркия титулының сайбы олмақ үшін өзіне мақсат қойды. Шу ярышта о Миссис Түркия Глоб 2019 мүкафатының сайбы олды. Для меня это площадка, понимаете, я прихожу на конкурс красоты и ухожу оттуда как минимум с 20-30 новыми подругами. Это совсем другое, нет никакой конкуренции. Это сплошная любовь, радость, взаимопомощь. Конкурсы дали мне понять, дали мне возможность найти людей, которые действительно этим живут. То есть, которые не занимаются благотворительностью, они ею живут, для них это их жизнь. И дали возможность увидеть людей, которые используют некие посылы просто для самопроявления. Миссис Глоу буақайға чыққан қадынлар үшін дүния дүлберлік ярышларының ең шерефлі ярыш сайылы. Сафиназ Джелил Қырымдан олып, Қытайда кечіріліже халқара ярышта Түркия девлетіні темсіл етecek. Ярыш ноябрның сонларында өткірілecek. Сафиназ Джелилдің ярыштаки мақсады тажны әлде етмек дегіл. Мне всегда нужно только мое место. Мне не нужно 1-е или 20-е. Мое место, то место, с которого я смогу сделать наибольшее количество дел, которые мне интересны, которые для меня важны. Я не борюсь за главную корону, я вообще не борюсь в принципе. Ни за корону, ни за что-то еще. Это ведь все не для этого. Сафиназ Джелил 4 баланың бақытлы анасы ола. Сонки 5 жыл девамында о хайр северлікнен оғраша, яш ана ве юклі апаларға ярдым көстерген еді. Айтқанын Күре хусусан оның хайр-север тәшібіслері мешур дүлберлер ярышларында иштирак етмесі үшін бір эсас себеп болған екен. Бұйық титулда да чоқ мақсатларын амелге кечірмеге ярдым етер. Бұнен бірабер ярдым еткен қадынларына номине олмаға имкан бере деп қайдетті Сафиназ Джелил. Мне было важно выбрать именно тот конкурс, который по-настоящему делает что-то хорошее. То есть для чего вообще все это? Ну, красота — это здорово, но это же не единственное, что важно. Мотивировало то, что девочки стали мне писать, они вообще нашли мне эти анкеты и сами за меня заполняли их. Есть мы, а есть люди, у которых совсем другая жизнь. У них очень мало денег, у них очень мало мотивации, у них очень мало радости. И для них человек, который может чего-то достигать, это действительно мотиватор. Сафиназ Джелил бірнқач аптадан сон Қытайға кетecek. Шымды файл суреті азырлық көрі. Бұнен бірабер стратегияны түшіне, яны киім ве образларны сайлай. Бұл ярыштан сон қадын подиумға чықмай жағыны білдірді. Боле ярышлар чоқ вақыт ала. Сафиназ Джелил үшін ең esасы о бұтун аяты ве рухыны бағышлаған қоранта бала ве хариеле халара. Ойз вақтыны хусусан бұна бағышламаға істей. Виктория Козуб, Zaman, АТР. Бұл сатқа сонки хаберіміз еді, эфирімізні бүгін программасы девам еті. Біз сізге есе қайырлы ақшамлар тілейміз, АТР елі олыңыз.
Сьогодні у Прайм Скрипін Олексій Гончаренко, народний депутат від фракції «Європейська солідарність», член Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Кримінальна відповідальність для журналістів за маніпуляцію інформацією. Основні цифри проекту Держбюджету 2020. Можливі перестановки в Офісі Президента. Про це сьогодні о 20-й за Києвом та 21-й за Кримом на телеканалі АТР. Здравствуйте, у меня ВИЧ-инфекция. Мы боимся то, чего мы не знаем. У нас есть терапия, она доступна, она бесплатна для всех граждан Украины. Люди не хотят знать свои диагнозы. Половина людей, которые живут с ВИЧ, не знают о своем статусе. Мы это все делаем сейчас. Мы ставим под риск 25 человек, которые будете оперировать. Мы собрали невероятную сумму денег. Ты вообще жить хочешь? Нереальная сумма любая. Сумма, которую ты нашел вовремя. Вот это нереальная сумма. Самая большая проблема Крыма в том, что там остановили заместительную терапию для людей, которые употребляли наркотики. Меня первый раз привезли в Крым, когда мне было 8 месяцев. И у меня у бабушки был дом в Крыму. Наша миссия – научить говорить легко на сложные темы. Сегодня мы поговорим об эпидемии. Название этой эпидемии СПИД. Не с человеком с МОЗа и даже не с лечащим врачом, а с человеком, который приходит каждый день на помощь больным с этим диагнозом. Ольга Руднева, директор фонда «Антиспид». Истедатлы рәссамның алемы дүлбер чечекле бір алемдір. Оңа далсаң, керчектен де дүлберлекні исетерсің. Бұлар hepsi bala gibi bunda yaratıla, işte anda yapıla. Bahçalarda kestane, tokulur dane. Aslında baxam hem torununuzga, hem balalarınızga böyle bir icadi muhit hissetili. Her-birinin dünya bakışı pek meraklı. Evelina 4-5 yaşından başladı okumakla. Gazeteleri okuyordu, kitapları 4-5 yaşta. Ben arxitektor olacağım. Onunda işleri yapkanda biz işte yani evde bir şeyler jiyamiz, sonra aytamiz. Bu plastilin değil, bu babamızın fikirleri. Tasviri sanatını anlamak için uğraşmak, tekrar özünden çalışmak gereksin. İsmail Гаспринский adına bu heykelinin müellifi belli Kırım Tatar heykeltıraşı Ayder Aliyev'tir. С 7 июня 1989 года в Ферганской долине Узбекистана прошли погромы домов турок-месхетинцев. Как и крымские татары, они в своем большинстве были сконцентрированы в Узбекистане. Сотни семей турок-месхетинцев и крымских татар в одночасье превратились в беженцев. Трагические события в Ферганской долине сыграли роль катализатора процесса возвращения крымских татар на историческую родину. После 4-дневной демонстрации крымских татар, беженцев из Ферганской долины, перед зданием Крымского обкома в Симферополе с требованием обеспечить их жильем и работой в Крыму, их вопрос был решен положительно. Крымские татары. Год 1989. Часть 2. В программе «Тарик Седасы» с Гульнарой Бекировой. Смотрите в субботу, 9 ноября, в 17:30 по киевскому и в 18:30 по крымскому времени на телеканале АТР. Як написати музику до кінофільмів та які сучасні тенденції в музиці? Про все це поговоримо з Марією Хмельовою в ефірі програми «Джангло Студіо» цієї неділі за київським часом о 18:30, за кримським часом о 19:30 на телеканалі АТР.
Ассаляму алейкум, херлах шамлар, витаю. В эфире телеканала АТР. Мы продолжаем информационный вечер. Следующие полчаса будем говорить о самых актуальных новостях, которые появились в информационной повестке дня. Присаживайтесь поудобнее. С вами я, Гульсум Халилова. Поехали. В Золоте поїхали одразу кілька міністрів. Навіщо цей урядовий десант? Екс-нардеп побився з чинним депутатом. Ляшко з кулаками пішов на Геруса. В ООН розповіли, скільки солдат і танків стягла Росія до Криму. Рахунок на десятки тисяч. Гость нашей студии Евгений Рибчинский, народный депутат Украины 8-го созыва. Витаю. Мои витания, пани Гульсум. Спасибо. И начнем мы с вами нашу беседу с такого информационного сообщения. Во время встречи лидеров стран так называемого нормандского формата будет, среди прочего, обсуждаться вопрос новых мест для разведения войск на Донбассе, а также проведения выборов на оккупированных территориях 2 областей Украины. Об этом заявил президент Владимир Зеленский. Давайте его послушаем. Як далі буде і в яких містах чи містечках чи місцях буде розведення? Який формат далі обміну наших людей буде? В які терміни? Який формат може бути для місцевих виборів? Всі ці питання треба один одному задавати і вирішувати на нормандській зустрічі. Але проговорювати це, а потім вже приходити до нашого суспільства і казати, ось таке є рішення. Давайте їх обговоримо, ці рішення. Ніяких секретів від суспільства з цього приводу не буде. Ну вот как вам такое заявление президента Владимира Зеленского? О чем это говорит и где еще могут быть разведения войск? Ну, мене вразило не те, що він сказав за розведення військ, а те, що він радиться з приводу виборів з кимось. Жодна країна, Росія ж не радиться з кимось, як їм проводити вибори на своїй території. Я не кажу про Америку, і набагато менші країни не радяться ні з ким. А ми змушені сідати з ворогом за стіл і з ним узгоджувати, як ми будемо проводити переговори. По фразі, щодо фрази, яку сказав пан Зеленський, щодо розведення військ і нові місця, ну це означає тільки одне, що ці місця вони фактично вже здали. І якщо ви знаєте, що в Покровському будується за наш рахунок міст, а там вже стоять триколори, це що означає? Що фактично ми вкладаємо в чужу інфраструктуру, там, де будуть жити люди, які зовсім не прагнуть жити в українській державі. І от в цьому є проблема. І оця от хода ні капітуляції, яка вже двічі була і яка буде ще не один раз. Ну ви все-таки розведення вважаєте капітуляцією, правильно? Я вважаю, що розведення військ в такий спосіб, коли під час цього вбивають наших і ранять. Вчора було 4 поранених, наприклад. Це що за розведення? Леся Василенко, народный депутат Украины, фракция «Слуга народа», с нами сейчас на прямой связи. Алло, здравствуйте, слышите ли вы нас? Да, добрий день, я вас чую, тільки фракція «Голос». Алло. Фракція «Голос». Леся Василенко, народный депутат Украины, фракция «Голос», с нами сейчас на прямой связи. Ну, вы слышали заявление президента Владимира Зеленского, что касается разведения войск на других территориях, на других частях, в том числе, если будет состоится встреча 4 лидеров в нормандском формате. Вот что вы думаете по этому поводу? У мене, по-перше, є сумніви, що така зустріч відбудеться, особливо враховуючи заяви президента Росії нещодавні про те, що така зустріч є не на часі, і про те, що вона швидше за все не відбудеться. Тому чому президент України досі сподівається на те, що йому вдасться сісти за стіл переговорів, це доволі велике питання на сьогоднішній момент, чому наш президент обирає жити ілюзією певною. Як на мене, вийшла така ситуація. Президент Путін висував все нові і нові
вимоги для того, щоб відтягувати зустріч у нормандському форматі. І абсолютно неочікувано було те, що Україна буде погоджуватися на кожну з цих вимог. Хочете розведення військ, будь ласка, хочете формулу Штайнмаєра, будь ласка, вибори на тимчасово окупованих територій, готові говорити. Це ті поступки, які завжди вважалися неприйнятними, і які зараз раптом Україна вирішила просто так подарувати Росії, навіть не сівши за стіл переговорів. Насправді, говорити про те, що треба сісти за стіл переговорів саме в нормандському форматі і тоді почати говорити, це хибна думка. Тому що ці переговори, вони вже йдуть зараз. Путін висуває свої вимоги, а Зеленський на них погоджується. От вам і все. Тобто йдуть переговори, в яких Україна програє вже кілька місяців. І зараз Путіну просто вже ця гра трошки набридла, він сказав, переговори не на часі. Напевне, він думає, які би ще вимоги висунути до України. Народный депутат фракции «Голос» Леся Василенко была с нами на прямой связи. А тем временем завтра могут начать разведение сил в Петровском. Об этом сказал начальник Генштаба Руслан Хамчак. Давайте послушаем его прямую речь. Що 7 днів тиші вчора якраз пройшло. Сьогодні зроблені всі заяви, проходить верифікація, і з завтрашнього дня ми вже готові будемо виконувати далі ті вимоги, які є щодо розведення. Відповідно, це буде все дзеркально. О 12-й годині завтра буде заява відповідно керівників, які за це відповідають, щодо початку тих заходів. Ну вот действительно, ведь разведение войск на Донбассе это было условием Российской Федерации для встречи 4 лидеров в нормандском формате. Как вы думаете, будет ли Путин повышать ставки и требовать еще что-то от Украины? Ну, йому і повишати ставки не потрібно. Тому що ми і так виконуємо всі його забаганки, розумієте? І абсолютно права Леся Василенко стосовно того, що наше йому сідати за стіл переговорів, коли він тільки натякне на щось, це відразу відбувається. Адже жодного паперу стосовно розведення військ ні з ким не підписано. Тобто це абсолютно така навіть неформальність, це абсолютна ініціатива нашої сторони. І ви розумієте, якщо по російських каналах показують, як ми відводимо, як українська сторона, як ВСУ, відходять від позицій, то чомусь по українських каналах не показують, як відходять сепаратисти і відходять російські війська. І тут є у мене певна підозра, що напевно, що вони і не відходять. Ну вот многие аналитики говорят, что Украина тем временем ведет свою игру. Понятно, и есть огромные сомнения в том, что состоится нормандский формат, не состоится. Многие говорят, что все-таки он не состоится. Украина выполняет условия Российской Федерации, готова их выполнять, но Россия, как мы видим, нет, не готова и не хочет, собственно, этой встречи. Таким образом, Украина укрепляет свои позиции на международной площадке. Может ли быть такое? Ну, це дуже дивна міжнародна площадка, розумієте? Ми на нашій території воюємо з нашим ворогом і змушені з ним домовлятися про те, щоб сісти просто за стіл переговорів. Уявляєте, в якому ми принизливому стані? Ми вже не говоримо про Крим взагалі, нам аби тільки досягти хоч якогось миру. Але ж ми розуміємо, що не існує мира будь-якою ціною, розумієте? Колись багато років Черчилль сказав на договір, який підписав Чемберлен, що, я не пам'ятаю дослівно, але так, що якщо ти вибираєш між війною і безчестям, і вибираєш безчестя, далі все одно прийде війна. Тому я думаю, що ніхто чомусь не враховує цей досвід. Как вы думаете, чем все это закончится? Разведение войск, подписание формулы Штайнмайера, вот эти попытки созвать нормандский формат? Це відтягування часу для того, щоб підготувати і інформаційно, і інфраструктурно, і в будь-який інший спосіб ті території,
до, як не дивно, входу в Російську Федерацію. Тобто готується яка схема? Ну, те, що я бачу, принаймні. Готується така схема, що парламент піде на зустріч Путіну і ФСБ, будуть підписані якісь договори, які 100% Україна буде виконувати. А далі, після відведення військ, після проведення якихось невідомо виборів на Донбасі, після того, як вони отримують вже юридичну автономію, далі вони проголосують за те, що як автономна республіка про вихід взагалі з складу України і, можливо, входження до сусідньої країни. І все. Тобто ми таким чином просто легалізуємо їхній відхід, розумієте? А в принципі Путін же не зупиниться. Його цікавить весь південь України. Йому цікаво, щоб ми не могли вийти там. Він і так контролює Азовське море. Ми ж це прекрасно розуміємо. І міжнародні спостережники щодня говорять про те, що захід і вихід з Азова – це на сьогоднішній день вже проблема. І не тільки там військові, здебільшого торгові. Ти не можеш вже торгувати. Вони фактично стоять як митники, розумієте? Да, про милитаризацию Азова и оккупированного Крыма мы еще с вами поговорим. Хотелось бы перейти к следующей теме. Он вернулся. Олег Ляшко подрался с депутатом от «Слуги народа» Андреем Герусом. Давайте смотреть, как это было. Це за ті гроші тут. За ті гроші такі є. За народження. Це за народження. Ти що? Слава народу. Ти що? Я говорю, ти за ті гроші. Знаходишся. Ти за які гроші знаходишся? Я питаю, за які гроші? За свої гроші знаходишся. Не за свої. Ти запустив російську електроенергію. Ти запустив сюди російську електроенергію. Так чи ні? Що охорониться? Я питаю, ти запустив російську електроенергію сюди? Запустив? Без охоронця страшно? Ти російську енергетику запустив сюди? Без охоронця страшно? Значить так, вертайся назад в Раду. Скасовуй свою гребану поправку. І щоб російської електроенергетики в Україну більше не приходило. Якщо ми будемо купувати, якщо не будемо, ми будемо купувати в українських виробників. Ми будемо купляти в українських виробників. Росіян ми купляти не будемо. Якщо ми будемо далі купляти в росіян, ти будеш сидіти в тюрмі. Іди на сюди. Я сказав, іди із зода, ти за народні гроші ходиш по зоду. Відійди. Ну, вот что это было? Це був, як це називається, інформаційний привід, розумієте? Інформаційний привід для того, щоб з'явитися на таких блакитних екранах, для того, щоб... Ну, я би сказав, що тема взагалі енергетики, вона притаманна і взагалі вона цікавить не тільки Ляшка. Дуже багато людей хвилюється, що ми почнемо закуповувати дійсно в Росії електроенергію, а у нас її дуже багато. Ми ж не зупиняємо реактори. Реактори будуть працювати і вдень, і вночі. І уряд якимось чином і через парламент, зокрема, хочуть провести, як висказався Ляшко, ті поправки, які дадуть російській електроенергії зайти на український ринок, і знову наші українські гроші потечуть в Росію. Ну вот что касается народных депутатов и правительства, хотелось бы еще с вами поговорить, а именно президент Владимир Зеленский объяснил разногласия во фракции «Слуга народа» и заявил, что внутри нее пока что сохраняется демократия. Послушаем президента. Це партія, в назві якої є весь головний 100% зміст. Тобто це партія народна, не тільки президентська, це народна партія. Є деякі помилки, є деякі аморальні вчинки. Тому ми дуже уважно, і я особисто, ми уважно слідкуємо за статистикою. Не тільки там якісь такі, ну, скажімо так, ганебні смски, вони теж є. Є ганебні чутки, але я зараз дуже радий, що поки що це тільки чутки. Є мінуси з приводу статистики голосування того чи іншого депутата, але ми за всім цим слідкуємо.
і серйозні висновки будуть зроблені до кінця цього року. Ну вот, что касается ганебных смс-ок, вот появилось информационное сообщение, что депутат від фракції «Слуга народу» Богдан Яременко не подавав заяву про звільнення з посади голови Комітету Верховної Ради з міжнародної політики і міжпарламентського співробітництва. Про це йдеться у відповіді апарату Верховної Ради на запит українських новин. Слухайте, ну це От означає, як-то так. що Яременко переспав з тим соромом, який він вчинив, в принципі, своїм листуванням з повіями. Він переспав, подумав, що і так люди скуштують це лайно і будуть жити далі, розумієте? І так далі ми чогось сподіваємося, на щось сподіваємося, ми чогось очікуємо, а ми не можемо від них нічого очікувати. Їх з вулиці зібрали, розумієте? Не існувало такої партії ще за півроку до виборів. Їх збирали звідусіль. У мене багато знайомих там. В «Слугі народу». В «Слузі народу». Їх, я ж кажу, що вони ще за місяць до того не знали, що вони будуть з Зеленським. Більше того, купа людей підтримувала Порошенка. І раптом в один момент у них з'явився шанс, і вони стрибнули в «Слугу народу». І тепер ми вигрібаємо цю ситуацію. Крім того... А вот что значит «пока что демократия»? Це взагалі, ну чесно, президент плутає президентську республіку з парламентсько-президентською. У нас парламентсько-президентська республіка, де юре, яка передбачає те, що країною у вигляді законів, у вигляді прийняття бюджету, призначення уряду керує Верховна Рада. А він є президентом, тобто гарантом, передусім, безпеки громадян і, по-друге, цілісності держави. І от те, на що розраховує народ сьогодні, ми бачимо, що від цього йде влада в інший бік. На превеликий жаль. Тому що, я скажу відверто, я був дуже багато чим незадоволений в партії Порошенка. Я думаю, як і весь народ, який проголосував, це було голосування скоріше, як це називається правильно, нерефлекторне. Ну, коли голосують не за, а проти. Проти суперника. Проти Порошенка в даному случае, так. Я стомився, вибачте. І тому нам не слід очікувати якихось таких дивних перетворень, що завтра життя стане набагато краще. Вони збираються взагалі бюджет наповнювати з чого? Не з того, что будет подниматься экономика, а с того, чтобы продать нашу украинскую землю. Ну вот президент Владимир Зеленский сегодня в своем видеообращении много о чем рассказал, и про разведение, и про чутки в Верховной Раде Украины, и, конечно же, про парламент. А именно он сказал, что с теми, мы будем прощаться с теми, у кого не получится. Вот давайте послушаем президента Владимира Зеленского. Такого молодого уряду ніколи не було. Теж тут є плюси і мінуси. Нема корумпованого досвіду. І це великий плюс. Якщо ми сказали, що буде повне перезавантаження, так, це ризик, але це великий плюс. Якщо вони не впораються, теж. Чекаємо до кінця цього року. Хто не зможе, з тим будемо прощатися. К нам присоединилась гостья, народный депутат Украины, фракция «Голос» Леся Василенко. Витаю. Добрый вечер. Ну да, только что мы услышали заявление президента Владимира Зеленского, что если правительство не справится с определенными вопросами до конца Нового года, то он будет с ними прощаться. Вот как вы восприняли эту новость? И с чем они должны успеть справиться? А я думаю, що ми слухали про те, що у нас в країні демократія, але поки що. Тому що мене з його виступу з Тесли саме ця фраза найбільше вразила. І в мене найбільше так почало трошки переживання з'являтися за оце от поки що щодо демократії.
що все-таки То завтра воно може закінчитися. По-перше, що може що це означає, що ми готуємося до авторитарної держави, до дещо іншого режиму. Ну, все може бути з тим, які зараз лунають заяви певних членів «Слуги народу», фракції «Слуги народу» щодо того, яке має бути ставлення до змін. Ну, вот что касается правительства, о которых заявил президент Владимир Зеленский, может ли он действительно после Нового года просто распустить правительство? Президент Володимир Зеленський не може просто розпустити уряд, тому що це не є повноваженнями президента. У нас президент говорить, ми будемо президентська республіка. Тому президенту не варто забувати, що парламент стоїть у нас на першому місці, все-таки в нашій парламентсько-президентській республіці. У президента є свої повноваження, у парламента, як у законодавчої гілки влади, є свої повноваження. І уряд формується теж згідно Конституції, знову-таки, за згодою, голосує за уряд парламент, а не призначає його президент. Ну вот смотрите, да, у нас, безусловно, парламентско-президентская республика, да, но это, скажем так, сейчас, к сожалению, в теории, потому что в практике мы видим, что у нас монобольшинство, у нас слуга народа, которое может действительно принимать решения. В данном случае, если мы говорим про парламент, как вы думаете, действительно, может ли после Нового года в практике распуститься парламент? Ну, теоретично можна все. Тим більше, якщо ти маєш 254 своїх багнети в парламенті, вони можуть хоч завтра проголосувати недовіру уряду і так далі. Але, знову ж таки, поки президент не внесе нову кандидатуру, яку, знову ж таки, прийме парламент, той уряд все одно буде залишатися хоча б, скажімо так, технічним, і він буде виконувати свої обов'язки. Тому говорити, що завтра ми все поміняємо, отак щелкнувши пальцями, так не буде. Це перше. Друге, я якось сподівався, що, ну, принаймні, пару років вся ця владна структура зможе витримати і не буде вступати в конфлікт сама з собою. Якщо президент говорить, що якщо щось не так, ми розпустимо уряд, це означає, що вже є конфлікт між ними і урядом, це раз. Якщо він каже, що у нас поки що демократія в Верховній Раді, значить вже є конфлікт в Верховній Раді. А якщо між гілками влади в воюючій країні є конфлікт, то це означає, що ми дуже сильно послабилися. Ну вот еще к некоторым новостям, которые мы хотим успеть обсудить. Бывшие политики не смогут найти себе место в новой системе. Так заявил президент Владимир Зеленский и прокомментировал новые посадки. Давайте послушаем. Не дуже багато посадок. Поки що це не почалось. Ну і згоден і ні. Дивіться, справа Свинарчуков є. Пашинський є. Далі Микитась є. Дубневич є. Навіть ви бачили в Верховній Раді, за Дубневича не всі голосували. Всі бояться, що до них буде таке саме ставлення. І правильно бояться. Воно буде таке. А далі будуть вироки цим людям, про кого я сказав. А не будуть відкриті інші справи. І ніхто не буде зупинятися. Ну, совсем недавно генпрокурор Рябошапка заявил, что украинское общество требует крови. И сейчас мы слышим заявление президента Владимира Зеленского о новых посадках. О чем и о ком идет речь, как вы думаете? Українське общество требує крові, як цікаво. Мені здавалося, що основна теза це була, що українське суспільство вимагає миру. І миру негайно, тут і зараз, і на будь-яких умовах, навіть якщо це путінські умови. Але разом з тим, про які би посадки не говорив президент Зеленський, віщаючи зі свого автомобіля, варто також пам'ятати, що в Україні є правоохоронна система. І що просто так заявляти, що того чи того буде посаджено на енну кількість років, це не прерогатива знову-таки президента. Є правоохоронні органи, є прокуратура, є СБУ для злочинів, пов'язаних з корупцією, є ціла низка антикорупційних агентств, і НАБУ, і САП, і так далі.
які мають повноваження займатися тими чи іншими справами. Для митних злочинів, для податкових злочинів є в нас ДФС, є також, не треба забувати про Державне бюро розслідувань і так далі. В кожного є свої повноваження. Но учитывая, что президент Владимир Зеленский в стенограмме с Трампом говорил, что прокурор будет 100% его человеком. Ну, очевидно, президент не навчився на своїх помилкових таких твердженнях і заявленнях, і потрібно було би перечитати Конституцію, потрібно було би ознайомитися з іншими актами законодавства і розуміти, що належить до повноважень президента, Офісу президента, Верховної Ради, Кабміну. Тут і йдеться правоохоронних просто структур. про кулуарну розмову, яка була в липні. І поза очі, звичайно, вони говорять, я поставлю того, того і того. Я думаю, що йому давно вже Єрмак і решта юристів розповіли, як взагалі працює влада. А вот гучні посадки, это кто, вот, о которых сейчас так Дивіться, активно гучних говорят? посадок не буде. Чому це не буде? Тому що задача будь-якої влади використати свою тимчасову владну позицію для того, щоб збагатитися. У нас економіка фактично не працює, вони ніяк інакше не наб'ють кишені, як тільки повитрухуючи з чужих кишень гроші. Тому я думаю, що буде дуже багато гучних справ, але жодна справа не закінчиться ув'язненням, строком і так далі. Крім того, я вибачаюсь, ми скільки років чекаємо по справі Гангадзе, що нарешті сядуть замовники? Ні. Гандзюк теж сам. Ну, це вже останні. Да, Гандзюк, да. Шеремет, Є цілий активісти, список з 55 журналісти. активістів. Я в попередньому складі парламенту був в ТСК щодо якраз Каті Гандзюк. Я бачив, як відбувається наша робота, як працюють правоохоронні органи. Все працює таким чином, що система захищає сама себе. Тобто влада, якщо навіть розправилася з якимось активістом, вона все одно спрацьовує на самозахист. Тому те, що обіцяв з самого початку президент Зеленський, що буде система буде зруйнована. Оце треба було робити, а не сідати за стіл переговорів з тими, хто є ворогами України. Розумієте? А щодо прольється кров, ви сказали, так? Да? Україна, українські, так, ви процитували Рябошапку. Стосовно того, що сказав Рябошапко, що український народ чекає крові, так, чекає крові ворогів українського народу, розумієте? А не ворогів цього режиму. Вот и все. Ну вот еще одна тема, которую я хочу успеть с вами обсудить, а именно милитаризация Крыма, потому что в штаб-квартире ООН заместитель министра иностранных дел Олег Божок рассказал, сколько военной техники завезла Россия в оккупированный Крым. Давайте послушаем. На території тимчасово окупованого українського півострова перебувають 31,5 тисяча російських армійців, а ще 40 російських танків, 583 одиниці броньованої техніки, 162 одиниці важких артилерійських установок, 122 бойові літаки, 62 гелікоптери, 12 систем залпового вогню. Крім того, в регіоні діють 34 російські військові кораблі та 7 підводних човнів. Зачем это нужно России? Ну, ми розуміємо Такое огромное количество техники военной в Крыму. Вони чогось очікують. Або до чогось готуються. Ну, давайте припустимо дві речі. Ну, це такі, знаєте, теорія змови. Да? Якщо вони до чогось готуються, до чого вони готуються? Вони готуються до того, щоб перейти там вірменський цей перекоп, чи як правильно називається, і зайти на територію вже підконтрольну Україні, там Херсонська область, Миколаївська і так далі. Такий варіант теж можливий. Ви допускаєте такий варіант? Росія вже багато років живе за авторитарним режимом і за авторитарне управління. Будь-який авторитарний режим тримається лише на мілітарній силі, тому це абсолютно логічний крок, що вони будуть озброюватись і озброювати ті території, які вони хибно вважають своїми. Леся Василенко, народный депутат Украины, фракция «Голос». Евген Рыбчинский, народный депутат Украины, 8-го созыва были гостями нашей студии. Благодарю, а мы вынуждены завершать наш эфир буквально через 5 минут в эфире телеканала АТР. Смотрите «Прайм Скрипин». Не переключайтесь, Коршкенч.
Сьогодні у Прайм Скрипін Олексій Гончаренко, народний депутат від фракції «Європейська солідарність», член Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Кримінальна відповідальність для журналістів за маніпуляцію інформацією. Основні цифри проекту Держбюджету 2020. Можливі перестановки в Офісі Президента. Про це сьогодні о 20-й за Києвом та 21-й за Кримом на телеканалі АТР. Здравствуйте, у меня ВИЧ-инфекция. Мы боимся то, чего мы не знаем. У нас есть терапия, она доступна, она бесплатна для всех граждан Украины. Люди не хотят знать свои диагнозы. Половина людей, которые живут с ВИЧ, не знают о своем статусе. Мы это все делаем сейчас. Мы ставим под риск 25 человек, которые будете оперировать. Мы собрали невероятную сумму денег. Ты вообще жить хочешь? Нереальная сумма любая. Сумма, которую ты нашел вовремя. Вот это нереальная сумма. Самая большая проблема Крыма в том, что там остановили заместительную терапию для людей, которые употребляли наркотики. Меня первый раз привезли в Крым, когда мне было 8 месяцев. И у меня у бабушки был дом в Крыму. Наша миссия – научить говорить легко на сложные темы. Сегодня мы поговорим об эпидемии. Название этой эпидемии СПИД. Не с человеком с МОЗа и даже не с лечащим врачом, а с человеком, который приходит каждый день на помощь больным с этим диагнозом. Ольга Руднева, директор фонда «Антиспид». На кого опирался в своей проевропейской политике Мухаммед Гирай и кому доверял из своего окружения? Какое влияние на него оказывала тронная супруга Нурум Султан и старший сын-наследник? А главное, как хану удалось предотвратить заговор? Вся его внешняя политика ориентировалась на Запад. И если он строил свои амбициозные планы завоевать и покорить Хорезм и Персию, то в сторону Европы смотрел довольно дружелюбно. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 9 ноября в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени на телеканале АТР. Мухаммед Гирай I. Собиратель земель. Часть 2. Истедатлы рәссамның әлемі дүлбер чечеклі бір әлемдір. Оңа далсам, керчектен де дүлберлікні исетерсің. Bunlar hepsi bala gibi bunda yaratıla işte anda yapıla. Bahçalarda kestane, tokulur dane. Aslında baxam, ем torununuzға, ем баларыңызға böyle bir icadi muhit hissetili, bir-birinin dünya bakışı pek meraklı. Evelina 4-5 yaşından başladı okumakla. Gazeteleri okuyordu, kitapları 4-5 yaşta. Ben arxitектор olacağım. Онында ишлери yapkanda biz işte yani evde bir şeyler jiyamiz, sonra aytamiz. Bu plastilin değil, bu babamızın fikirleri. Tasviri sanatını anlamak için uğraşmak, tekrar özünden çalışmak gereksin. İsmail Гаспринский adına bu heykelinin müellifi belli Kırım Tatar heykeltıraşı Ayder Aliyev'tir. Bugünkü yayınımız halkımızın büyük oyun ustası Onun birinci aytkanı bulay ki Dilber oynamak güzel ama oyunu yürekten vermek gerek. Betiniz külüp dursun. Nasıl ozunu tutmak gerek? Ve bu şamarın betine urup mağa mınavun veriniz demek. Evet. Adam oynaganda içindeki ateşi, duygusu görünmek gerek. Evet. Obraz. Koreograf ustalarının hocası Hüseyin Bakkal'a bağışlanan. Dedim, ma gerek babamın yanına barmağa.
коржулары мен коймас. Бізге әбет ол яш несілін жоймамақ керек. Мына иш. Bir taraftan ev kuraydık, ikinci taraftan bala bakaydık, üçüncü taraftan repetisiyalar yapaydık benim evimde. Sanksiyalar yaptılar bana. Eğer vazgeçmesen biz sana akça vermeyeceğimiz dediler. Mutlaka Kırım'a kaytacağımız. Öyle bir tez hareketler olacak ki özümüz de duymay kalacağımız. Kırım hükümeti değiller. Ya da Kırım parlamenti değiller. Ya da Kırım halkı yok da. Bizim tarihimiz olğan kadar etraftaki devletli ve halkların tarihleri yoktur. Adaletsizlik yaşagan sayın ona karşı adaletperverlik olacak. Yok, ben o kadar yıldız olmak istemeyeyim. Ben yıldız değil de ben galaktika. Bir-birimizden pek uzaklaşan bir günde bir-birimizge yakınlaşmağa sebepler ve fırsatlar kıdırayıq. Adamlar çöberek yaşaganda bizim bestekarımız muzika çalsın ne? 40 yıl bir yerde yaşap biz subyetsiz birbirimizin pek yaxşı anlayıq. Demek televideniye o işlerini yapar. Bazar kuni Kiyev'de saat 19'da, Kırım'da saat 20'de Gönül Gönül'den programmasını seyrediniz. Як написати музику до кінофільмів та які сучасні тенденції в музиці? Про все це поговоримо з Марією Хмельовою в ефірі програми Джангле Студіо цієї неділі за київським часом о 18:30, за кримським часом о 19:30 на телеканалі АТР. Yıl evvel 1989 senesi noyabrının 14'ünde Sovetler Birliği'nin yukarı şurası zorbalıkla köçürülgen halklarga karşı represiyalarını kanunsuz ve cinayi olarak tanıması ve onların haklarının tamin etmesi hakkında beyannameni kabul etti. Repressiyalarga uğragan halklar bu beyannameni tahminen 50 yıl bekleydi. Sovetler Birliği'nin yukarı şurası halklara hukukuna zıt kelgen ve ağır cinayet olarak tasnif etilgen bütün halklarının zorbalıkla köçürülmesini takbih etti. Yukarı şuranın 2 haftadan son teşkil etilgen komissiyasının hulasalar ve tekliflerinden Kırım Tatarlar meselesinin çözülmesine yol açkan bir sıra şartlar var idi. ATR telekanalında noyabrının 10'u Bazar günü Kiyev vaktına göre saat 17:30'da ve Kırım'da saat 18:30'da repressiyalarga uğragan halklarının aklav beyannamesinin 30. yıllığına bağışlangan Gulnara Bekirova ile Tarih Sedası programmasında seyretiniz. Залізна завіса, два світи і боротьба за правду. Фактичність, теорія медіа та об'єктивність журналістики. Пропаганда Суркова. Як народилася кремлівська фабрика фейків. Семантична війна, конспірологія чи реальність. Дивіться документальний фільм «Фейк Ньюз» в неділю о 15:30 за Києвом та о 16:30 за Кримом на телеканалі АТР. Enfes, Kırım Tatar kahvesi. Kırım'ны yaşatkan halktır. Kırım Umum Millet gazeti her bir ailenin milli timsalidir. Kırım millet, vatan devletimizni beraberlikte kurayıq. Kırım gazetine abone olmağa aşıqınız. Yarım yıllık abone fiyatı 581 ruble 10 kopek. Abone indeksi 61059. Bir yıllık abone fiyatı 1162 ruble 29 kopek. Abone indeksi 61060. Kırım'ны almaq, okumaq, vatanға sevgi aşılamaq.
Эршеге рахмен. Бір шеге бақмадан. Қыш бітер бір күн. Векелер бар. Гүрлешір бақчалар, филислер бостан. Эршеге рахмен. Бір шеге бақмадан. Сачылған ұрлықтан гүл чечек ачар. Алынныр берекет азиз топрақтан. Эршеге рахмен, бір шеге бақмадан. Бадем, нар, ләлелер, гүзеллік сачар. Сусленір, жанланыр, эп яшар ватан. Эршеге рахмен, бір шеге бақмадан. Доброго вечора всім, хто нас дивиться в Криму, і тому програма виходить тепер на годину раніше, за київським часом о 20-й, за кримським часом локальним, так би мовити, о 21-й. І Прайм Скрипін, як завжди, у цій порі щочетверга. Сьогодні у нас в гостях людина-трансформер, людина-трансформатор, ні, напевно, людина-трансформація, тому що шлях від партії регіонів до Європейської солідарності – це та відстань, яку подолав у своїй свідомій політичній кар'єрі Олексій Гончаренко. Добрий вечір. Вітаю вас. Я навмисно про це згадав, чесно кажучи. Та? Ну, але це ваше право. Ну, але це правда. Це правда? Це правда. Прекрасно. Як зазвичай, у вас є досяжними Viber та Skype. Viber плюс 380 73 419 41 58. Телефонуйте і скайпуйте atr.tv. Прошу не переплутати, скайпувати саме на цей скайп. Річ у тім, що цю програму так само можна дивитися на YouTube-каналах Скрипін.ua та Ukrainian Media Network. А там зовсім інший скайп, тому не переплутайте. atr.tv – це скайп. І ясна річ, що ми почнемо, очевидно, з якихось речей. Я не знаю, просто все таке смачне в меню. Почнемо, напевно, з тих останніх подій, які от у нас вирують. І це, якби це дивно не було, це не ситуація з Герусом Ляшком, а це ситуація з телеканалом «Прямий». І я так розумію, що ви захищаєте цей канал, правильно? Ви говорите, що це такий форпост, і Порошенко так само захищає. Справа в тому, що я завжди захищав всі телеканали, мені здається. Ну, а що? Да. Ну, прямо як Шуфрич. Мені здається, що краще, ніж Шуфрич, бо я взагалі вважаю себе кращим за нього. Добре. В чому полягає, чому саме «Прямий» захищаєте? А, ну, скажімо, як всі, ви захищали 112, Ньюзван, ЗІК, наш, дивіться, коли... 1+1 і Інтер, ну... Дивіться, коли по 112-му за часів минулої влади були в них там розборки по їхніх там ліцензіях, так, я писав депутатський запит на те, щоб чому і як там питають їх про ліцензії. Коли створювалася так звана комісія в Верховній Раді, по ЗІК 112 Ньюсван я за неї не голосував. І свідомо не голосував і озвучував свою позицію, бо вважаю, що влада має тримати руки від ЗМІ подалі. Сьогодні «Прямий» телеканал – це телеканал, який транслює незручну позицію для влади, в якому є багато критики Зеленського. І коли до його власників приходять з обшуками, причому я взагалі не розумію, там справа є про те, як купили «Прямий» канал. Ну, «Прямий» канал ніколи не був державним. Тобто, як одна комерційна структура купила в іншої, ну, яке діло там йдеться про сплату податків. Тобто, те, що я читав, я не є ДБР, а ніхто інший зараз, в принципі, слідчі дії і не може впроваджувати, насправді, відповідно, не прокуратура ж.
то ДБР, ну, очевидно, Державне бюро розслідувань проводить розслідування. Сказали, що не сплатили податки при операції купівлі каналу, коли там він до того ж він належав, і називався він Тоніс, і належав він якраз, не знаю точно чи, родині Януковича вже насправді. Я бачу одне. Є канал, який критичний до влади, і є влада, яка приходить до його власників. Я бачу те, що Бородянський, вчора виступаючи в Верховній Раді, каже, пора вводити кримінальну відповідальність для журналістів. Я бачу, як Ткаченко, перший, директор телеканалу 1+1, тепер «Слуга народу», народний депутат, значить, як він заявляє, що треба закривати збиткові канали. Це він, напевно, особисто буде перевіряти, а не збитковим, я так розумію, залишиться тільки 1+1. Ну, може, ще 2+2. Це неправда. Да, який ще буде? Не збитковий. Ну, в принципі, збиткові всі. Ну, тим більше. Така велика правда є. Да, тобто закриємо всі телеканали в державі. За логікою Ткаченка. Так. Я бачу, як інший «Слуга народу» Єрьомінка, відомий вже синій борода, така на весь світ, борода многогрешна, який замість того, щоб просто вибачитись, виходить на трибуну Верховної Ради і каже, вам від 3 до 7 років за те, що ви там сфотографували і вкрали мою переписку, якою я займаюся, правда, на робочому місці. І ось коли я бачу всю цю... до речі, і сьогодні вийшла ще новина, що вони ще хочуть якось там із інтернетом розбиратись. І коли я бачу все це разом... Не з інтернетом, а з Ютубом, зокрема. Ютуб в інтернеті, мені здається. Ні, слухайте, це з інтернетом взагалі розібратися важко. Ну, змогли китайці і росіяни. Ось росіяни вже там близько до цього. Ну що близько? З 1 листопада в них про суверенний інтернет-закон стосується. Ну тоді я бачу, коли я бачу все це разом, то, як на мене, це називається наступ на свободу слова. І прямий телеканал – це просто одна з частинок цього. Це не єдина історія, це одна з частинок. Але я проти цього. Я проти цього як опозиціонер, бо тоді мені точно кінець. В мене є, якби, що ж, у вас абсолютно... є YouTube? Так до Ютуба ж теж хочуть добратися. Ну, я ж якраз не прихильник. Якщо полізуть до YouTube, то тут наражаються на небезпеку. А на телеканали, якщо полізуть? Телеканали це дискутивна штука. Ви от кажете наступ на свободу слова, але я хотів би зауважити, як там можна по-різному ставитися. Не є секретом, що різні журналісти, різні ведучі мандрують по різних каналах, які мають різне ідеологічне керування. Абсолютно. І що? І тут прикладом є прес-секретар. І що? І що? Ну як? Це називається проституція. Ну, от вибачте, так це ж оцінку мають дати глядачі і не дивитись тоді такі передачі? Оцінку можу дати я як журналіст, який працює з цими людьми і які намагаються сказати, що ми з ними колеги. Мандрувати по телеканалах, які абсолютно ідеологічно протилежні, це називається заробітчанство. Ну, це дуже м'яко. А це привід закрити цей телеканал? Ні, я не сказав, це достатньо, щоб його хто закриває прямий? Ну, а ви думаєте, що це тільки на цьому все закінчиться? Ну, закрили вже прямий, ні? Ну, слава Богу, ні. А нам треба дочекатися, як закроють? Ну, а який у нас канал закрили? Ну, хоч один. Так за минулої влади і жоден не закрили. А з цій владі лише півроку, а я вам навів вже скільки прикладів. Я так розумію, далі буде гірше. Для мене ця тема за сьогоднішній день не нова, просто є складові цієї теми. Тут треба зауважувати, тому що просто, скажімо, говорити, це наступ на свободу слова. Хочу нагадати історію, які проблеми мав свого часу Інтер. Так? І це за попередньої влади. Мав проблеми 1+1, мав проблеми 112, NewsOne, які теж говорили, що це наступ на свободу слова. Насправді це називається конкуренція власників, які є олігархами. У нас інші люди телеканалами не володіють, насправді. У нас нема жодного, ну, крім там Суспільне, але це досить умовна штука. Всі власники – це олігархи у телеканалів. Ну, я про ТР не кажу. Може, тут теж олігархи, я не знаю. Не знаю. Проте, і це називається конкуренція олігархату в медійному просторі. Да, ну, мене є таке відчуття, що якщо ще в цю конкуренцію додасться держава, то стане гірше. Я не думаю, що від цього стане краще. В смислі в конкуренцію держави? Ну, коли держава почне визначати, коли закривати, тих назвуть збитковими і закриють. Хочу нагадати, що за попередньої влади Верховна Рада з подання члена фракції БПП Мустафи Наєма, одного з ініціаторів, ухвалювали рішення про те, що треба винести питання закриття 112. Я не голосував за це, я ж за себе Я розумію, але фракція є. І Мустафа не голосував. Але такі намагання були винести на засідання РНБО рішення про закриття телеканалів. Це абсурд. І тобто і не можна Макеєнку теж придивити ніяких претензій. Я вважаю, що не треба чіпати телеканал.
Не треба було чіпати їх раніше, не треба чіпати сьогодні, не треба чіпати завтра. Можливо. Але у нас є одна лише медіагрупа, і про це я сьогодні вже говорив в іншому ефірі, яку ніхто не чіпає. 1+1? Ні. А яка? Ну, давайте пограємося. Тобто ми про Інтер згадали, 1+1 група Коломойського згадали. Зараз можна згадати групу Медведчука, так звану, ну, Козака, якщо так. Да. Є прямий, і він Макеєнку належить в дивний спосіб. Звідки в Макеєнка стільки грошей? Я не знаю. І я не знаю. У мене тільки у мене до вас можна питання поставити? І давай тепер. Зустрічне питання є. Питання наступне. Ось кажуть, що там Макеєнка не доплатив податки, коли купував канал. Кажуть, можливо. ДБР так говорить. ДБР так говорить. Мені цікаво, чого ДБР не цікавить Приватбанк і виведені з нього мільярди доларів? Чому ніхто не приходить з обшуками до Коломойського? Навпаки, Коломойський виступає і кожен день каже, скільки він хоче. То 2 мільярди за Приватбанк, то весь Приватбанк, то ще щось. Ну ніхто не приходить до нього. Тобто, якщо найбільша проблема в державі, найбільша несплата податків – це телеканал Прямий і його купівля, ну я сміюсь. Чому? Тому що це неправда. Ну, там до Макеєнка можна висувати питання стосовно закриття Київського метро під час Революції Гідності, між іншим. Це він закривав. То хай висувають, але йому зараз висувають інше питання. Правильно, слухайте, я ж кажу, що є один кримінальний злочин фактично в той час. Коли вбивали людей, він закривав метро. А потім він раптом, ну у нього теж цікава історія його політичного шляху. Він був і в Порошенка, і в Ющенка, і в регіонах, і в соціалістів, і в селянах побував. Це конкретно мене дуже цікавить. І ще мене дуже цікавить маніпуляції, коли починаються якісь такі ігри з закриттям каналів. Ну, зокрема, я хочу нагадати, що Шустера закривали, і це робилося за попередньої влади. То всі почали кричати, що от Шустер – це видатний журналіст, який необхідно, щоб він працював, але він не громадянин України. Справа в тому, що так само, як на каналі на Прямому працюють не громадяни України, які проводять інформаційну політику. Наскільки це є виправдано? І чи це наступ на свободу слова? Я так не думаю. Я думаю, що є небезпечні речі, а є речі, які, можливо, просто неприємні. Небезпечні речі – це якщо владі вдасться закрити опозиційний телеканал, видання, ще щось. Це небезпечно. Не для навіть цього телеканалу. Чому він опозиційним для став? громадян. Він був це такий майданчик пропаганди Петра Порошенка був під час виборів президента. Плюс там дуже часто траплялися несподівані ефіри імені Юрія Бойка. Трансляція з полів, там зустріч з селянами, не знаю, ще з кимось. Я не слідкував так за ефіром цього телеканалу. Є моніторинг, так. Я можу вам сказати те, що я бачу сьогодні. Сьогодні я бачу, що на цьому телеканалі, я на ньому досить часто буваю, дозволяють і ніяк не перешкоджають абсолютно опозиційній риториці. Ну, наприклад, на телеканал 1+1 не запрошують і не запрошують категорично. Там, наприклад, мене. Я не кажу, що вони зобов'язані мене запрошувати, але в мене є хоча б інша позиція. Там я включаю, там є тільки одна позиція, що все гаразд. А на телеканалу Прямий є різні позиції, що все не гаразд теж. І якщо закрити цей телеканал, я не знаю, хто від цього виграє. Я ще раз кажу, тут йдеться не про закриття телеканалу, його не закривають. У нас не закрили жоден телеканал. Тобто завжди йде... Рейдернути? Деякі рейдернули, можливо, десь перекупили в малозрозумілий спосіб, але треба людям говорити правду, що це є боротьба людей, які стоять за цим телеканалом. Добре. І ніщо інше. Це правда, але ця боротьба людей за ці телеканали може відобразитись і на звичайних людях, якщо ви кажете про них. Ну, якщо це джерело інформації сприймати, то... Ну, дивіться, колись був такий телеканал НТВ в Росії. Який жах, так. Це до Кисельова, він любить розповідати ці історії, як його закривали. Да, його закривали, тепер це такий пропагандистський ресурс. Хтось виграв, можливо, теж там, хтось сказав, Гусінський був власником, да? Мені здається. Ну так, ніби так. Ну, може, да, я не знаю, але я так пам'ятаю, що начебто Гусінський. Ну і теж казали, дивіться, який там негарний власник цього телеканалу. Але чи виграло російське суспільство від закриття цього телеканалу? І від того, що в Росії сьогодні є тільки одна точка зору Путіна, і вона ж правильна. Тобто ви хочете сказати, що треба зберігати статус-кво, що тут, в принципі, всі власники телеканалів, всіх, не дуже гарні люди, якщо сказати відверто. А ви не вгадали, яка група взагалі недоторкана? Так, все-таки яка ж група недоторкана. Я не знаю, ми всіх же перелічили. Ні, на П починається, Інчук закінчується.
Пінчук, точно, Ну, є бачите. така ще група. Да. Бачите. А я це, да, я І у забув, а них слонати ми не ніяких замітили. проблем з свободою слова немає. Проте, якщо взяти цю риторику, зараз Прямий проводить якийсь марафон, захищаючи інтереси свого номінального власника Макеєнка. Менше з тим, я буду спостерігати лише, що відбувається, тому що вважаю, що це проблема не колективу Прямого, а Макеєнка, насправді. Ну так я вважаю. Ваше право. І тут ми можемо перейти до іншої риторики. Ну, ви представляєте «Європейську солідарність», народний депутат від півночі Одещини, як ви представляєтеся постійно під час виступів публічних у Раді. Оця ситуація... Треба почати говорити вже від Одещини. Що там конкретизувати? Північ і південь Одещини – це різні речі. Різні, але Одещина є Одещина. Бессарабія зовсім. Ну, треба якось розширювати. Ну, це я так, вибачте. Будь ласка, можете від Одещини, можете розширити взагалі діапазон. Але от була цікава історія теж, коли ЄС стає на захист, голосує, не голосує, я маю на увазі «Європейську солідарність». Ну, ця вся історія з Дубневичем. Ви теж, виступаючи з трибуни, я в силу там обов'язків виробничих, я стежив за цим в цей день за роботою Ради. Ви вийшли, сказали, що от Дубневич, але немає доказів, що він там причетний. Які мали бути докази, якщо просили дозвіл на притягнення і не більше? Я проголосував. Я голосував за зняття недоторканності. Але ж ви вийшли на трибуну і говорили... А на трибуні я сказав інше, я вибачаюся. На трибуні я сказав, переді мною виступав представник «Слуги народу», чи комітету регламентного. І він, керівник регламентного комітету, пан Кальченко. І він сказав, що начебто регламентний комітет, бо перед ним ще інші виступали, і сказали, що регламентний комітет щось там знайшов не те. Далі вийшов Кальченко, сказав, що насправді регламентний комітет не мав жодних зауважень. А далі виступав я. І це була просто реакція на слова Кальченка, де в мене просто був протокол засідання регламентного комітету, де було написано, що регламентний комітет щось там не знайшов і не побачив. І я просто це процитував. А далі я сказав, ми голосуємо за. І я за зняття недоторканності з Дубневича. І завжди голосували. Але потім ще два голосування. За затримання і арешт я не голосував, можу пояснити причину. Тому що я вважаю, по-перше, нікуди Дубневич не тікає і тікати не збирається. Не знаю. От звідки ви знаєте? Ви що, тому що 4 Дубневич? роки йде справа. І що? Люди отак от зникають в момент. На больничку лягають, ви ж знаєте. Все може бути. Але, вибачте, якщо дійсно якщо був ризик того, що Дубневич ось так і зникне, то тоді в мене просте питання, а нащо це робили зараз, а не дочекали ще 2 місяці, коли жодної недоторканності не буде, і Дубневича без попереджень, бо все одно ж його попередили, що є подання, пішов регламентний комітет, він вже мав час взяти квиток і зникнути. Але він цього не зробив. А якщо б дочекалися 1 січня, то можна було на 1 січня прямо в 00 зайти до Дубневича додому, постукати, вручити підозру і тут же відвести до суду і взяти під варту. І тут би він точно не... Слухайте, депутата Мосійчука в попередньому скликанні виводили під білі руки з зали засідань прямо. А потім він повернувся і боровся з корупцією. Я просто нагадую, слухайте, Розенблат теж з корупцією бореться. Да. І що? Я про те, що це все... Я вважаю, що це було шоу. Якщо дійсно хотіли по Дубневичу розбиратись і взяти його під варту тихо, без жодного шуму, як кажуть, швидко, тоді це треба було зробити 1 січня. Дубневич нікуди не тікав 4 роки. Вірогідність того, що він втече за 2 місяці, смішна. І все, і було б все нормально. Але так не зробили. І більше того, сьогодні ж Дубневич може, але він таки це не робить. Я не знаю, чи винний Дубневич, чи ні. Буде суд, я думаю, що в Дубневича достатньо грошей найняти дуже добрих адвокатів. Там в нас, я так розумію, вже сьогодні президент каже про Дубневича. До речі, вийшло його інтерв'ю, де він каже, попереду вироки. Тобто він вже прогнозує, він знає, які будуть вироки. Слухайте, попередній президент, в політичній силі якого ви є, він говорив аналогічні речі. Що вироки? Те, що будуть вироки. А що ні? А я хочу нагадати слова прокурора Луценка, який теж постійно перетворював, в принципі, свої доповіді в графіки, в шоу, обіцяв посадки, вироки будуть, всі будуть притягнуті. Може, тоді не треба повторювати помилки? Може, але ж зараз... Я до чого? З Дубневичем ми розібралися, але все ж таки, як ви думаєте, чому тоді «Голос» голосував за притягнення Дубневича?
Ну і ми голосували за притягнення Дубневича, ще раз повторюсь. І я За особисто... зняття недоторканності, Да. а потім за дозвіл. За затримання притягнення. арешт. Так. Чому голос? Не знаю. Це треба голос питати. Голос взагалі ну, часом дивно голосує, ну, але це їхнє діло. Я запитав, як ви думаєте, чому голос? Тому що вони пояснювали позицію. Що це лише дозвіл на ведення процесуальних дій. І це не сказали, арештуйте, будь ласка, Дубневича. Це правда. Ну, так в чому тоді була перешкода вам голосувати? Я сказав вже. Що його арештуєте? Я вважаю, я це сказав з трибуни, що це шоу, що це відволікання уваги суспільства. Від чого? Від проблем, які є всередині, самої «Слуги народу», всередині держави, від всіх цих їхніх корупційних скандалів, від зарплат в конвертах, від поліграфу, від фінансового комітету, від Богдана Єрьомінка і інших діячів їхніх. Все це разом. Скажіть, а в попередньому скликанні були зарплати в конвертах? Зараз ви скажете, що ви не отримували ніколи. Ну, я маю ж за себе відповідати. Я отримав це від держави природньо, я заробітну перевірити платню. не можу. Так. Ну, да. Але чи були? Ну, я не знаю. Чи цілком можливо, що були. Але чому я маю відповідати за те, хто щось отримував? Я до чого веду, зараз ще одне буде питання. Це ваша участь в акціях «Ні капітуляції» 14 жовтня. Ви чомусь там з'явилися і одразу це пов'язали, ці акції, з політичною силою «Європейська солідарність». Хоча, ну як? Чого ви посміхаєтеся? Що там було десь, на мою таку оцінку, 1025 людей. Правильно. І я є громадянин України. Я не йшов, я не був на сцені, я не виступав, але мені здається, що я маю повне право вийти зі своїм протестом. Ви на сцені не виступали, але біля Офісу Президента ви виступали з мегафоном, якщо я не помиляюсь. Ні, я жодного разу не виступав. Взагалі ніде не виступав? Ніде. Але я був біля Офісу Президента. Тоді вас брали інтерв'ю в такому випадку. Може. Ну, підходять журналісти, беруть інтерв'ю. Так. І тут питання, ваша присутність, вона є трошки, така, м'яко кажучи, суперечлива. Чому? То я розумію. Як громадянин України не маю права піти на акцію мирно? Маєте. Та в чому проблема? Ну, дивіться, виходили різні люди, які, в принципі, я вже питав, там вас не бентежить присутність, скажімо, Олексія Гончаренка на цих акціях. Там виходили ті, хто реально там є добровольці, там ветерани, і я їх розумію, коли вони виходять. А чому ви мене не розумієте? А ви що, були на фронті? Я був на фронті неодноразово. Ну, в смислі, ви їздили на екскурсію. Чому на екскурсію? Я був, наприклад, я не воював, я не хочу на себе повісити якусь зірку, але я займався волонтерством, допомагав військовому шпиталю на кордоні Запорізької, Донецької області. У 2014 році дуже багато. Дебальцево зустрів під Дебальцево в голому полі, в якому допомагали українським військовим. Ну, для мене це дуже болюча тема, і я абсолютно чесно за це переживаю. А чому я не маю права? Чи тільки ті, хто пройшов війну? Я вам можу сказати, вибачте, кожен день проходить свою війну. На мене Російська Федерація організовувала 3 замахи. Одні люди сидять у в'язниці, інші люди сидять у в'язниці. Третіх вони виміняли, Путін вніс їх в список на обмін і забрав людей, які планували моє викрадення, і СБУ мене врятувало, за що я їм вдячний. Це моя війна особиста. І це могло абсолютно, я міг з вами зараз тут не сидіти. Ну, хтось був би радий, але я і моя родина – ні. І для мене все це абсолютно, це мій біль. І я маю повне право бути на цих акціях. І я не бачу жодної суперечливості в своїй присутності на цих акціях. З моменту, коли Росія почала агресію проти України, я одної хвилини не стояв на іншому боці барикади. Одної хвилини. Чому це? Що суперечливо в моїй участі? Ваша попередня історія. Ну і що? В кожної людини є своя попередня історія. Коли Путін почав війну проти України, кожна людина зробила свій вибір. Я за те, щоб в 2014 році не впала Одеса. Одеса теж могла бути, як і Донецьк, і Луганськ, і в такому ж стані знаходитись. Я для цього зробив дуже багато. Я з моїми друзями і багато інших людей. В тому числі ризикуючи власним здоров'ям. Тому я маю і повне право, я вважаю, і обов'язок бути на цих акціях. Почув, у мене далі питання, звичайно, є, але дзвінок на Viber. Добрий вечір. Добрий вечір. Будь ласка. Добрий вечір. Олександр, я зі славного міста Кривий Ріг. Олексій, дивіться, от ви говорите багато, що в Україні розгортуються політичні репресії. Але якщо будуть конкретні вироки судів з конкретними термінами, ви їх визнаєте як громадянин України? Чи будете говорити, що це політичні переслідування? Дякую за ваше запитання. Ну, по-перше, на вирок суду можна вносити апеляцію. І апеляція ще має визначитись. Після того хотів би нагадати, що є Європейський суд з прав людини. Якщо буде пройдений весь шлях, апеляція, касація, Європейський суд з прав людини, звичайно, я визнаю такий вирок. Однозначно і очевидно.
Але вам нагадати рішення судді Кірєєва, наприклад, по Тимошенко, ми визнаємо його чи не визнаємо? Ні, хвилиночку. І багато інших рішень. Ну дивіться, так можна посилатися і говорити, що будь-яке зараз судове рішення, воно буде несправедливе, тому що, в принципі, Луценка посадили свого часу, і Тимошенко сиділи за ґратами. Багато різних людей опинялися за ґратами. Я зараз дивуюся тому, як ви апелюєте до судової системи, яку реформувати почав Петро Порошенко, нібито. З вашою політичною силою, Скажіть мені, будь ласка, яка мала більшість в парламенті. А буває таке в житті і в цивілізованих країнах, що значить визнаю, не визнаю? Не визнаю, це що? Я візьму зброю і піду визволяти? Ні. Дивіться, вам дуже... Я законослухняна. Можна відповім людині? Давайте тоді розшифруємо ваше питання. Якщо ви мали на увазі, що чи я візьму зброю і піду визволяти людей, яких там суд засудить, я буду вважати несправедливо. Відповідь – ні. Я законослухняний громадянин України. Але чи маю я право дати свою оцінку вироку суду? Так, маю, повне право. Якщо я бачу, що цей вирок суду є несправедливим, на мою думку, я буду про це казати і маю на це, ще раз повторюсь, повне право, не порушуючи громадський спокій, не порушуючи конституційний лад в державі. Що? Так не буває, що в Сполучених Штатах хтось виніс вирок, а мільйони людей вважають, що це неправда. Нагадати випадки, в тому числі, де вся країна слідкувала, там відомий цей з цим футболістом, як його прізвище, там розслідування і суд. І багато людей вважали, що несправедливо винесли рішення. Ну і що, це їхнє право. І в чому тут проблема? Ні, я трошки про інше. От я на манівці б не йшов з цією темою, тому що ви ж зараз апелюєте до практики, яка була, і це, в принципі, я думаю, що люди самі робили висновки, що суд застосовувався як репресивний орган і інструмент для політичної розправи. Ну, таке буває, тобто? Буває, звісно. В Україні це має практику. Так, що я не так сказав? Зараз запитання, що якщо будуть такі... Я відповідаю, що якщо будуть такі вироки, і я їх особисто буду сприймати як засіб репресій несправедливий вирок, то я про це вийду і скажу, що я вважаю його несправедливим. А можна ви тоді будете апелювати не до тих рішень, які тоді суди виносили, а до фактів, які спростовуватимуть рішення суду? Бо це дуже важливо. Це правильно, я згоден. Тому що просто виходите і говорите, ви знаєте, там колись засудили Тимошенко. Це правильно, і так може дійти кудись далеко. Це правда. Я до чого про капітуляції згадав, це повертаюся до своїх запитань, тому що ви тривалий час перебували в партії регіонів. 9 років. Ого, немало. Невже ви тоді не бачили, до чого веде ця політика партії регіонів? Вона не єднала Україну ні в який спосіб. Тим більше, це вже, напевно, мовитон вам нагадувати про ваші бігборди, про русський язик там в Одесі, але це теж мало місце. Проте ціла політика партії регіонів, було ж, я ж не помиляюся зараз. Я слухаю вас. Просто ми вже стільки разів розмовляли про це, я не знаю. Я кажу, ще раз кажу, що можливо, це мовитон, але я просто нагадую, що це було. Будь ласка, тоді я хотів би відреагувати. Коли ви завершите? Можливо, це мовитон, але я хотів би відреагувати. Я про політику партії регіонів хотів би зараз зауважити, в якій ви були 9 років. Все, що я пам'ятаю, це партія, яка педалювала і зовсім не пропонувала вирішення. Так з'явився мовний закон Ківалова-Колісніченка. Так була акція проти НАТО, вступу України до НАТО свого часу. У Верховній Раді ці кульки вони там пускали і так далі. Так були імплементовані і підписані харківські домовленості. Можна я вже відреагую? Я зараз закінчу, це ж не завершення. Які призвели в кінцевому результаті до війни, до анексії Криму і війни на Донбасі. Тому що це була послідовність кроків, тобто відстоювання інтересів противника, потенційного противника Москви. Тепер і тут або ви говорите так, я, можливо, не усвідомлював, тому що була політична кон'юнктура і ми жили в мирний час, або зараз ви, наприклад, починаєте говорити, Давайте я за себе відповім. Не треба вам за мене, я думаю. Будь ласка. Дякую. Я вам просто кажу про варіанти, які можуть бути. Я сам знаю всі свої варіанти, бо він в мене один. Я зробив багато помилок. І історія в партії регіонів – це теж є моя помилка. І треба було виходити з неї раніше, це однозначно. Я, до речі, але я хотів би звернути вашу увагу на декілька речей. Перше, я вступав в партію регіонів, коли вона була опозицією. Вийшов з неї, коли вона була владою. Треба було виходити раніше, правда, але я вийшов тоді, коли Янукович знаходився на вулиці Банковій, а не ще ні десь там втік. Друге, я ніколи в партії регіонів не був ні народним депутатом, ні якимось там провідним діячем. Я був членом обласної ради. Очільником обласної. Ніколи не був. Від партії регіонів очільником. Очільником обласної ради я став після вже Революції Гідності і всього того, що відбулося.
Значить, я був звичайним депутатом обласної ради. Жодного разу в своєму житті я не зустрічався з Віктором Януковичем, ну, особисто не спілкувався. Я кілька разів був там на відстані декілька метрів від нього, але жодного разу навіть з ним не говорив. І чи я сьогодні, якщо повернути час, був би в партії регіонів? Ні, ніколи. Чи я тоді зробив свої помилки? Так, я зробив. Але, на мою думку, коли настав час Х і проти моєї держави почалася війна, я абсолютно зробив чіткий вибір, і я цей вибір відстоював. І відстоював, я вже про це казав, в тому числі і з ризиком для власного життя. Все. Тобто, далі я пішов на вибори, я зараз був на виборах, де на окрузі, не по списку, ніяким іншим чином, де люди мені дали мандат бути в Верховній Раді. Я розумію, що мажоритарка, тому що я кажу, народний депутат від півночі Одещини. Я пройшов свій шлях, тобто я дякую своїм виборцям, вони мені вибачили ці помилки, які я зробив. Я дуже сподіваюся, що я їх не зроблю надалі в своїй політичній кар'єрі. Все, ось що я сказав. Добре, я почув, є телефонний дзвінок. Добрий вечір. Алло. Алло, говоріть, будь ласка. Це Андрій з Одеси. У мене дуже приємно. Не питання, рекомендація більше до Гончаренка. Я вас знаю з 2000-х років і слідкую за вашою діяльністю вже дуже-дуже давно. Вдячний вам за ваш вибір проукраїнський. І хочу вам сказати, не могли б ви передати Петру Порошенку, що його ютуб-канал, потрібно ролики більше, ніж по одній хвилині подавати. Набере підписників. Питання до вас. Як ви відноситесь до позиції, наприклад, Скрипіна, який всю дорогу поносить і носиться списаною торбою? Питання, чому Порошенко не назвав війну війною? Це, на мій приклад, взагалі, на мій погляд, це взагалі питання абсурдне. А мені здається, абсурдну річ зараз говорити ви, тому що послухайте мене тепер, я вам скажу, не тараторте. Я вам тепер скажу, що це питання і до Порошенка, і до Зеленського. А торбу лишіть собі, будь ласка. Так я не проти. До побачення. До побачення. Мені здається, питання було до вас, а не до мене. Я можу пояснити, в чому сутність. Щодо того, що ви мені сказали, дякую вам, пане Андрію, за добрі слова. Від одесита мені це втричі приємніше. А Порошенку щодо YouTube каналу передав. Користуючись можливістю, в мене теж є YouTube канал, пан Андрій, вас і інших глядачів запрошую на нього. Так, починається. Тепер у кожного охочого є YouTube канал. Стосовно війни я можу ще раз пояснити. У мене 50 тисяч підписників. Не в кожного охочого 50 тисяч. Все, я закрив цю тему. Це смішно зараз, реально. Тому що, якщо говорити про цю тезу, що як зі списаною торбою, слід розуміти, що юридичне оформлення війни як війни, воно вирішує багато питань, насправді. Якщо це не зрозуміло у Верховній Раді, не зрозуміло з юридичної точки зору, то шкода. Якщо прихильники Порошенка, що телефонують і кажуть, як зі списаною торбою, досі не розуміють, що це велика помилка було не назвати війну війною, а назвати її АТО, потім ООС, а зараз тягатися зі списаною торбою, з нормандським форматом і Мінськом і формулою Штайнмаєра, якщо це не зрозуміло. Я маю реагувати і вступати в дискусію між вами і Андрієм. Чи можна це робити? Можете, на здоров'я. В мене є інша думка щодо цього, але це була ваша розмова з паном Андрієм. Інша думка, яка інша думка? У мене тут написано нормандський формат. От його дуже хоче президент Зеленський. Правильно? Да. І, в принципі, він продовжує, хоче або не хоче, він продовжує лінію свого попередника Порошенка. З Мінськом, зі формулою Штайнмаєра. Хоча Порошенко тепер заперечує, що немає ніякої формули Штайнмаєра. А Штайнмаєр говорить, як немає, є. Якщо вона була при Порошенку, нащо було зараз підписувати? Так нащо заперечувати зараз? Просто вона не була підписана при Порошенку. Чи обговорювалась вона при ньому? Напевно, так. Але ніколи не підписувалась українськими представниками при Порошенку. Так вона і не підписана українськими представниками. Кучма зараз підписав, і Зеленський став. Лист до Зайдіка підписав. І Зеленський сказав, що це за його доручення. Очевидно. Як це не підписувалося, якщо зараз підписалось? Не треба було підписувати? Ні. Лист? Ні. А що треба було робити? Нічого щодо цієї формули не робити. Як не а з Мінськом що робити? Першим і другим. В якому сенсі? Це робити? Те, що пішло в спадщину. Мінськ перший і Мінськ другий. Це зупинялася війна, тоді під Іловайськом, потім під Дебальцевим.
коли Україна кожного дня втрачала населений пункт і життя своїх військових. Це була конкретна ситуація, і який був, знаєте, ну давайте я вже завершу тоді свою думку, який тодішній президент і Верховний Головнокомандувач знайшов такий вихід, і я це підтримую. Бо я розумію, що тоді Україна не могла втриматись. Сьогодні пройшли 4 роки, більше навіть, майже 5 років з цих подій, і ситуація змінилася. І якщо цей Мінськ таки поганий, нащо він його продовжує, Зеленський? Я запитую вас, от нормандський формат, на якому він наполягає, для чого? Я вважаю, що в нього є така ілюзія, що він, зустрівшись з Путіним, щось з ним особисто вирішить. Він вірить, що це не війна Росії з Україною, він вірить, що це була війна Володимира Володимировича з Петром Олексійовичем. Скажіть, якщо Верховна Рада, Головнокомандувач, уряд, РНБО не назвали це війною Росії з Україною, то від кого ми маємо почути, від наших міжнародних партнерів або міжнародних організацій, що це російсько-українська війна? Хтось про це сказав хоч раз? Да, Верховна Рада України прийняла постанову про окупацію Криму, про постанову. А що треба було прийняти? Що таке постанова Верховної Ради? Що тоді треба було прийняти? Що таке постанова Верховної Ради? Постанову про військовий стан в державі. Треба було ввести військовий стан на всій території держави. Це в законах прописано. Ні, не на території всієї держави. Є гібридна агресія. Ви не читали, очевидно, закон. Там є на окремих регіонах. Правильно. Ну, чого я не читав? Я це чудово читав. Ну, тож нащо ви так говорите? Нащо маніпулювати, що на території всієї України? На території окремих регіонів? Так. Ну, а ви знаєте, що це зупиняє, наприклад, всі вибори? У нас би зараз був президентом Порошенко. В окремих регіонах зупиняє. Як це? Ну, а не можна провести вибори президента без окремих регіонів України. Тоді не було б ніяких виборів. Як був введений військовий стан на той 30 днів, да, мені здається, він був? Після подій в Керченській протоці. Так ось вибори на пів країни були зупинені. Вибори в ОТГ, наприклад, були створені об'єднані територіальні громади. Так, бо це по закону так. Правильно. А я, дійсно для Порошенка це було б вигідно, але він так не зробив. Він би до сих пір був президентом України. Можливо. Але так говорить закон. Я вам скажу, що є ще здоровий глузд. Все-таки ситуація війни, це війна. Коли писався цей закон, мова йшла про війну, велику війну. В нас є сьогодні війна, але все-таки це не така широкомасштабна війна, як в 40-х роках. Це мало? Анексованого Криму було мало? І окупованого Донбасу? Як ви хочете широкомасштабну війну, щоб авіація полетіла, щоб ракети полетіли? Я не хочу цього. Але і це є широкомасштабна війна. Коли авіація летить і ракети... Достатньо такої війни, щоб сказати, що це війна. І далі? А далі вам закон в руки. Закон в руки. І, в законі все регламентовано. Виборів немає, що далі? В законі все регламентовано. ЗМІ закрили всі. Далі що? Не закрили, а вводиться військова цензура, це правда. Ну так. І тоді немає ніяких взагалі підстав і в принципі можливостей тих, хто хоче розхитати човен країни під час війни, то це не відбувається. Не тільки ви трішки слідкуєте по робочих обов'язках зі мною, але я так трішки по робочих обов'язках слідкую за вами. Ви, здається, задавали це питання Зеленському на марафоні. Абсолютно точно. Ось. Тому що в мене можливості поставити це питання Порошенку ніколи не було. Так, і що, який результат? Я, чесно кажучи, нам стільки було сказано за 14 годин. Нічого не було сказано. Що він за мир, він сказав. Є дзвінок з Луганщини. Добрий вечір. Добрый вечер. Добрый. Вы знаете, беда не в том, что Порошенко не назвал войну войною. Главное, хоть бы он воевал. Если бы он воевал, не назвал, но воевал. А ведь для нашей власти, для любой власти, я не делаю различий между за все 28 лет, для нашей власти Россия не есть враг, они не воюют с Россией, понимаете? Поэтому, а что касается вот этих вопросов кому-либо из политиков, их невозможно поставить в тупик, потому что там дают нарезки, что говорили эти политики там полгода назад, год назад, 3 года назад, тем самым как бы пытаясь поставить их в неловкое положение. Люди, которые там могут покраснеть, там стыдно им стало, такие не делают карьеру, тем более политическую. Поэтому никакие вопросы их не смутят. Но это не та категория людей. Кто смущается, тот дома сидит на диване. А этим людям можно все что угодно им показывать, чем бы они ни занимались. Это как об стенку. Это совсем другая ментальность. Поэтому вот, чтоб им не говорили. А то, что да, войну не называют, так... Не воюють же. Ясно, це репліка була, питання тут не було. Дивіться, я до чого вів. Тут ми зачепилися за війну. Це, слухайте, є закони, є конституції, їх можна виконувати, можна ігнорувати і придумувати якусь схему. І, власне, в режимі схеми і гібридності ми живемо. Причому гібридність створюємо ми самі. Я маю на увазі держава Україна за підтримки громадян, очевидно. Я хотів запитати,
чому ЄС ніяк не може стати справжньою опозицією в парламенті? Оце А я хто до ж чого? тоді опозиція, якщо немає? Ну, ОПЗЖ каже, що вони опозиція. І дуже часто ЄС До голосує держави? до влади. Чому до держави? Ну, вони, мені здається, ОПЗЖ, опозиція до держави. Ну, це ми можемо так приписувати, але вони це моя говорять... думка, я скажу Так, свою ну, думку. звісно. І тут, але ЄС синхронно дуже часто голосує з ОПЗЖ. Батьківщина Тому там... що ми проти голосуємо? Ну, так. Ну, ви не те, що проти, ви по багатьох питаннях просто голосуєте синхронно. Можна приклад? Якщо, ну, так слухайте, це треба робити аналітику по голосуваннях, Ну, ми дайте. відстежували. Що дайте? В мене зараз її немає. Ну так це не так. Ми взагалі жодної координації з ОПЗЖ не маємо. Якщо ми проти чогось і вони проти чогось, ну так що ми маємо Слухайте, зробити? Голосувати за, щоб бути не з ОПЗЖ? Я вас не зливаю в одну фракцію. Так. Я запитую, коли ЄС претендує на опозицію. Так. Так але... ЄС і є опозиція. Це ви так вважаєте? Ну, впевнений. А хто ж тоді опозиція, якщо не ЄС? О, ЄС не знаю. голосує, ЄС проголосувала проти складу цього уряду, голосує проти цього бюджету, проти всіх кадрових призначень, які вносив Зеленський. Вибачте, а хто тоді опозиція, якщо не ми? Бо Батьківщина голосує за його кадрові призначення, там не голосує за бюджет. Голос часом голосує, ну я не пам'ятаю, за що вони за бюджет в першому читанні чи голосували, чи ні, не знаю, але частково голосують. ОПЗЖ, до речі, каже, що повністю підтримує політику Зеленського щодо Донбасу, коли ви кажете про акції ні капітуляції, на яких ЄС. У нас різна тут позиція. Ви не знаходите? Я кажу про голосування у Верховній Раді. Да, і тоді ми точно опозиція. Я кажу лише не про позицію стосовно політики на Донбасі, яку знову-таки Зеленський нічого не придумав нового. І він тільки говорить, що він хоче, щоб був мир. А в який спосіб він хоче, в принципі, досягнути, для мене це велике питання. Оці розведення, практикувалися і за попереднього президента, я перепрошую. Просто ніхто не виходив з акціями ні капітуляції на той момент. Так от, я просто про конструктив, якщо опозиція, вона має бути системна і бити в одну точку. Та? Поки що я бачу дуже часто від депутатів ЄС, я не про вас буду говорити. Можу говорити про Артура Герасимова, можу говорити про Ірину Геращенко, про те, що це просто дуже часто нагадує позицію «Баба Яга проти», як в цьому мультику. Тобто чіпляння за порушення якихось таких дрібничок. От просто тому, що нам не подобається Зеленський. Я, чесно, якби я ж журналіст, і я хочу бачити системну опозиційну роботу, що ми пропонуємо зовсім інший шлях. У цьому є опозиційність. Не просто ми проти, тому що ми проти. Опозиція – це надання інших сенсів. Ну, так ми так подій. А я не бачу. Якщо можете озвучити. Може, ви не звертаєте увагу? Я дуже звертаю увагу і дуже хочу предметності системності. Будь ласка, бюджет розглядається, ми внесли дуже багато, десятки і десятки поправок. Вони всі відхилені. Ну, що ми маємо робити? Ну, вони мають більшість. Народ дав їм цей мандат. Але чи ми нічого не пропонуємо? Пропонуємо. Просто вони нас не чують. Судова так звана реформа, зменшення кількості Верховного суду. Ми казали, будь ласка, давайте отримаємо висновок Венеціанської експертизи, Венеціанської комісії, експертизу від них. Що це не позиція? Ми ж не кажемо, все неправильно, просто нам не подобається. Давайте дочекаємося. Ну, хорошо, 2 місяці зачекаємо. За ці 2 місяці нічого такого не відбудеться. Але ви зараз зменшуєте в 2 рази кількість суддів, ви збільшуєте черги, ви зменшуєте доступ українців до правосуддя. Яким чином ви з 200 оберете 100? Хто присягне перше Богдану і Зеленському? І так далі, і так далі, і так далі. Ну, чому ми не пропонуємо? Ми кажемо, будь ласка, отже, можна зробити так. Наша фракція внесла проект закону по євро такого дуже важливого інтеграційного, щоб була яка євро, я би сказав, експертиза всіх законів, щоб був єдиний портал з документами, всі документи перекладені українською мовою. Вони це відхиляють. Як сказати, що ми нічого не пропонуємо? Ви згадали про цю так звану судову реформу, але в такому випадку поясніть мені, що ті, хто громадські активісти і громадські організації, які приймалися судовою реформою, за попереднього президента були, в принципі, проігноровані, все робилося, скажімо, там Рада доброчесності, вона була просто злита, її діяльність, вона була нівельована. Так само, як і багато інших речей відбувалося стосовно судової реформи. Було постійне намагання встановити контроль над антикорупційними органами з боку, там була конкуренція, Народний фронт і БПП, насправді, якщо подивитися. І це ніяк не сприяло конструктивності. Зараз в результаті ухвалення цього суперечливого закону зауваження висловлюють там європейці, але знов-таки не масово.
і певну масово. ну не масово. Ну, а куди ж масовіше? Рада Європи висловила, посольство Великобританії, Канади висловили. А хто ще? Який має бути масово? Мають посли вийти з акцією «Ні судовій реформі» і ходити під офісом президента? Посли західних держав вже і так були втягнуті в розборки з прокурорами і так далі. І ви знаєте, що це Тепер читаємо всі що це перетворилося в Америці в результаті. Проте те, що я чув від громадських активістів і тих, хто дбає за судову реформу, обережний оптимізм, що нарешті це зрушило з місця. Тому що сам принцип формування там органів відповідних, він передбачає участь західних партнерів, як це не дивно, так само і громадських активістів в Україні. Де? В цьому законі? Там немає взагалі нічого такого. Ну так нема. Там, значить, взяти 200, значить, в нас сьогодні є 200 суддів, там залишиться 100 суддів. Абсолютно не пояснено, яким чином з 200 ми перейдемо в 100. Так, звичайно, що коли хтось з цих 100 піде чи ще щось відбудеться, можливо, його якось будуть спеціально відбирати. Але в мене просте питання, а чому взагалі це робити? Нащо це робити? Крім того, хотів би, ви скажете, Рада доброчесності була злита, але багато пропозицій Ради доброчесності були втримані. І все-таки давайте подивимось, Верховний суд з моменту, як він був перезапущений, яка кількість скандалів з ним пов'язаних? Я не пам'ятаю на моїй пам'яті. Тобто, чи цей суд став ідеальним? Ні. Але він точно став кращим. Чому замість того, щоб не продовжити це спокійне еволюційне, ми знову кажемо, ні, все це до побачення, ми повністю все змінюємо, тому що розганяємо половину. Я поясню, тому що в них більшість, і вони голосують те, що вважають за потрібне. Це просто логічно пояснення. Хто? «Слуга народу»? Це, на жаль, на щастя, це факт просто. В них є монобільшість. Ні, так вони отримали на це право від народу, я ж з цим не сперечаюсь. Слухайте, у мене ще одне є питання. Депутатське об'єднання «Кубань». Що це? Це депутатське об'єднання, мета якого це культурні, соціальні речі, повернення українців, які живуть на Кубані, в наше культурне українське середовище. Чому Анатолій Урбанський звідти вийшов? Це треба питати Анатолія Урбанського. Ви, може, знаєте, ви ж очільник цього об'єднання. В нього, він був обраний на окрузі в місті Ізмаїл, це Одеська область, і на його окрузі це викликало негативну реакцію від його виборців. І він таким чином на це відреагував. Це його право, але в нас залишилось багато депутатів з різних фракцій. З різних, абсолютно так. Але сенс створення, тобто в мене, знаєте, виникає питання, тобто ми бавимося в об'єднання «Кубань», натомість ніхто досі не може сформулювати вже багато десятків років, а що нам робити з Донбасом, і як Донбас інтегрувати в Україну світоглядно. Я пам'ятаю, це тягнеться там ще з помаранчевої революції, навіть до того. Те саме стосувалося Криму. І результатом відсутності відповідей стало те, що ми зараз маємо. Яка Кубань? Про що ви? Про Кубань. Там теж є люди. Донбас? І там, так я вибачаюсь, і Донбасом треба займатися. Поясніть. В першу чергу, звичайно. Що, Кубань там, де це територія Російської Федерації. Пане Роман, а чому ви ставите якесь протиставлення? Тобто, якщо ви займаєтесь Кубанню, значить ви не займаєтесь іншим. Я займаюся роботою всередині країни. Але я вважаю, що в нас є сьогодні така історія, як Кубань. І та історична реакція за перебріками, яка була, демонструє, що це правильна абсолютна річ. Що треба давно було цю інформаційну війну переносити в тому числі на їхню територію, а не весь час відбуватися тут. І я це вважаю, це правильно. І це абсолютно нормально. Це тролінг, треба розуміти, політично. Це багато чого в одному. Але в якоюсь мірою це і тролінг теж, але це і серйозні речі. Наприклад, ми хочемо в цьому об'єднанні підготувати законопроект про карту українця. Багато українців народилося за кордоном, від Росії до Канади, дуже багато. А чому би нам не проводити таку політику, як проводить Польща, наприклад? Щоб ці люди могли приїжджати, отримувати роботу, навчатися, як захочуть інтегруватися в наше суспільство. В чому це тут погано? Я нічого поганого тут не бачу. Я сказав, що це погано? Ні, я кажу, що в цьому, ви кажете, чи це тролінг? Я кажу, певно, тут є і тролінг, і серйозні речі, і все це одночасно. Я вам ще раз можу сказати, що за Кубань братися, яка десятиліттями там, так, це українська територія етнічна, як не крути. 100%. Так, поміж Грузією і Україною мав би бути кордон. Я це розумію теж прекрасно. Проте вона, де-факто, вона асимільована вже давно. І як ви цю вату, якщо у нас тут проблема є в Україні з реінтеграцією Донбасу, навіть після його звільнення, гіпотетичного, ми не знаємо, як реінтегрувати цю територію, цих людей. Ось ви знаєте, що Зеленський, він щось говорить про це, але насправді зрозумілою, притомною якоюсь
тактики і стратегії я не бачу. Погоджуюсь. Давайте. Але тоді, мені здається, ми з вами розглядаємо два різних питання. Я не думаю, що їх треба пов'язувати. Якщо треба займатися Донбасом і стратегією, так, однозначно. Це сьогодні для України один І з Кримом викликів. так само І не Кримом, забувати. Донбасом – це один з викликів, дуже важливих. Я в минулому скликанні був головою міжфракційного об'єднання «Крим», і ми ініціювали, і я особисто, і проводив комітетські слухання, і парламентські слухання. І вони так, як були єдині з моменту окупації, так і залишились. Нова влада не ініціює це навіть. Хоча, можна, зараз хтось почує, чому проводиться парламентські слухання щодо захисту, ось вони провели, по журналістах, по молоді, по якоїсь політиці. Чому вони по Криму не проводять парламентські слухання? Важливе Треба питання. чомусь приходити на слухання. Слухайте, треба хоча б ці теми піднімати. Тобто ця тема є надзвичайно важливою, і це не обговорюється. Тепер про Кубань. Ось ви знаєте її історію, ви сказали абсолютно правильно, етнічна територія і так далі. А ви знаєте, що мільйони українців цього не знають? Знаєте, люди не знають, що там таке ім'я є, Біловол, який був студентом КПІ, який був очільником Кубані, якого, я думаю, що має бути меморіальна дошка на КПІ. Чи це буде погано для нас? А це добре буде. Ми нагадаємо, що насправді цей український світ, він був більше, ніж кордони України. І є навіть сьогодні більшим, ніж кордони України. Чи це погано? Да ні. І треба працювати з ними. Візьміться ще зелений клин на Далекому Сході в такому випадку. А чому ні? Може і про зелений клин треба згадати? У мене більше питання. Дивіться, росіяни завезли зараз в Крим, за певними оцінками, 140 тисяч своїх росіян переселили в Крим. І для нас це що буде? Що ми з цими людьми, якщо ми звільнимо Крим? Політика, абсолютно колонізація. Так, а що нам потім робити? А для цього треба, коли наше об'єднання ініціювало, ми проводили ці слухання, ми виробили декілька десятків рекомендацій до влади. Починаючи, тоді ще йшла торгівля через те, що потім зупинялося, продовжуючи відміною закону про так звану вільну економічну зону Крим, що, до речі, так і до сих пір не зроблено. Фізично цю торгівлю припинили, але закон так до сих пір не відмінений. І я вносив відповідний законопроект. Була в нас рекомендація прийняти закон про колаборантів, і ось те, що ви зараз кажете, нічого цього зроблено не було. І це, я думаю, одна з причин, чому минула влада програла, сьогодні є нова влада. Але я бачу, що, на жаль, вона гірше навіть робить, ніж це було нової раніше. влади поки що слова. Дякую вам за участь в програмі. Олексій Гончаренко, депутат від півночі Одещини, політична сила «Європейська солідарність», сьогодні був у нас в Прайм Скрипін на телеканалі АТР. Так само хочу нагадати, що цю програму можна дивитися на YouTube-каналах Скрипін УЄ та Ukrainian Media Network. Хорошого вам вечора. Akşamlar hayır, bugün noyabrның 7-si Cuma akşamı efirde Netice programması studiyada sizler için Elmas Hasan çalışa. Petrovskaya kasabasında yarın ordular çetleşecekler. 7 günlük tinçlikni kun evvel OBSE xadimleri kozettiler. Bu hakkında harbiy operatsiyanın komandiri Vladimir Kravchenko bildirdi. Bugün o prezidentinin yardımcısının Andrey Yermakov'nin nazirlerinin ve Ukraynada Amerika Birleşken Devletlerinin temsilcisinin William Taylor'nin Zolotoy Dort'ni ziyaret etti. Bir hafta evvel kasabada ordular çetleştiler ve bu meydanda ateş açılmadı. Kayıt etti Vladimir Kravchenko. И мы получили значительное количество территорий, по которым можно перемещаться без опасения быть взорванными. Вот такая работа, никакой зрады, планомерно, четко обеспечивая безопасность. И будем смотреть, как этот процесс, тяжелейший путь к миру будет соблюдаться всеми странами. То мир будет окончательный на всей территории страны. И надеюсь, что
При следующем разведении войск нам освободят Донецк, и это разведение закончится на границе Украины и Российской Федерации. Каланчак кырыш-чыхыш ноктасында проблемлер yok. Bu ақында devlet sınır hizmetinde bildireler. Чонгар ve Чаплынка кырыш-чыхыш нокталары штат режимінде çalışa. Bugün Каланчак ноктасы bir haftaga işini toxtatты. 170 milyon гривнаға мында автостанция ve ratlıq udasını kuracaklar. İşlerini noyabr 15'inde toxtatmak gerekler. Yolcularga Чаплынка ve Чонгар кырыш-чыхыш noktalarının kullanmağa tavsiye edilir. Проводяться заходи по реконструкції Каланчака, і в даний час там проводяться роботи, пов'язані з підвищеною небезпекою для громадян. Він зараз закритий. І працюють Каланчак-Чаплинка, на яких зараз на даний час черг немає. За добу ми оповістили через всі відповідні служби разом з облдержадміністрацією та іншими структурами, які здійснюють свою діяльність на контрольному пункті виїзду Каланчак, сповістили. Тому на даний час проблем питань немає. Satqın dolandırıcı Seyit Tümer Nimetullayevna Kırım-Tatar halkını taqdim etmege hakkı yok. Böyle etip asker cemaat birleşmesinin muavini Sabık Genический rayonunun yol başçısına Kırım Zemanevik kontekstinde geçirilgen halkara konferensiyada iştirakını izah etti. Rus Dış İşler Nazirligi 5. kere Livadiya sarayında Kırım işgaline kol tutkan Sabık Sovet Birliği'nin vekillerini topladı. Denişmegen iştirakçilerinden biri Sergey Aksionov olan. Bugün Livadiya sarayında geçirilgen tedbir Evelina Arifovanın fikrine göre halkara konferensiya degil adam sürüsü. Çünkü Kırım'da olup geçken vakalarını hiçbir devlet tanımay. Оккупанты не останавливаются и пытаются привлечь или создать так называемый круг друзей так называемой Республики Крым, пока у них не получается выйти за пределы того ореола тех стран, которые находятся, по сути дела, под контролем Российской Федерации. Он вообще не имеет никакого морального права представлять в общем крымских татар, так как это деморализованный человек. Это собрание для нас нелегитимное. Там также будут собираться и нелегитимные иностранные гости в нелегитимном государстве, которое аннексировало. 300 рублей böyle para jüremesinin Elvira Ametovны cezaladılar. Kararını Kreml nezaretinde olğan Suvdaq mahkemesi çıkardı. Hatırlatam ki Kırım Tatarını bergi deklarasiyasını gerekli vaxtında bermegeninde qabatladılar. Elvira Ametovның evinde tentuf geçirilgende andan eski silahını tapıp Meclis regional reisi vazifesini tazdıqlağan vesixanı tutup aldılar. Tentuvler evden gayrı Suvdaq'ta yerleşken havihanesinde de geçirildi. Bundan evvel FSB xadimleri Milli Hareket iştirakçısının evine 2017 ve 2015 seneleri sürüp girerek tentuf geçirgen edilir. O vakit Ametovны Xersondaki işıq direklerinin patlatuvunda alakası olğanda qabatladılar. Следователь, benim işlerimi alıp varan следователь bana dedi, bile vakitte süt olacak, senin bıçakların işlerini, muzeyden alan işlerini kaytaracaklar. Dur sudya kaytarıyor, biz kaytaramayız dedi. Ben kesem bundan nalogoya eken ştraf verdiler, 300 gümüş. Bugünkü mahkeme son ketintiye bağlı değil. Yok, ona bağlı değil eken. Şimdi следовател'e varacağım da soracağım, geçimle işleri yapacağım. Кремль мабуслері Евгений Панов ve Ахтем Чигоз Kırımны işgal etkeninden bağlı meseleni көтерделер. Bu sefer Ахтем Чигоз Almaniyada keçirgen bir sıra görüşmelerde iştirak etdi. Tedbirlerinin esas maksadı Almaniyadaki partnyorlarga Rusya bütün Avropa için tehlikeli bir tecavüzcü memleket olğanını bildirmek oldu. Ukrayna şarkındaki jen Kırımның işgaline ayrı dikkat ayrıldı. Основной месседж, чтобы Крым не сходил с повестки дня европейских наших партнеров. Это надо делать часто, а не только привязываясь к датам раз в году. Удалось ли донести? Есть прямые сторонники, и они поддерживают, что нельзя с Россией иметь тесные экономические связи. Но и есть те, которые лоббируют откровенно бизнес с Россией.
5 yıl devamında işgalciler Kırım'a 140 bin Rusiya vatandaşlarını köçürdüler. Bu hakkında insan hakları boyunca Yukarı Şura'nın vekaletlisi Lyudmila Denisova bildirdi. O da Berlin görüşmelerinde iştirak etti. Böyle etip Yarımada'da olup geçken vakalar demografik vaziyetini tesir eteler. – 115 осіб незаконно переслідуються Російською Федерацією за безпідставними та політично мотивованими звинуваченнями. Зокрема, 40 кримських татар перебувають у місцях несвободи на території Російської Федерації. 32 особи утримуються у пенітенціарних установах на тимчасово окупованій території Криму, а 15 осіб, що звільнено від відбування покарань умовно, наразі перебувають за місцем свого проживання на території Кримського півострова. Оларны Страсбургде Авропа Шурасының әрбір көшесінде Украин саясетті хық мектебінің темсілжелері қойдылар. Бұл күнлер анда демократияға бағышланған бұтын дүния форумы кечіріле. Бөле етіп Украинлер Русия тарафындан япылған тежавузны көстерділер. Ойынжақ шекілде тағдым етілген фигуралар, ама керчек ешіл адамчықлар Қырымны веддан басыны запт еттілер. Акция тешкелетчілары ичтимai ағларда хэштегнен бөле кеби ойынжақларнен ойнамақ керекми акциясына қол тұтмаға чағырдылар. Қырым işgalci hakimiyetinde denişmeler, dört nazirler muavinleri öz vazifelerinden çıktılar. Olar hepsi Aksionov'nun takımının temsilcileri olgan edi. Şimdi Aksionov baş nazir vazifesini eda etmi, o tek hakimiyetinin reisi ola. Nasıl denişmeler Kırım işgalci hakimiyetinde buluna Viktoriya Boykabile. Кырымда рус тежавузжыны каршылап, женетте кебі яшайышны тасавур еткен еделер, ләкин işгалнын 5 йылы içinde бутун кырымлылар санки женнемге тушты. Фиятлар Русиянен кыяслап да юксек, машлар исе аксне алчак. Иш yok. Туристлер саясында де руслар пара казанып оламадылар. Топракларны хусусилештирелер, денизге сербест кечетны эвлер курмасынен капаталар. Кырым бою Рус ве Кавказдан келген жинайчилер юри. Кризис в обществе. То есть люди уже понимают, что в течение 5 лет последних не становится лучше, а становится хуже. То есть очень много начали сейчас сравнивать, как было при Украине, как становится сейчас. И делают выводы, что сейчас намного хуже. Фукаре яшайшыны Кырымлылар ерлі işgalci hakimiyetinin, yani Kırımны чайпаган Аксенов вёнын такымынын бағлайлар. Бүгін Ярымадада Кремль өз хизметчилерни вазифелеринден чакара деп лафлар ишетиле. На смену Аксенову, который станет номинальным сначала главой республики, затем, наверное, скорее всего, будет Совет Федерации и переедет в свою квартиру в Москве. Придется другой чиновник, который не связан с Крымом. В Крыму мы сейчас наблюдаем уже четкое последовательное движение к тому, чтобы зачистить все окружение Аксенова и лишить его рычагов реальной власти. Кырымнын işgalci başı қалған Аксенов ве işgalci baş назиры олған Юрий Гацанюктен гайры Кремльге Кырымны işgal etmеге ярдым еткенлерде истифаға чықты. Олар арасында 2014 сенесі сербест медиаларыны вярыжа АТР телеканалыны қапатқан сөзде баш назирнын муавины Дмитрий Полонский. На территории Республики Крым, которая вернулась, вот скоро уже 5 лет как в состав российского государства, крайне важно, чтобы эти традиции возрождались и у нас. Онин Берабер, ерджи дуэты Анна Мариянын анасы, işgalci баш назирнын муавины Лариса Апанасюк, векибин ондорценесі işбірлікчі олып, yollar тәмерлемесіне ерган параны хырсызлаган Виталий Нахлупин. Русское единство фарқасы бойынжа ой савдашы Полонскийге Аксенов ятырым шыркетінде енді ер азырлады. Башқаларға есе тәшекур білдірді. Ләкин Кырымлылар оларның еріне да яқшы адамлар кележегіне инанмай. То же самое мы видим на примере Севастополя, что там поменяли сейчас губернатора, приехал Разлазаев, именно ставление с Москвы. И ничего не меняется. Пройдет 2-3 года, опять же он будет плохой, опять же будет. То есть на сегодняшний день никто не поменяет ничего. Никто ничего не поменяет. Потому что это не только какая ситуация в Крыму. Это мы уже сейчас начали видеть, наблюдать. Что это какая ситуация полностью по всей России.
вся система прогнила. Да, конечно, может быть, уйдет этот десятки трэш, который там несет с собой Аксенов и его компания с 90-х годов в управление, но они уже столько как бы награбили в республике, что им хватит им, их детям и внукам. Их благосостояние не изменится точно. А что касается самого Крыма, то здесь проблема носит системный характер. И кого бы ни поставили, там, может быть, несколько улучшится показать, но в целом ничего не поменяется. Халкара мунасибетлери весургюн этелген ватандашлары буюнча Девлет комитетнын башы васфисынесе Бекленмиден Альберт Кангиев тайын этелде. Экибинун дортсенесі бальде Карасу базар шерінің башы олып, о сөзде референдум кечірмеге редетті. Ләкин экибин ондықы сенесі канунсыз ерлі сайлавлар кечірілген вақытта о шеріндеки Единая Россия штабының башында турды. Комитетнын яны сайланган башы ось тайын етмесі ақындан не тушынгенні угреніп оламадық, о телефон ачмады. Наличие портфеля или там большого кошелька иногда меняет сущность человека. Крым татарлары се Кангиевден не дестекны, не де ярдымны беклей. Onun селефлері Крым татарларны ешғальче кемиеттен корчаламаға ич тырышмайды. Для нашего народа он ничего хорошего не сделает. Для себя, возможно, какие-то преференции будут, где-то что-то, чего-то там достигнет, повысит свое экономическое благосостояние, там еще что-то. Ишхальче кемиеттеден ишмелер бутека йин oyunlardır. Экспертлер тахминлеріне көре Кремль бутун Крымыш бірлікчелеріні Русиядан келгенлерге дінішмейінже тайынлемелер тоқтамас. Виктория Бойко, Заман, АТР. Пайтақта теракт юзберді. Киевдегі Житомир трассасында белгісіз шақыслар Илячы Харған шirketінің мудирі Игорь Салонның арабасыны патлаттылар. Айдавде шу ерді Эля колды бизнесмен веда бір инсан хастаханеде болынмақта. Милли полиция юзберген қаза бойынша жинайы иш ачты. Тафсилатлы же малюматны Владислав Стыжук біле. Игорь Салонның Мерседесі айланмай апмақы чун тоқтады. Бұл бақыт автоға мотоцикл яқынлашып, тез оның дамына патлайджыны қойды ве қачып кетті. Эршей о қадар тез кечті ки авто айдайджысы бірші япып етіштірі алмады ве бір қачдаққадан патлав юзберді. Бұайын Житомир Йолунин кеткен машинының видеорегистраторы патлавны чекіп олды. Нетичеде автода бұлынған полис хадимы ерде елі қолды. Иш адамы Игорь Сала веонын айдайджысыны ағыр алда хастаханеге алып кеттілер. Милли полицияның малюматына көре тамам фармацевтик шirketінің сайбы уджымжының құрбаны еді. Оның ақында чоқ малюмат yok. Кутлеви хабер вастылары Игорь Саланын көмір схемаларына вейжғал етілген территорияларнен тыджаретіне алақасы бар деп білдіре. Полиция уджымжыны қыдыруға айланетті. Оқу қоруйджылар белгіленген алеметлерге көре мотоциклжілеріні тешкерелер. Казано подіянами кваліфіковано за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу умисне вбивство. Покарання передбачено до 15 років або довічне ув'язнення. В теперішній час вживаються усі заходи щодо встановлення та затримання усіх осіб, які причетні до вказаного кримінального правопорушення. Слідством розглядається декілька версій цього кримінального правопорушення, але одною з головною ми розглядаємо підприємницьку діяльність потерпілого 57-річного чоловіка. Уламками вчорашнього вибуху, окрім Туне винулган патлав, Саланын автосындан гайры да бір қачмашнаға зарар кетірді. Ләкин шымды мындатек асфальттаки бұйыққанлы леке ве йол кенарында қалған база автопарчалары вақа ақында хатырлата. повністю відновлено. Владислав Стужук, Асан Эминов, Заман, АТР. Ватанға олған севгі көреш ве бойсунмаған мелетіміз. Сонки елар девамында бөле кебе дойғылар несіл-несілден кечіп халық ағыз ератыжылығымызда айры бір ер алды. Бүгін Қырым татарларының матбуат күні қайт етіле. Бүгін біздлер мареретімізнен берабер аталар сөзлеріні топлап мерақлы ярышыны тешкелеттік сейретмеге теклиф еті. Қырым татар халқы бұтын тарихы бойынша өз ватанында яшамақ ақы үшін күрешеді. Бірчоқ аталар сөзлерімізде бұл ақиқат акс олынмақта. Ана кебе яр олмас, ватан кебе ер олмас. Көссіз яшап олурсын, ватансыз йоқ. Бұл сөзлер неже неселерден бізге келіп чыққандыр.
Халқымыз аман-аман ярым асыр девамында сүргін етілген ят эллерде бұлынмаға мечбур олды. Ватан асыретінде бөле аталар сөзі пейда олғандыр. Ят елінің гүлі олғанже ватанының тікені ол. Рухи метанетіміз ве ватанда дайма бірлікте яшамақ үшін ғайретіміз саясынды невбетеке аталар сөзі пейда олғандыр деп түшіне. Қайда бірлік, анда тірлік. Елар девамында қавелешкен бірлігіміз саясынды халқымыз аляда бойсун мағанлар сырасындадыр. Сонсыз қарсамбаларға бақмадан халқымыз еп аяққа тұрды. Қырым татарларының эсас чизгілерінден бірі анки вазиетті янындакіне ярдым еліні ұзатмақтыр. Шының үшін да бір аталар сөзіні қатырламаға теклиф еті. Тоқ олғанда ачылықны, бай олғанда yoqluqны ұнытма. Сізді Қырым татар аталар сөзлеріні білсеңіз, бізнен пайлашмаға теклиф етеміз. Оларны адресімізге йолаңыз info@atr.tv. Тарихымызны қатырлап, халқымызның икмет хазинесіні береберлікте сақлайық. Озы Қырым татары Украина ватандашы ама халқара дүлберлік ярышында Түркияны тақдым етecek. Сафиназ Джелил Мисс Глобус экибин 19 ғалибі оларақ дүния ярышына қатнашайжақ. Бұл есе ақайға шыққан қадынлар үшін дүния дүлберлік ярышларының ең шерефлесі сайла. Ярыш бір хач автадан сон Қытайда кечecek. Сафинар Джелил ярышқа насыл азырлғаны вене себеп еле дүлберлік ярышында иштирак етмеге истеген нақында левхамызда хикаятеле. Бұл сене Қырым татары Сафиназ Джелил үшін керчектен де дебют елыдыр. Қадан дайвел дүлберлік ярышларының кечірілуінен аслы мирақланмаған, ама сонра апансыздан подиумға чықмаға қарар берген. Башта Mrs. Ukrainian International ярышында иштирак етті. Анда о тунч мүкафатны қазанды. Сонра есе Түркия титулының сайбы олмақ үшін өзіне мақсат қойды. Шу ярышта о Mrs. Turkey Globe 2019 мүкафатының сайбы болды. Для меня это площадка, понимаете, я прихожу на конкурс красоты и ухожу оттуда как минимум с 20-30 новыми подругами. Это совсем другое, нет никакой конкуренции. Это сплошная любовь, радость, взаимопомощь. Конкурсы дали мне понять, дали мне возможность найти людей, которые действительно этим живут. То есть, которые не занимаются благотворительностью, они ею живут, для них это их жизнь. И дали возможность увидеть людей, которые используют некие посылы просто для самопроявления. Mrs. Globe буақайға чыққан қадынлар үшін дүния дүлберлік ярышларының ең шерефлі ярыш сайылы. Сафиназ Джелил Қырымдан олып, Қытайда кечіріліже халқара ярышта Түркия девлетіні темсіл етecek. Ярыш ноябрның сонларында өткірілecek. Сафиназ Джелилның ярыштаки мақсады тачны әлде етмек дегіл. Мне всегда нужно только мое место. Мне не нужно 1-е или 20-е. Мое место, то место, с которого я смогу сделать наибольшее количество дел, которые мне интересны, которые для меня важны. Я не борюсь за главную корону, я вообще не борюсь в принципе. Ни за корону, ни за что-то еще. Это ведь все не для этого. Сафиназ Джелил 4 баланын бақытлы анасы ола. Сонки 5 жыл девамында о хайыр-северлікнен охраша, яш ана вейюклі апаларға ярдым көстерген еді. Айтқанын Күре хусусан оның хайыр-север тәшібіслері мешур дүлберлер ярышларында иштирак етмесі үшін бір эсас себеп болған екен. Бұйық титул да чоқ мақсатларын амелге кечірмеге ярдым етер. Бұнен бірабер ярдым еткен қадынларына номине олмаға имкан бере деп қайдеті Сафиназ Джелил. Мне было важно выбрать именно тот конкурс, который по-настоящему делает что-то хорошее. То есть для чего вообще все это? Ну, красота — это здорово, но это же не единственное, что важно. Мотивировало то, что девочки стали мне писать, они вообще нашли мне эти анкеты и сами за меня заполняли их. Есть мы, а есть люди, у которых совсем другая жизнь. У них очень мало денег, у них очень мало мотивации, у них очень мало радости. И для них человек, который может чего-то достигать, это действительно мотиватор.
Сафиназ Жилил бірнқач аптадан сон Қытайға кетечек. Шымды фаль суретте азырлық көрі. Бұнен верабер стратегияны түшіне, яны киім ве образларны сайлай. Бу ярыштан сон қадын подиумға чықмай жағыны білдірді. Боле ярышлар чоқ вақыт ала. Сафиназ Жилил үшін НСАсы о бутун аяты ве рухыны бағышлаған қоранта бала ве хариеле халара. Ойз вақтыны хусусан бұна бағышламаға істей. Виктория Козуб, Заман, АТР. Bu saatga sonki haberimiz edi. Efirimizni bugun programmasi devam etti. Biz sizga ise hayırlı akşamlar dileyimiz. ATR ile olunuz. На кого опирался в своей проевропейской политике Мухаммед Гирай и кому доверял из своего окружения? Какое влияние на него оказывала тронная супруга Нурум Султан и старший сын-наследник? А главное, как хану удалось предотвратить заговор? Вся его внешняя политика ориентировалась на Запад. И если он строил свои амбициозные планы завоевать и покорить Хорезм и Персию, то в сторону Европы смотрел довольно дружелюбно. Смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 9 ноября в 17:35 по крымскому и в 16:35 по киевскому времени на телеканале АТР. Мухаммед Гирай I. Собиратель земель. Часть 2. Бүгінгі yayınımız халқымыздың büyük oyun ustası Onun birinci aytqаны былай ки, Dilber oynamak güzel ama oyunu yürekten vermek gerek. Betiniz külüp dursun. Nasıl ozunu tutmak gerek? Ve bu şamarın betine urup mağa mınavun veriniz demek. Evet. Adam oynaganda içindeki ateşi duygusu görünmek gerek. Evet. Obraz. Evet. Хореограф ustalarının hocası Hüseyin Bakkal'a bağışlanan. Июня 1989 года в Ферганской долине Узбекистана прошли погромы домов турок-месхетинцев. Как и крымские татары, они в своем большинстве были сконцентрированы в Узбекистане. Сотни семей турок-месхетинцев и крымских татар в одночасье превратились в беженцев. Трагические события в Ферганской долине сыграли роль катализатора процесса возвращения крымских татар на историческую родину. После 4-дневной демонстрации крымских татар, беженцев из Ферганской долины, перед зданием Крымского обкома в Симферополе с требованием обеспечить их жильем и работой в Крыму, их вопрос был решен положительно. Крымские татары. Год 1989. Часть 2. В программе «Тарик Седасы» с Гульнарой Бекировой. Смотрите в субботу, 9 ноября, в 17:30 по киевскому и в 18:30 по крымскому времени на телеканале АТР. Як написати музику до кінофільмів та які сучасні тенденції в музиці? Про все це поговоримо з Марією Хмельовою в ефірі програми «Джангле Студіо» цієї неділі за київським часом о 18:30, за кримським часом о 19:30 на телеканалі АТР.
здравствуйте, у меня ВИЧ-инфекция. Мы боимся то, чего мы не знаем. У нас есть терапия, она доступна, она бесплатна для всех граждан Украины. Люди не хотят знать свои диагнозы. Половина людей, которые живут с ВИЧ, не знают о своем статусе. Мы это все делаем сейчас. Мы ставим под риск 25 человек, которые будете оперировать. Мы собрали невероятную сумму денег. Ты вообще жить хочешь? Нереальная сумма любая. Сумма, которую ты нашел вовремя. Вот это нереальная сумма. Самая большая проблема Крыма в том, что там остановили заместительную терапию для людей, которые употребляли наркотики. Меня первый раз привезли в Крым, когда мне было 8 месяцев, и у меня у бабушки был дом в Крыму. Наша миссия – научить говорить легко на сложные темы. Добрый день, друзья! Сегодня мы поговорим об эпидемии. Название этой эпидемии СПИД. Не с человеком с МОЗа и даже не с лечащим врачом, а с человеком, который приходит каждый день на помощь больным с этим диагнозом. Ольга Руднева, директор фонда «Антиспид». Добрый день, Оля. Привет. Я очень рада, что ты у меня в гостях. Я сама очень рада этому. На канале АТР. Оля, вы директор фонда «Антиспид» 15 лет. Каждый день вы наблюдаете много историй. Миллион шагов тем, кому надо помочь. Вы создали очень много проектов. Стало ли вот за это время, 15 лет, по вашему мнению, общество ближе к больным СПИДу? Все-таки это интимная проблема. Но, безусловно, это же вопрос образования. Это вопрос, если человек знает о том, как передается ВИЧ, если он знает о том, как он может инфицироваться, то он перестает бояться. Мы боимся то, чего мы не знаем. Фактически со страхом работает образование. Но каждый день кому-то будет 14, и каждый день с кем-то нужно будет снова и снова говорить. Поэтому стало ли общество более толерантное? Ну да, где-то стало общество более толерантным, потому что мы много об этом говорим. Мы, наши партнеры, мы много об этом говорим. Стало больше людей ВИЧ-позитивных, которые готовы с открытым лицом рассказывать свою историю. Довольны ли мы этими результатами? Нет, конечно нет. Мы хотим большего принятия, более позитивного отношения к ВИЧ-позитивным людям, к людям, которые употребляют наркотики, к людям с нетрадиционной ориентацией. Мы хотим, чтобы люди относились более толерантно. Довольны ли мы? Нет. Нам никогда, наверное, не будем довольны, потому что нет ни одного толерантного общества, наверное, в мире. Но мы двигаемся в правильном направлении. Но если говорить о странах, мы ближе к какой стране вот по этом показателю? Мы ближе к Украине. Это уникальная страна, похожая сама на себя. Мы проходим свой собственный путь. Нас точно нельзя сравнивать с Россией, вообще нельзя. Мы, наверное, все-таки мы ближе будем к Европе, безусловно. Но у нас есть свои процессы, свои сложности. Все-таки мы постсоветская страна, и многие люди, которые там сейчас живут, в том числе и я, мы родились в Советском Союзе. Соответственно, эти установки продолжают работать. Советский Союз был крайне нетолерантным. Это общество, в котором не было людей с инвалидностью, они сидели по домам, не могли выйти. Это были города, которые были совершенно неинклюзивны, потому что там не было людей с инвалидностью. Поэтому, естественно, мы до сих пор выгребаем, да, эту всю историю. Я не зря задала вопрос по поводу, к какой стране мы ближе. Потому что Украина – это страна номер 1 в Европе, где уровень СПИДа занимает первое место. Я не буду, наверное, приводить статистические данные касательно, сколько каждый день фиксируется по диагностике больных новых, сколько смертности и так далее. Я хочу спросить немножко о другом. Что с этим делать? Ситуация на самом деле улучшается. Во-первых, наука не стоит на месте. Есть терапия. Люди, которым был поставлен диагноз ВИЧ, если они знают о своем диагнозе, что очень важный момент, они могут начать прием терапии. И тогда количество вируса в крови опускается до неопределяемого. Эти люди совершенно безопасны для общества, они не могут передать вирус. То есть номер 1, да, у нас есть терапия, она доступна, она бесплатна для всех граждан Украины. Но для этого нужно пройти тест на ВИЧ и знать свой ВИЧ-статус. Вот тут вот есть проблема. У нас боятся? Боятся не только у нас, это проблема всех. Люди не хотят знать
свой ВИЧ-статус, как в принципе люди не хотят знать свои диагнозы. Да? Это такая позиция ребенка, я спрячусь, я не буду знать об этом, и мне как-то проживу. Да? А половина людей, которые живут с ВИЧ, не знают о своем статусе. Нам нужно работать с этими людьми, которые не готовы узнать свой статус, которые не проходили тест на ВИЧ, которые боятся сделать этот шаг, просто пойти протестироваться и узнать о своем статусе. С ВИЧ на сегодняшний день можно спокойно жить, принимая терапию. У меня есть друзья, которые уже 25 лет живут с диагнозом ВИЧ, у меня есть знакомые дети, которые родились с диагнозом ВИЧ, и все у них прекрасно в жизни, если вовремя поставить диагноз и принимать терапию. А какую историю пропускаете через себя? У вас есть такая история, Оль? Ну, все истории. Например? Но вы же известный человек, который читает лекции по сторителлингу. Ну, смотрите, это же штука в том, что ты не можешь, в благотворительности ты не можешь отстраниться, да? То есть ты все равно должен принимать решение головой, но при этом, при всем ты не можешь построить этот барьер, да? Ты все равно вникаешь в какие-то жизненные истории, ты с кем-то там бежишь рука об руку, и наши клиенты часто умирают. И вопрос, что мы делаем с этой информацией, как мы там двигаемся дальше. Наверное, там самая такая ключевая история в моей жизни – это история Жени, когда ко мне пришли его родители, его мама, сестра пришла с мамой, и они сказали, что вот там есть брат у этой девушки, и он лежит в институте Амосова, и ему требуется операция на сердце, но врачи отказываются его оперировать, потому что у него ВИЧ-инфекция, гепатит Б и С, он бывший потребитель наркотиков. Ну, что делает там активист там, в 2006 или 2007 году? Что делает активист? Он бросается на амбразуру, он приезжает в больницу, открывает ногой двери к этому прекрасному профессору, говорит: так, значит, немедленно вы будете, значит, оперировать нашего Женю, потому что если вы его сейчас не прооперируете, там, завтра у вас тут будут все телевизионные каналы. Какая реакция доктора на это? Вы знаете, это был очень адекватный врач. Он садится, говорит: голубушка, посадил меня. И он объяснил, на самом деле, наша задача какая? Наша задача защитить пациента. Если ему отказывают в его праве получать медицинскую помощь, которая зафиксирована, на секундочку, в Конституции, да, мы должны его защищать. Это его право, получить медицинскую помощь. Ему врачи отказывают. Наша задача заставить врачей оказать медицинскую помощь. Но очень часто есть причины. И причина была там не столько в его ВИЧ-статусе, а в том, что у этих врачей не было никаких средств защиты. И данная конкретная операция по замене клапана сердечного, она требовала остановки сердца и использования, когда все кровообращение пускается через искусственную систему. И вот эта искусственная система была единственная, которую они использовали в больнице. И они говорят: мы не можем ее использовать, потому что у нас ее не будет. Если вы купите средства защиты, там маски, перчатки, очки, если вы купите эту систему и защитите весь наш персонал, 25 человек, которые делают эту операцию, то мы ее сделаем. Это была какая-то большая сумма, это нереальная на тот момент, но мы ее нашли, и мы начали готовить эту операцию, доктор согласился, мы ему купили кольчужные перчатки, как сейчас помню. И в какой-то момент уже в пылу этих всех подготовок я вдруг поняла, что я же там этого Женю ни разу не видела, за жизнь которого я сражаюсь, потому что я вот общаюсь с его близкими, и я вообще даже не понимаю, он жить хочет или нет. Вот мы тут сейчас городим там операцию по спасению рядового Райана, а он вообще хочет жить или нет? А были пациенты, которые не хотят жить? Далеко не все хотят жить, конечно. И я помню, я пришла к нему в больницу, это был такой длинный коридор в институте Амосова, в котором там блымали лампочки без света, и вот мы с ним сидели, у него были такие большие ноги, уже жидкостью наполненные. Он очень тяжело дышал, и вот мы с ним сидели, я ему говорю: смотри, вот мы это все делаем сейчас, мы ставим под риск 25 человек, которые будут тебя оперировать, там мы собрали невероятную сумму денег, ты вообще жить хочешь? И он мне сказал: да, я очень хочу жить. И я ему говорю: послушай, в твоей ситуации ты не сможешь никогда в жизни больше употреблять наркотики, ты должен это понять, потому что ты тогда просто умрешь. И все, что мы делаем, будет просто на смарку. А сколько мальчику лет? Ему тогда было там что-то в районе 20. И он мне поклялся. Он сказал: я тебе клянусь, что я никогда не буду употреблять наркотики. Я хочу жить, я понимаю, я все переосмыслил. В общем, эта операция состоялась, ему 4 часа не могли запустить сердце, мы очень нервничали. Врач в процессе операции порезался, он снял кольчужные перчатки, и он порезался, потому что ему было неудобно делать операцию. Он пил постконтактную профилактику достаточно долго.
То есть не все прошло гладко, мы вообще были не уверены, что мы спасем этого Женю. В процессе операции врач сделал научное открытие, выяснилось, что если пропустить кровь ВИЧ-позитивного человека и нагреть ее до определенного градуса, то количество вируса резко падает в крови, что стало там мировым открытием. Ну, такие у нас врачи, по ходу еще открытия делают. В общем, Женя вышел, они приехали в другой город. Для человека, который потребитель наркотиков, очень важно уйти из своего круга общения, потому что ему нужно начать новую жизнь. Они переехали в другой город, и, в принципе, мы там перезванивались, все было окей. И спустя год мне позвонила его сестра, я как раз была в Одессе, у нас был какой-то проект с детками. И она мне позвонила, я, говорит, это сестра Женя, я говорю, о, там, привет. Она мне говорит, Женя умер. Я говорю, ну окей, ну наш пациент умирает. Я говорю, мне очень жаль. Она говорит, он единственный человек, у которого он попросил прощения перед смертью, была ты. Я говорю, за что? Она говорит, ну он снова стал употреблять наркотики. И вот, знаете, я вот помню этот день, ты стоишь, вот я стою на там Одесском пустыре, и мне кажется, что это вообще не Женина жизнь оборвалась, а моя, да. Вот все, во что я верила, все, ради чего я жила, да, вот я понимаю, что вот я больше этого всего не хочу, да. И я стою, мне позвонил там близкий мне человек и говорит, что случилось? Я говорю, ты представляешь, как он посмел? Он говорит, ты сейчас на кого обиделась? На ВИЧ-позитивного потребителя наркотиков? Я говорю, ну да. Ты понимаешь, что это глупо? И знаете, в этот момент у меня вот все в голове стало на свое место. Ну вот там, спасать его, это было мое решение, наше решение. А снова употреблять наркотики было его решение. Никто никому ничего не должен. Каждый принял правильное решение. Я могу с этим жить. И тогда я поняла, что я могу оставаться в благотворительности. Я могу жить с этим. Я могу это принимать. Я могу принимать такие истории, и они меня не разрушают. Ну, то есть он правда мне ничего не должен. Потому что это было взаимное решение двух взрослых людей. Это было его право так поступить со своей жизнью. Нереальная сумма для фонда. Я не помню, тогда доллар был по 5. Это было порядка 20 тысяч. Я вообще говорю, долларов. это обобщенно. Это может быть не тогда, это может быть сейчас. Я вообще говорю, скажу, что нереальная сумма для фонда. Я это скажу, что? на самом деле нереальной суммой может быть 1000 гривен. Потому что у нас есть истории, когда 1000 гривен спасали жизнь. У нас есть истории, когда 20 тысяч долларов не могли спасти жизнь, 200 тысяч долларов не спасали жизнь. Нереальная сумма любая. Сумма, которую ты нашел вовремя. Вот это нереальная сумма. У нас есть история девочки, ради которой мы все вышли 4 января на работу, когда был выходной день. Много лет назад мы вышли все на работу, потому что она умирала от того, что ей не подошла антиретровирусная терапия. Вопрос был 400 гривен. Было очень давно, там, 2005 год. Тогда еще не было возможности на карточку деньги положить. Мы все вышли, вытащили бухгалтера, потому что умирает ребенок в Одессе. И мы перечислили эти деньги, и через 4 года эта девочка была у нас на концерте Элтона Джона в Киеве, и недавно она приняла участие в «Супермодель» по-украински. Такая долгая история спасения ребенка стоимостью жизни 400 гривен. Happy end? Да, она уже взрослая очень, ей сейчас уже, по-моему, там 20 с чем-то лет, и много это или нет, 400 гривен? Да это вообще ничего, но это стоимость жизни ребенка. Вот просто вовремя там, не полениться, встать, подняться и что-то сделать. Поэтому, на самом деле, любая сумма может спасти жизнь. Любая сумма может стать нереальной. Любая сумма может стать чем-то, что даст возможность кому-то прожить классную, интересную жизнь. Оля, зачем вы привозите знаменитостей в Киев? Элтон Джон, Бона, Пол Маккартни. Для чего? Ну, потому что очень трудно достучаться до людей. Ведь все уже устали, все знают, там, что скажу я, там, что скажет Лена. Мы же говорим одни и те же месседжи все время, одни и те же сообщения. И нам нужно усилить наши сообщения. Нам нужен такой вот взрыв, да? Нам нужен кто-то суперсильный, суперавторитетный, который придет и скажет то же самое, что говорили мы, но это скажет он. И тогда все внезапно услышат. И мы знаем, что это работает. Селебрити во всем мире усиливают месседжинг людей, которые там пытаются что-то говорить. Вот мы можем 355 раз сказать, что там, используйте презервативы, да, и один раз об этом скажет Элтон Джон, и прям вот его услышат. А нас не все услышат. Поэтому очень важно как бы вот использовать этот хороший их образ и капитализировать их
их имидж и то, что они уже получили. Две истории, про которые вы рассказали, они связаны с Одессой. Не секрет, что большинство людей, которые заражаются, скажем так, да, и больные ВИЧ-СПИД, это южане в нашей стране. Ну и да, и нет. У нас всегда был в лидерах Донецкая, Днепропетровская, Одесса, и Крым всегда был, конечно. Ну то есть, вот Донецк, Днепропетровск такой не южные, такие промышленные регионы больше. Окей. А для многих 2014 год был переломный, стал переломным. Прошлое, будущее. Для вас, Оля? Ну для нас вообще все изменилось. Ну мы же, знаете, любая эпидемия, она имеет свой график, да, она идет вверх, потом у нее наступает период плата, а потом все падает. Ну, так случается со всеми эпидемиями. Вопрос, когда мы достигнем этого плата, да, вот когда мы выйдем с вот этого постоянного прироста новых случаев, чего бы то ни было, там, бубонной чумы, ВИЧ-СПИДа, чего угодно, перейдем в плат. Мы еще не достигли его? Так вот, в 2014 году мы достигли плата, а потом случилась война. И все. И вот все наши наработки, знаете, когда ты бежишь, и ты понимаешь, вот оно, наконец-таки, можно делать вечеринку, потому что у нас что-то получилось. Но ВИЧ-СПИД, туберкулез, гепатит Б и С – это индикативные заболевания. Чем хуже ситуация в стране, чем хуже экономическая ситуация в стране, тем больше риск того, что будут развиваться эти эпидемии. И вот наступил 2014 год, начались военные действия, мы потеряли огромные части Украины, то есть мы вообще не можем оперировать той же статистикой, которой мы оперировали, то есть у нас отвалились куски, целые регионы, это раз. И вторая история, которая произошла, некоторые люди были вынуждены уехать там из Крыма, из Донецка, потому что им просто не могли обеспечить то же самое лечение, те же самые услуги, которые у них были. Часть этих людей приехали в Украину и стали на учет, а часть людей не стали на учет, потому что... То есть они где-то ходят, здесь болтаются, да? Они где-то есть, да. Кто-то ушел на войну, кто-то, не знаю, просто нашел себе работу, да. То есть все перемешалось. Вы хотите сказать, что они прервали терапию? Да, были люди, мы предполагаем, что есть люди, которые прервали терапию, потому что не так просто приехать в новый город и начать с того, что там, здравствуйте, у меня ВИЧ-инфекция. Когда ты уже живешь в своем городе, где ты там уже знаешь своего врача, все это достаточно там выстроена вся эта система. Да, есть часть людей, которые прервали терапию, есть часть людей, которые выпали из статистики, мы не знаем, где эти люди, да. И плюс, прифронтовые вот эти вот территории, там же вообще есть, своя история развития эпидемии, которая есть всегда во всех эпидемиях. Там есть женщины, которые оказывают секс-услуги, но которые себя не ассоциируют с работницами секс-бизнеса. Просто патриотически настроенные женщины, скажем так. Да. Да. И, соответственно, у нас есть ребята, которые вернулись и привезли с собой ВИЧ, гепатиты Б и С, и они вернулись, у них есть семьи здесь. Вот. И мы понимаем, что там источник инфицирования может быть, грубо говоря, там 1-2, да, но это то, с чем мы сейчас взаимодействуем. Да, соответственно, все наши наработки, все наши большие успехи, они, в принципе, были поставлены на паузу, и опять начался прирост новых случаев ВИЧ в Украине. А правда, что в Крыму тоже была большая такая группа и ВИЧ-инфицированных, и которые сидели вот на этой... В Крыму, на самом деле, было достаточно много людей с диагнозом ВИЧ. Там был очень хороший спеццентр, там была очень хорошая команда специалистов, которая, насколько я знаю, практически вся выехала из Крыма, потому что они не могли там работать. Самая большая проблема Крыма в том, что там остановили заместительную терапию для людей, которые употребляли наркотики. И для многих это было прямо вопрос жизни и смерти. Потому что такой программы нет в России? Да, именно поэтому. Мы продвинутые в этом плане, более продвинутые, чем россияне? Конечно, да. У нас очень много процессов происходит позитивных, которых нет в России. И у нас была большая дилемма. У нас работала наша мобильная клиника для ВИЧ-позитивных детей в Крыму и в Донецке. И мы думали, забирать ее или нет. То есть это же наш автомобиль, который там обслуживает, ездит. Мы не понимаем, кто там будет, будут ли они его использовать. Но потом мы пришли к выводу, что там такие же точно наши украинские дети, которые, они наши украинские дети, просто они временно находятся на другой, временно оккупированной территории. Да? Мы же не можем забрать у них мобильную клинику. Но кроме автомобилей, мобильной клиники, там же люди еще работать должны. Мы надеемся и мы верим в то, что эти люди используют ее по назначению. Мы не можем это проверить.
И мы не пытаемся это проверить. У нас возможности проверить нету. Ольга, насколько сейчас легко или наоборот сложно поддерживать деятельность фонда? Я имею в виду экономическую ситуацию, политическую ситуацию, внедрение новых законов, устранение новых законов и так далее. Ну, мы научились жить, на самом деле, не взаимодействуя с государством. Мы научились. Как? Очень просто. Но мы пытались выстроить это партнерство очень много лет. Фонд работает с 2004 года, и оно было не очень результативное, если честно. То есть мы тратили ресурсы непонятно на что, помощи особенно не было. Мы привозили какие-то суперинициативы в Украину, от которых мы были в восторге, и выяснялось, что государству эти суперинициативы вообще не нужны. И мы поняли, что если мы хотим быть эффективны, нам нужно научиться жить и не зависеть от государства и государственных структур. И мы научились не зависеть от государственных структур. Мы не ходим на государственные совещания, мы не участвуем в этом во всем процессе обсуждения, комментариев. Вы отказываетесь, когда вас приглашают? Ну, сначала отказывались, теперь просто перестали приглашать и все. Но если им нужно пространство, площадка, мы всегда ее предоставляем. Нам это неэффективно. Мы маленькая команда людей, которые, если начнут ходить на совещания и тратить свои ресурсы на то, чтобы писать отчеты в Минздрав о том, что мы делаем, нам некогда будет. А что, после посещения нужно написать отчет? Ну вот смотрите, например, у нас был проект «Мобильные клиники», который мы делали полностью за свои деньги. Мы купили 5 автомобилей, передали их во все регионы Украины. Мы оплачивали заработную плату врачей. Они ездили в свои выходные дни для того, чтобы оказывать помощь детям, которые живут в маленьких регионах. И об этом узнал Минздрав и сказал: боже, прекрасно, давайте же вы теперь будете отчитываться о том, что вы делаете. Мы говорим: окей, давайте как-то сделаем общую форму, чтобы все в одной форме отчитывались. Они сказали: не, нам не нравится ваша форма, нам нравится наша форма. И в итоге что мы видим? Едут наши врачи в этих машинах по кочкам и заполняют 3 формы для областного управления здравоохранения, для Минздрава и для нас. Мы такие: секундочку. В это время врач, не знаю, может делать что-то более полезное, кроме как заполнять 3 абсолютно разные формы. Наши попытки привести эту форму к единому формату окончились ничем, поэтому мы решили, что, наверное, неэффективненько у нас что-то выходит. Ну, смотрите, мы же делаем те вещи, которые мы делаем, нам для этого государства не надо. Вот, например, была история с долутогравиром, там 1,5 года назад. Государство никак не могло закупить долутогравир. Новейший препарат, Почему? который... У них долгие процедуры, они не могли, вот у них на это бы ушло там 2-3 года. Оля, но мы с вами знаем, что это просто вот желание этим заняться. Вот мы его и купили моментально, и сказали, что мы будем продолжать покупать еще 1 год, а дальше государство должно забрать на себя всех пациентов. И с дикой скоростью, невероятно, государство каким-то чудным образом смогло купить долутогравир. Причем, когда мы купили долутогравир, для 700 пациентов на эту же сумму были куплены оригинальные препараты в другую клинику на 7 пациентов за эту же сумму. 707. Прекрасно. Это вот недавние события, это не то, что я не говорю там про времена там, какого-то там непонятного года, это недавно все было. Поэтому некоторые вещи, смотрите, это не потому, что там сидят плохие люди. Нет. Почему? Потому что это бюрократия, это определенная работа системы, у них уходит на все намного больше времени. Мы частный фонд. Ну что, нам нужно выделить деньги, купить, передать. Все. Все, нам больше ничего не надо. А у них это долгая процедура, много людей, там, согласования, отписки, переписки. Некоторые вещи они хотят делать быстрее, они их просто не могут делать быстрее. А нас не устраивает этот темп. Но этот темп стоит жизней. И для них это цифры в статистике. А для меня это конкретные имена людей, которых я знаю, моих друзей, детей моих друзей. Я смотрю им в глаза, я не могу это делать долго, поэтому мы это делаем быстро. Вот и все. Поэтому мы решили, что мы можем работать не взаимодействуя с государством. И прекрасно работаем, вот уже много лет. А с кем вы взаимодействуете, кроме пациента? Мы работаем с больницами напрямую, с клиниками, то есть они к нам обращаются за помощью, мы им ее оказываем. Мы работаем с детскими домами, с интернатными учреждениями. Мы работаем с киевской городской властью, у нас с ними как-то получается. Но все-таки с властью вы работаете? Да, у нас получается работать на киевском уровне. Потому что там есть мотивированные люди, которые понимают проблему, и нам с ними легко работать, потому что Кличко присоединился к инициативе Fast Track Cities, и для него там проблема ВИЧ-СПИДа стала актуальной. Да, то есть вот, работаем. А вот в данном контексте основные задачи, которые решает фонд, или одна задача, которую решает фонд? Мы
задачи-то меняются. Сначала у нас была задача рассказать о том, что проблема ВИЧ-СПИДа вообще актуальна для Украины. Потом у нас была задача рассказать о том, как ВИЧ передается, как не передается. Потом у нас была задача запустить процесс заместительной терапии вместе с нашими партнерами. Потом была задача обеспечить людей качественным лечением вместе с нашими партнерами. То есть вы так современно в трендах, да? Ну, мы на самом деле же меняем наши задачи очень сильно, потому что мы смотрим, где есть дырки, какие дырки можем заполнить. Мы были очень активны в теме введения быстрого тестирования в Украину, быстрого теста как подтверждающего. Мы работали в лабораторных системах. То есть мы много чего делали. Мы пилотировали что-то в отдельных регионах. И потом, то есть мы не только делаем информационные кампании, но наша задача, она очень простая. Это коммуникация, в принципе. Хотя параллельно мы делаем кучу каких-то других вещей, которые очень трудно коммуницировать, поэтому мы просто о них не рассказываем. Ну, трудно рассказывать про лабораторное оборудование, про тестирование, про не всем понятно. Вообще, что, непонятно. Поэтому в медиа попадают наши проекты, которые, собственно говоря, об использовании презерватива, о сексуальном образовании. Сейчас у нас в фонде добавился еще проект по женщинам. Мы теперь еще стали активно работать с женщинами по усилению роли женщин. То есть как-то так. Открыли на Владимирской 43 информационно-образовательный центр. Место, куда может прийти любой родитель, любой молодой человек, сдать тест на ВИЧ и получить любую информацию на тему ВИЧ-СПИДа, секса, всего чего угодно. Мы будем откровенны. Вы достаточно активны в бизнесе, и я знаю, что 2 года подряд вы принимали участие, даже возглавляли сессию «Молодые лидеры» на саммите ЕС. Это Крымский форум, да, который сейчас переехал в Киев. Да, временно. Временно. Конечно, Спасибо большое. Расскажите нам немножко об этом. Ну, ЕС – это платформа, которую инициировал фонд Пинчука 16 лет назад. Была проведена первый форум ЕС в Ливадийском дворце в Ялте. Идея была дать площадку для обсуждения наиболее актуальных вопросов, которые есть в данное конкретное время в мире, и для того, чтобы усиливать роль Украины. Где Украина в этих всех процессах? Да? Кто мы на карте мира? Да? Даже не Европы, а кто мы на карте мира? Сначала это было достаточно небольшое мероприятие, сейчас в этом году это было уже гигантское мероприятие с огромным количеством, я не побоюсь этого слова, мировых мыслителей, которые обсуждают какие-то конкретные темы и Украину, и дают какие-то советы Украине. И, да, есть там панель для молодых лидеров, есть панель для юных чиновников, скажем так, да, которые работают в органах государственного управления. И мне везет уже который год модерировать панель для молодых лидеров. К нам приходят очень интересные спикеры с основных панелей. И у нас есть формат 30 минут, когда молодежь может задавать вопросы, может слушать выступления, может взаимодействовать с этими уникальными людьми. Вы себя считаете человеком нового формата? Я стараюсь быть человеком нового формата, я стараюсь... Я поняла. А что именно, с вашей точки зрения, Оля, являются эти черты человека нового формата? Гибкость. Мне кажется, что гибкость, адаптивность и умение быть в диджитал-мире. Да? Мне кажется, что это очень важно для современного мира. Критическое мышление очень важно. В современном мире просто супер важно. Умение отличить фейк от реальной информации. Умение формировать свою точку зрения не на основании колонок известных людей, а на основании информации, первоисточника информации. Мне кажется, это дает возможность в общем-то, не потерять свою связь с реальностью. Как вы считаете, новая команда в МОЗе, она будет, преемственность будет по реформам? Мы посмотрим. Знаете, у нас недавно была Виктория Нуланд на Владимирской 43, выступала перед женщинами, ее тоже очень хотели получить ее мнение о новом правительстве. Она говорит: послушайте, этому правительству всего 3 месяца. Что хотите, чтобы я вам сказала? Старая дипломат сказала. Что вы хотите, чтобы я вам сказала? Я желаю им best of luck. Поэтому на самом деле, я очень оптимистично настроенный человек, и я искренне надеюсь, что получится, и я прям очень этого хочу, а как оно будет, время покажет. Мы со своей стороны приложим максимум усилий для того, чтобы у них все случилось, если им нужна будет наша помощь. А как оно будет, никто не знает.
Оля, если вы помните свое детство или какие-то отрывки из своего детства, вы всегда хотели быть человеком, который помогает людям? Вы всегда видели себя в этом? Да как нет, вы выбрали конечно. свою профессию? Ну, как я не могла выбрать свою профессию в детстве, потому что у меня же была вечная драма, что все дети знали, кем они будут, а я, в общем-то, не знала, потому что не было такой профессии директора благотворительного фонда. Вообще в Советском Союзе такой профессии не было. Поэтому мне приходилось все время придумывать, кем я буду. И на нее никто не учил. Ну, конечно же, мы же, да, все самоучки. Папа очень хотел, чтобы я была доктором. Вы где-то рядом. Ну, я тоже себя этим успокаиваю. Вот. Но я ему сказала категорически нет, конечно, какой доктор. Вот. И я помню, в детстве сказала, папа, для этого нужно очень сильно любить людей, я их не люблю. Вот. Ну, в общем, как-то не знаю, почему я в детстве не любила людей. Наверное, я их любила, но мне казалось, что так будет круче не любить. Как людей. так? Человек, который не любит да людей, не, я люблю, конечно помогает же, я люблю людей. людям. Да не, ну, конечно же, я люблю людей. Ну, мало ли, что мы-то в детстве говорим о себе. Конечно же, я люблю людей. Я по умолчанию, мне все красивые, все умные, все хорошие, пока они не докажут обратное. Вот. Но очень редко люди в моем окружении доказывают обратное. Меня, в принципе, такие люди окружают. Ну, в общем, нет, конечно же, я не хотела никого спасать в детстве, никому помогать, и абсолютно не видела своей такой карьеры, потому что у меня не было модели. То есть не было вокруг людей, там были женщины-врачи, были женщины-учителя, были женщины-водители трамваев. А родители? Родители хотели, чтобы я была врачом. Они хотели... Нет, сами родители по профессии. Папа врач, мама преподаватель. Вот. Мы из Донецка. Были модели вот такие, врач и преподаватель? Ну да, врач-преподаватель. Все. Чему научили вас родители? Ну, меня научила мама тому, что мне нужно бежать в сторону карьеры. Мне было, не помню, лет 12, она меня посадила, это наш с ней самый знаковый разговор, она меня посадила, издалека начала, говорит, нам нужно с тобой поговорить. Я говорю, ну, конечно, думаю, что-то натворила опять. Хотя я была очень приличным ребенком. Она говорит, смотри, тут такое дело у нас с тобой. Ты у нас не очень красивая получилась. Поэтому, это наверное, мама так сказала? Да, поэтому, говорит, наверное, замуж тебя выдать удачно не получится. Поэтому давай ты сейчас сконцентрируешься на учебе, на карьере. Я все поняла, говорю, хорошо. И я безумно благодарна за этот разговор, на самом деле, потому что она первая, кто сказал мне, что нужно бежать в сторону карьеры. И я за это очень благодарна. А папа? Папа научил меня, ну, папа вообще это мой герой, и он очень много времени со мной проводил, на самом деле. Он каждый вечер со мной разговаривал. Вот, наверное, самый важный человек в моей жизни. Он научил меня, он заложил какие-то основные ценности. Да. Мне очень жаль, что из всего, что он хотел, чтобы я стала врачом, я не стала врачом. Он хотел, чтобы я закончила школу с золотой медалью, я не закончила. Он хотел, чтобы я вышла замуж, не разошлась. Нет. Да? Короче, в общем, я подвела его по всем направлениям, но я точно знаю, что я его не разочаровала. Мне кажется, это намного важнее. Вот я точно его не разочаровала. Я знаю, что, может быть, часть детства была в Крыму. Да, у меня... Есть какие-то, такие хорошие истории, а может и не хорошие? Да у меня про Крым все классные истории. Я же выросла в Крыму, то есть меня первый раз привезли в Крым, когда мне было 8 месяцев, и у меня у бабушки был дом в Крыму, и все лето я проводила в Крыму. Это 3 где? месяца. В Алуште. В Алуште. Да, меня привозили в начале лета, забирали в конце лета, и для меня Крым — это вот вторая такая моя родина. Как я провел лето? Да, все лето я проводила в Крыму до тех пор, пока я там уже не выросла. И последний раз я была в Крыму в 2014 году, в сентябре, именно на ЕСе. Помню вот прям до мелочей все. Закаты, рассветы, море помню крымское. Все помню. Не знала тогда, что... Любимое место в Крыму есть? Да, наверное, какие-то... наверное, бабушкин дом какой-то. Вот прям такое, что вот супер, Ласточкино гнездо, да много, Ялта, набережная, все любимое. Это же кусок жизни. Вот, у меня мама ездит в Крым сейчас, а я нет. С 2014 года я там не была ни разу, я сказала, что вернусь туда, как жизнь. Когда будет так, как нам надо, скажем прямо. Чему бы вы хотели научить детей?
Ну, послушайте, поскольку у меня своих детей нету, поэтому все, что мы учим детей и подростков, это говорить о сексе спокойно, без паники, без истерики. То есть наша миссия – научить говорить легко на сложные темы детей. Чему бы хотели научиться у детей? Ну, наверное, вот умению вот так вот просто жить и не зацикливаться на каких-то там супервзрослых вещах. Вот этой вот простоте, там, умению наслаждаться, желанию вырасти наконец-таки, каким-то таким. Ваши слова, что вдохновение – самая доступная валюта. 100%. Можете оценить размер вашего личного валютного резерва? Вот так. Но он бесконечный. Ну, посмотрите, это же история вечного двигателя. Все, что происходит там у меня на работе, каждый человек, которого я встречаю, это невероятный источник вдохновения. Я безумно благодарна, что я могу видеть эти истории. И я безумно благодарна, что я могу быть инструментом для передачи этих историй. То есть это такой постоянный процесс. Ты встречаешь какого-то невероятного человека, ты от него заряжаешься, и ты передаешь это дальше. И это бесконечно, нету там точки, где ты скажешь, все, нет больше силы меня впитывать вдохновение и вдохновлять. Не бывает так. Это же вот такой вот постоянный процесс, который ты пропускаешь через себя, потому что у каждого человека есть какая-то невероятная история, какая-то абсолютно сногсшибающая, какое-то, не знаю, воспоминание, которое может быть вот тем триггером для того, что ты думаешь, вот оно, это супер, это классно. А книги вдохновляют? Какую книгу порекомендуете? Ой, я бы, наверное, много порекомендовала. Называйте. Если про вдохновение, наверное, я порекомендовала бы почитать Марину Абрамович, ее последнюю, единственную книгу. Она странная, Марина странная, книга странная. Ее интересно читать. Она вот просто захватывающая, она очень легко написанная. Я бы 100% порекомендовала. Я бы порекомендовала почитать Гомперса про современне искусство. Що це взагалі таке? Для того, чтобы понять, так и называется, сучасне мистецтво, що це взагалі таке. Это про то, что если вы хотите понять, про что вообще все эти современные искусства и все эти Пинчук-арт-центры, то, наверное, надо почитать Гомперса, да, историю современного искусства, и так все очень в голове укладывается. Я бы точно посоветовала почитать Айн Рэнд Джерело. Почему-то все читают «Атлант расправил плечи». Да. Это обязательная программа, мне кажется. 100% да, но я еще обязательно говорю там, источник обязательно, вот Must-read. Гладуэлла надо читать, Харари надо читать, Фергюсона надо читать. Вот все, что выходит, надо читать. Просто времени на все на это не хватает. Мне кажется, что у меня вот катастрофически не хватает времени на чтение. У меня дома стоят вот такие вот просто стопки книг, из-за которых мы уже там не видим любимые картины, которые у нас висят на стенах, и мы постепенно там прочитали книгу, откладываем. Но сейчас невероятные книги в украинском переводе выходят. Это правда. Да, и которые реально в украинском переводе читаются очень хорошо. И поэтому вот сейчас просто читай, не перечитай. То же самое, теперь только на украинском, да? Да. Хорошо, нету времени читать, а время будет написать книгу о маленьких? Нет, читать, на самом деле, я нахожу время читать. Я нахожу его все равно, то есть я выделяю эти... Потому что, я не знаю, я когда читала «Джерело», у меня есть такая странная история, значит, мы с моим коллегой, мне оставалось дочитать 14 страниц. Я еду домой, и у меня ужин вечером с моим коллегой. Я, значит, сижу на этом ужине, очень нервничаю. У меня же там 14 страниц дочитать, мне же надо дочитать, что ж там, чем же все закончилось. И мы выходим, он мне говорит: слушай, класс, мы так классно поужинали, а поехали, значит, там на вечеринку еще там с такими-то людьми. Называет мне там, да, у меня 14 страниц. И он такой, типа, топ-неймс называет. И я, значит, стою, говорю, типа, я не могу. Он говорит, так было грубовато, конечно, ладно. А говорит, а можешь меня подбросить? Там, типа, реально недалеко. И я, значит, я его подброшу, я в голове себе, значит, соединяю 5 минут туда, пока мы доехали, потом еду обратно. Я на него смотрю, говорю, нет. Он говорит, в смысле? Я говорю, я не могу тебя подбросить. Сажусь в машину и уезжаю. И он мне пишет смс-ку, говорит, Ольга, это было очень грубо. И я такая, окей. Прибегаю домой, открываю дверь, беру источник и дочитываю его до конца. И у меня такое счастье, я закрываю книгу, засыпаю. Просыпаюсь утром и думаю, господи, что же я наделала? Я же дочитала книгу. Я же могла еще эти 5 страниц оставить. Я же могла еще жить в этом неведении. Вот. Книги опасны. Растворяетесь.
Ну, не во всех книгах, безусловно. Нет, я очень мало читаю художественной литературы. Вот, наверное, Айн Рэнд — это единственное, что я читала там, из художественной литературы. Я очень мало читаю художественной. Я читаю правильные, полезные книги, которые... Своя книга будет? Да, обязательно будет. Как она будет называться? Не знаю. Не знаю. Мы сейчас обсуждаем проект с одним моим другом. Это будет его книга, просто он хочет, чтобы я ее написала. И я думаю, что это классно. Мне нравится, как он мыслит, и я думаю, что можно будет начать с этого. Он очень нестандартный человек, я им восхищаюсь, и я думаю, что у нас получится классная коллаборация. А потом уже придем и к какой-то моей книге. Пока начну с чужих мыслей. Мы находимся на Крымско-Кавказском канале, и мы вещаем на Крым, на оккупированный Крым. У тебя есть прекрасная возможность обратиться к людям в Крыму. Знаете, мне, если честно, страшно обращаться к людям в Крыму, потому что я знаю, что много изменилось сейчас в Крыму и в отношении людей. Но я очень верю в то, что Украина будет сильной и очень независимой державой, да, однажды. И все-таки Крым станет частью Украины. Для меня это очень важно, потому что там прошло мое детство, и это такое очень родное место. Мне бы очень хотелось, конечно, чтобы вот это вот критическое мышление, о котором мы говорим, оно осталось у людей в Крыму, и они помогли анализировать информацию, а не просто поглощать ту информацию, которая на них сейчас выливается огромными количествами. Очень надеюсь, что за это время там, Крым, его природа сохранится, да, и люди, в принципе, останутся такими же нашими. Но я знаю о всем том, что происходит, я знаю, как меняются люди, я знаю, как много информационных атак проходит сейчас на Крым, и как трудно им оставаться с теми же ценностями, которые у нас. Но это ведь временно. Энфес. Кырым татар кавесы. Ну що, скучили скотиняки? Олег Ляшко вирішив про себе нагадати. Він побився з Андрієм Герусом, діючим народним депутатом від фракції «Слуга народу». І ось соціальними мережами вже ширяться ось такі жарти, де Олег Ляшко у вигляді Нео з фільму «Матриця». Ну, зокрема, ми з вами про це будемо сьогодні говорити. І не лише про це, але з Олега Ляшка. І, звісно, розпочнемо нашу дискусію. Давайте починати саме зараз. У
Києві на ходу підірвали автівку. Є інформація, в машині перебував власник фармацевтичного бізнесу. Екс-нардеп побився з чинним депутатом. Ляшко з кулаками пішов на Геруса. В ООН розповіли, скільки солдат і танків стягла Росія до Криму. Рахунок на десятки тисяч. І отже, я готовий вітати у нашій студії Назара Мухачова. Він є співкоординатором суспільної системи. Я вас вітаю, пане Назаре. Доброго дня. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Давайте одразу розпочнемо з першої теми, яку планували заздалегідь. У Києві на ходу підірвали автівку бізнесмена. Є інформація, що він є власником фармацевтичної компанії. Далі коментар Національної поліції. Загиблим виявився працівник поліції охорони, який здійснює охорону згідно договору. Також у лікарняних закладах перебуває підприємець та його водій. В ході розшукових першочергових оперативних заходів нами було встановлено, що до автомобілю ззаду під'їхав мотоцикліст, який поклав на дах автомобіля вибуховий пристрій, від'їхав на відстані та, скоріш за все, привів в дію цей вибуховий пристрій. Маємо ось таку інформацію, не дуже добру. Як ви гадаєте, чим можливо взагалі було це попередити з боку Міністерства внутрішніх справ? Ну, ми зараз будемо гадати на кавовій гущі. На кавовій гущі. Да. Побачимо, які версії. Ну, просто людина, яку хотіли підірвати, швидше за все, це пан Сало, людина дуже неоднозначна, з багатьма бізнес-зв'язками, з багатьма ворогами, тому якщо вже ворожба чи боротьба за якісь підприємства дійшла до певної фази, то це було просто питанням часу. Побачимо, що скаже слідство. Взагалі, що може стати, на вашу думку, зокрема у Фейсбуці вже у коментарях багато експертів розділилися думками, що саме безпосередньо дуже багато відкритий кордон, так би мовити, з тимчасово неконтрольованої сторони, я маю на увазі ЛДНР, саме це і є причиною того, що у нас дуже багато зброї та вибухівок. Та ні, це не є ключова причина того, по-перше. По-друге, у нас системно з кланово, з кримінально-олігархічною системою ніхто не боровся, а кримінально-олігархічна система має зброю, вибухівку. У нас зараз насправді зброю має поліція, зброю мають бандити, але зброю не має український народ, тому що поки що права на зброю в нього відповідно до законів України немає. Добре, будемо відстежувати цю інформацію надалі. Давайте до наступної теми. Велика делегація міністрів та міжнародних партнерів відвідали Золоте. Слухаємо повідомлення штабу ООС. О 15:00 на КПВВ «Золоте» відбудеться підхід до преси помічника президента України Андрія Єрмака, міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова, міністра інфраструктури України Владислава Криклія, міністра у справах ветеранів, тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб України Оксани Коляди та командувача Об'єднаних сил генерала-лейтенанта Володимира Кравченка та міжнародних партнерів. Така дуже щільна прикута увага влади і вже виїзне засідання Верховної Ради там відбувалося, деяких народних депутатів. І, зокрема, ось міністри вже йдуть в Золоте. Про що це може говорити? Перше, там відбувається певна здача національних інтересів в плані цього розведення. Причому, якщо вже навіть говорити навіть про мешканців того ж самого Золотого, то чомусь думка патріотів з Золотого, які стали на захист, які допомагали українській армії, які пішли в ЗСУ, чомусь не враховується. А враховується думка проросійського населення. Я думаю, що якщо проводити такі опитування чи збори, то Зеленському і його команді можна взагалі запитувати громадян Росії, що ті думають про розведення, і якщо сприймають позитивно, то казати все, розведення будемо робити. Це перший момент. І є другий момент. В інформаційному полі зараз розведення військ, власне, формулу Штайнмаєра дуже активно просувають, в тому числі і для того, щоб люди не говорили про те, що дуже скоро відбудеться викрадення української землі, тому що вже на наступному тижні
парламент збирається проголосувати за один з урядових законопроєктів, яким фактично відбудеться це викрадення, але в економічний спосіб. Це питання викрадення землі, воно набагато важче, але для того, щоб відволікти і відвести в сторону, акцентується увагу на різних речах. Пане Назаре, зараз почуємо думку ще й військових, зокрема Владислав Соболевський, ветеран російсько-української війни, наживо із Золотого з нами. Пане Владиславе, вітаю вас. Добрий день. Традиційно, пане Владиславе, в першу чергу я вас хочу спитати щодо ситуації в Золотому нині. Чи спостерігали, чи фіксували ви особисто обстріли з боку терористів? Сьогодні чули декілька вибухів, тому, в принципі, ситуація традиційна для цього місця. Розведення відбувається під обстрілами. Дякую вам за цю відповідь поточно. Ну і безпосередньо до теми сьогоднішньої. Як ви плануєте зустрічати міністрів сьогодні в Золотому? Ну, по-перше, точно чекаємо їх в гості, вони мають до нас заїхати. Не можуть вони, мабуть, нас оминути. Якщо не заїдуть, то ми цього не зрозуміємо. В Золотому 4 вони проведуть прес-конференцію. Мабуть, будуть говорити про повне розведення військ на всій лінії фронту. Незрозуміла присутність міністра інфраструктури, тому що Золоте – це музей розвалених доріг. Йому тут насправді є чим зайнятися. Якщо він приїде чимось хизуватися, це не буде правильно з його сторони точно. А інші, мабуть, будуть нас вмовляти піти, але їх чекає невдача. Дякуємо, пане Владиславе. І останнє питання. Можливо, питання вже ви підготували до міністрів та міжнародних партнерів якесь? Так, у нас є декілька питань. Найголовніше, чи всі вони розділяють позицію Зеленського по мирному плану. Насправді в них є план Б, і це повна ізоляція Донбасу. Не розумію насправді, чому вони вже до нього не приступають. Адже мирний план, він неякісний. Те, як він виконується, це насправді здача українських інтересів. Нам треба переходити до ізоляції. Ми хочемо спитати, чи готові вони. Друге питання – це насправді захист національних інтересів в іншому контексті, в контексті звернення конгресменів-демократів щодо визнання полку Азов терористичною організацією. З цього приводу хочемо Єрмака спитати, чи говорили вони з Зеленським про його публічну реакцію з цього приводу. Дякую вам дуже, пане Владиславе, за те, що поділилися з нами інформацією. Зокрема, ми будемо стежити тут з Києва за тим, що там відбувається. Владислав Соболевський, ветеран російсько-української війни, був наживо зі студії телеканалу АТR. От бачите, пане Назаре, у вас з паном Владиславом схожі думки щодо здачі національних інтересів. А от, зокрема, що б ви спитали у міністрів, знаходячись там? Якщо б мали таку можливість. Знаєте, в нас така достатньо дивна зараз ситуація, тому що, в принципі, для людей, які володіють інформацією і все розуміють, то насправді вже все зрозуміло. І коли ти розумієш, що з другого боку стоїть грабіжник, наприклад, і який тебе вже грабує, а ти в нього щось запитуєш, під телекамери, що запитати, як він тебе буде грабувати, як красиво, в яку обгортку це завернуть і так далі, і так далі. Миру ж не може бути. Мир з Росією або внаслідок перемоги, або внаслідок капітуляції. До перемоги ми не наблизились. Протидіяти в інформаційному полі не почали. Протидіяти в міжнародному інформаційному полі не почали. Там, власне, пан Соболевський згадує лист 40 конгресменів стосовно того, визнання нацистської організації, полку Азов і так далі, і так далі. А де реакція була міжнародників? Це група російських лобістів, насправді, яких Росія нафарширувала інформаційною брехнею про те, що в Україні громадянський конфлікт, фашисти і так далі, і так далі. Де наша протидія в цьому плані? А її нема просто. Ви так само, як і ветерани, притримуєтесь тієї думки, що єдине вирішення нині у цій ситуації, яка нині є, у вирішення ситуації на Донбасі, це замороження конфлікту. Бо, зокрема, пан Владислав вчора в ефірі це прокоментував так. Ні, цього абсолютно недостатньо.
настільки глибоке. Бо дипломатична не діє, військовим шляхом проти Росії не попреш. Настільки важливе питання треба розглядати тільки комплексно. Ну, по-перше, на міжнародному рівні ми повинні зафіксувати Росію як країну-агресора. По-друге, ми повинні зовсім інакше підходити до нашої оборони України. Ну, зокрема, наприклад, звичайно, ми з Росією не можемо позмагатися в масштабах фінансування там армії, але якщо ми, наприклад, основну частину наших коштів зосередимо на створенні територіальної оборони, козацького типу, чи як її можна модно називати, швейцарського чи ізраїльського типу, то насправді в міській війні Росії в Україні взагалі нічого не буде світити. І можна подивитися, як російські війська колись штурмували те ж саме Грозне. Це перше. Ну і друге, це підйом всієї обороноздатності на міжнародному рівні. Це розрив відносин з Росією і, власне, ведення перемовин виключно в форматі воюючих країн. Ну і далі запуск Будапештського меморандуму. Ну і плюс тут, власне, нарощення військової потужності, в тому числі і для повернення військовим шляхом. Адже воювати ми ж насправді будемо з російськими колаборантами в першу чергу, а не з регулярними російськими військами. Дякую вам за цю відповідь. Давайте до ще однієї резонансної теми повернемось. Він повернувся. Олег Ляшко побився з народним депутатом від «Слуги народу» Андрієм Герусом. Давайте подивимось, як це було. Це за які гроші тут? За які гроші такі є? За народження. Це за народження. Ти що? Слава народу. Ти що? Я говорю, ти за які гроші знаходишся. Ти за які гроші знаходишся? Я питаю, за які гроші? За свої гроші знаходишся. Не за свої. Ти запустив російську електроенергію. Ти запустив сюди російську електроенергію. Так чи ні? Що охоронець? Я питаю, ти запустив російську електроенергію сюди? Запустив? Без охоронця страшно? Ти російську енергетику запустив сюди? Без охоронця страшно? Значить так, вертайся назад в Раду, скасовуй свою гребану поправку. І щоб російської електроенергетики в Україну більше не приходило. Без охоронця страшно? Якщо ми будемо купувати, якщо не будемо, ми будемо купувати в українських виробників. Ми будемо купляти в українських виробників. Росіян ми купляти не будемо. Якщо ми будемо далі купляти в росіян, ти будеш сидіти в тюрмі. Іди на сюди. Я сказав, іди із зода, ти за народні гроші ходиш по зоду. Відійди. Ну відійди. Я вже показував так раніше, ось такі меми вже лунають і взагалі гуляють Фейсбук-сторінками. Зокрема, Олега Ляшка порівнюють з Нео. Утім, все це жарти. А насправді я хотів би ще одну дочитати. Андрій Герус, зокрема, вчора у Фейсбуці вже написав. Я уривочок маленький зачитаю його посту про те, що, звісно ж, цитую, претензія Ляшка – це імпорт електроенергії. Хоча 3 роки тому імпорт вугілля з Росії по формулі Роттердам плюс, що супроводжувалися ростом тарифів для українських споживачів, його повністю влаштовувало, бо на ньому добре заробляв його любий не монополіст. Вважається на увазі тут про Ріната Ахметова, згадує Андрій Герус. Ви спочатку загально як сприйняли цю всю ситуацію навколо цієї бійки? Чи можна це вважати взагалі тиском на діючого народного депутата, або він скасував поправку? Ну, давайте відмежовувати питання, яке Ляшко озвучив, від, власне, самого Ляшка. Ляшко намалював картинку, яка повинна дати йому певний кусок піару, якого йому зараз критично не вистачає. Використовуючи цитати того ж самого Ляшка, теперішня Верховна Рада суцільно наповнена насправді скотиняками. Причому не тільки Герус належить до того числа, але Герус в даному випадку дуже показовий. Тому що Герус, так само, як і той, хто нещодавно знімав повій прямо в Верховній Раді, це представники громадянського суспільства, нібито. І нібито от сталося так, що вони прийшли в Верховну Раду і вже аж там скурвились. Хоча насправді українці повинні були розпізнати те, що вони є продажними повіями вже задовго до того. Але повертаючись, власне, до самого запитання і відповіді Геруса, наприклад, у відповідь на звинувачення, що він заводить сюди російську електроенергію, той звинувачує, а ви завозили російське вугілля, не відповідаючи фактично по суті на це запитання, а просто кажучи, що ви були приблизно такі самі. А суть насправді зводиться до того, що, можливо, і одних, і других треба притягувати до відповідальності. Це перший момент. Другий момент. Герус при балотуванні до Верховної Ради обіцяв те саме зниження тарифів. Де воно відбулось? Ми почали платити менше, ніж за формулою Роттердам плюс.
Ні, не відбулось. Просто ті потоки, які були зав'язані на Порошенка і на Ахметова, зараз переважно зав'язані на Коломойського, але також частково на Ахметова залишилось. Дякуємо за цю відповідь. І, зокрема, яка зараз реакція має бути правоохоронних органів, чи, я не знаю, можливо, президента, чи будь-хто має на це взагалі реагувати, на подібні такі от випадки? Ну, там же ж ніякого випадку не сталося. Там максимум, про що можна говорити, це легкі тілесні ушкодження. Ну, легкі тілесні ушкодження, та й то в залежності від обставин, це не той рівень кримінальної відповідальності, який, скажімо так, притягне дійсно Ляшка до тієї ж самої тюрми. Та і насправді в даному випадку, я думаю, що дії Ляшка абсолютно виправдані. Дякуємо за вашу думку. Давайте до ще однієї теми. У штаб-квартирі ООН заступник міністра закордонних справ України Єгор Бужок розповів, скільки військової техніки затягла Росія до окупованого Криму. На території тимчасово окупованого українського півострова перебувають 31,5 тисяча російських армійців, а ще 40 російських танків, 583 одиниці броньованої техніки, 162 одиниці важких артилерійських установок, 122 бойові літаки, 62 гелікоптери, 12 систем залпового вогню. Крім того, в регіоні діють 34 російські військові кораблі та 7 підводних човнів. Згідно цієї інформації, яку підготували інфографіку наші редактори, можна, тобто підтверджується те, що казали безліч експертів, що Росія з окупованого Криму робить військову базу. Ну, звичайно, Росія на міжнародному рівні грає м'язами, показує, що з України вона нікуди йти не буде. Показує, що вона тут достатньо контролює ситуацію, тому що і Порошенко, і Зеленський танцюють під ті умови, які диктує Путін. А як зараз можна реагувати, зокрема від першого обличчя? Ну, знову ж країни? таки, це питання виключно комплексне. Якщо немає комплексної стратегії оборони України, якщо немає комплексного захисту України, а відбувається щось з розряду, ну я ж класний, я хороший КВНщик, я переграю КГБшника і я дам вам мир, а мир це просто коли перестануть стріляти. Це інформація насправді для тупих, для людей, які взагалі не володіють інформацією, для тих, хто не втратив нікого з близьких, хто не був на жодних похоронах, хто жодною гривнею не долучився до підтримки української армії. Такі люди сприймають таку інформацію. Насправді, ну, якщо хочете подивитися, що буде відбуватися далі, ми маємо сценарій Придністров'я. До речі, деякі експерти кажуть, знову ж таки, зокрема військові, що сценарій Придністров'я, він трохи інший. Чи все ж таки у результаті може бути те ж саме? Він набагато м'якший відносно того, що відбувається в Україні, і це пов'язано з багатьма речами. В першу чергу з тим, що геополітично Україна є територією Хартленд, так званим геополітичним серцем. І Росія не може відпустити Україну в цілому, тому що тоді вона глобально програє велику геополітичну боротьбу. І через те в Росії на рівні військової доктрини незалежність України – це велике недорозуміння. І будь-який мир з Росією – це просто питання часу, коли війна буде продовжена. Тому в даному випадку відмінності дуже суттєві, в першу чергу тим, що набагато більший масштаб і набагато більше значення насправді в Україні, ніж в маленького Придністров'я. І в продовження цієї теми в Кримській правозахисній групі назвали кількість мешканців Криму, яких окупанти призвали до армії. Слухаємо аналітика Олександра Сідова. В Криму проводиться незаконний призов. Зараз проходить вже 10-та призовна кампанія в Криму, і на початок листопада вже більше 19 тисяч мешканців Криму були призвані до лав Збройних сил Російської Федерації. І це робиться військкоматом, який підпорядкований Міністерству оборони Російської Федерації, Генеральному штабу Російської Федерації. Тобто це злочин, це воєнний злочин. Ну, зокрема, як зараз має реагувати материкова Україна щодо цих незаконних дій? Тому що, по суті, де-факто наших громадян, які нині під окупацією, призивають до армії чужої країни. Ну, де-факто ми повинні зрозуміти, хто для нас Росія. Країна-агресор. Це ворог. Це країна-агресора. Чому ми з нею торгуємо? Чому в Україні всі мобільні оператори належать росіянам? Чому в Україні 70% енергетики, до речі, також належать через підставних осіб росіянам, можливо, з кіпрськими прокладками посередині?
Це ж питання комплексне насправді. Тут коротко відповісти, Україна повинна була давним-давно розірвати дипломатичні відносини і вести перемовини виключно в форматі воюючих сторін. І виходячи з того, реагувати нотами протесту на будь-які такі дії зі сторони Росії і тих, хто їй підпорядкований. Почуємо ще думку Бориса Паращука. Він є заступником начальника управління прокуратури Автономної Республіки Крим. Пане Борисе, вітаю вас. Доброго дня. Зокрема, тему озвучили вже щодо 19 тисяч мешканців Криму, яких незаконно призвали до армії. Ваша реакція? На даний час прокуратурою розслідується вже кримінальне провадження за вказаним фактом. Це є грубим порушенням 4-ї Женевської конвенції щодо захисту цивільного населення під час збройного конфлікту. В рамках даного провадження ми фіксуємо всі призовні кампанії, які відбуваються на території Криму, які відповідно ініційовані вищим керівництвом Російської Федерації. В ході фіксації ми збираємо по максимуму всі ті докази, які ми можемо щодо призовних осіб. На даний час, як ви вже правильно сказали, це близько 19 тисяч осіб, але осіння кампанія ще триває, і по кінцеву цифру ми зможемо говорити тільки по її завершенню. Тому досудове розслідування триває, докази збираються. Пане Борисе, а чи всього нині вам вистачає, я маю на увазі взагалі прокуратурі Автономної Республіки Крим, аби в майбутньому, коли відбудеться деокупація півострова українського, то притягнути до відповідальності всіх винних? Розумієте, питання щодо того, чи всього нам вистачає, це досить оціночний підхід. Звичайно, що не вистачає доступу до території, звичайно, що не вистачає можливості усього того спектру, який ми маємо за національним законодавством, наприклад, на материковій частині України. Нам не вистачає всього того, що ми могли би використати для того, щоб повною мірою зібрати доказову базу, для того, щоб забезпечити верховенство права на тимчасово окупованій території. У випадку того, коли дійсно будемо мати в руках людину, яку зможемо притягнути до кримінальної відповідальності, всі ці наші Пане Борисе, доступу, вона буде мати своє відображення в кримінальному провадженні. Пане Борисе, останнє поточнення до вас. Коли, знову ж таки, відбудеться деокупація Криму? Дуже важливе питання, а яка буде доля тих людей, яких призвали до армії країни-агресора? Тому що, по суті, юридично вони зрадили країні, але ж вони це робили під тиском країни-агресора. Яка їх доля в подальшому? Чи слід їм боятися, що їх теж буде переслідувати у кримінальних провадженнях? По-перше, всі, кого призивають, мають знати, що вони не зобов'язані служити в армії. Це не перше, що кожен житель окупованої території має знати. При цьому все залежить від того, яку саме роль вони будуть виконувати. Звісно, якщо люди добровільно йдуть воювати проти України, це одне питання. І зовсім інше питання, якщо людина служитиме в якихось стройбаті чи в будь-якому іншому роді військ, і воно буде використовуватися для будівельних чи інших якихось допоміжних робіт. Тобто в кожному разі необхідно підходити до кожного індивідуально, не можна всіх рівняти під один стандарт. Я вам дуже дякую, пане Борисе, за поточнення, за всю оперативну інформацію, яку вам надали. Борис Паращук, заступник начальника управління прокуратури Автономної Республіки Крим, наживо був зі студією телеканалу АТR. Вам є що додати до цього коментаря? Та ні, коментар вичерпний. Вичерпний, дякую. Тоді переходимо до наступної теми. The New York Times знов віднесла Крим до Росії. Видання вкотре опублікувало неправдиву мапу. Посольство України в США вже відреагувало. Посольство вчергове звернулося до редакторів видання The New York Times із закликом не припускатися помилок у зображенні Криму на карті України та не грати на руку російській інформаційній пропаганді. Розраховуємо на оперативну реакцію журналістів впливового видання, яке покликане доносити до американської і світової громадськості правду. А правда в тому, що Крим – це Україна. Помилка має бути виправлена.
А на вашу думку, це реально помилка, чи це все ж таки Це свідома робота російських агентів. Тому що The New York Times це вже не вкотре таке робить. Але виправляють після зауваження. Росія працює дуже системно, дуже глибоко і абсолютно послідовно. Україна не зафіксувала Росію країною-агресором, і через те ми маємо такі наслідки. Українське посольство, українське консульство давним-давно повинні були почати працювати на міжнародному рівні як українські ЗМІ, представляти чітку українську позицію про те, що на Україну напала Росія і так далі, і викривати ці всі російські злочини. Це перше. Друге, у відповідь на будь-які такі речі Міністерство закордонних справ України повинно реагувати дуже жорстко, аж можливо, включаючи до написання відповідних нот МЗС, в даному випадку Сполученим Штатам, і заставити Сполучені Штати зсередини запустити свою бюрократичну машину, тому що їхня бюрократична машина, на відміну від нашої, якщо включає свої механізми, то вона доходить до покарання. Аж вплоть до того, можливо, що після завершення всіх бюрократичних процедур притягувати її до якоїсь моральної відповідальності New York Times. Це можливо, але ми цього поки не робимо. Ну і аналогічна ситуація, пам'ятаєте, з Google, була Google Maps, коли в залежності від того регіону, де ви знаходитесь, то Крим тій країні і приписують. Тобто, якщо ми тут на материку, то можемо прямо зараз відкрити Google Maps, він показує, що Крим – це Україна. Знаходячись безпосередньо у Криму, я особисто був в Криму 2 роки тому, вже після анексії, то там мені показувало, що Крим – це Росія. І тобто всі титри продубльовані російською мовою, а не українською. Хоча, знову ж таки, Google – це американська вся система, і вона контролюється Сполученими Штатами Америки. То як це розуміти тоді? Це вже Двобічну гру якусь? транснаціональні корпорації, які йдуть шляхом не інтересів держави, в яких вони зареєстровані, а інтересами виключно власними комерційними вони керуються. Але певні держави, особливо ті, які ще достатньо сильні геополітично, вони на них ще зберігають вплив. До речі, ось зараз про вас прямо я хочу відкрити. Так от, показує зараз, що Крим – це Україна, утім, зараз вже прибрали. От я ось так, можливо, вам покажу, ну, буде зрозуміло. Ось тут, де якраз Чонгар і Каланчак, раніше тут був такий пунктир, і було написано, що спірна територія. Тобто навіть таке було. Утім, знову ж таки, посольство України про це сказало, і це прибрали. Утім, тепер зробили наступне, в залежності від регіону, де ви знаходитесь, до тієї країни і приписують. То знову ж таки, це можна звинувачувати Сполучені Штати Америки у подвійній грі? Чи все ж таки, як ви сказали, в залежності від регіону і там якісь місцеві локальні ці системи? Не Сполучені Штати Америки. Треба звинувачувати в першу чергу Порошенка, в другу чергу зараз Зеленського, який продовжує таку лінію поведінки на міжнародній арені. Ми не зафіксували Росію країною-агресором, ми не провели цілий ряд юридичних процедур. А за що голосували тоді парламентарі, пам'ятаєте, коли визнали, що Росія країна-агресор? Це вони не визнали, що Росія країна-агресор. Вони прийняли закон, в якому, в преамбулі до якого вказано, що Росія є країною-агресором. Але це не встановлює Росію як країна-агресор на міжнародному рівні. Це така собі як законодавча спроба підмінити конституційний обов'язок президента України. Тобто, я правильно розумію, аби визнати на міжнародному рівні Росію країною-агресором, це мають ще щось зробити парламентарі наші, правильно? Чи виносити це питання і агітувати? Зараз питання набагато складніше, але все рівно ми маємо текст Конституції, ми маємо закон про оборону. Відповідно до нього президент України зобов'язаний ввести воєнний стан за умови, якщо з'являється навіть загроза втрати території. В нас є не загроза, в нас є анексія Криму і в нас є втрата, власне, частини Донецької, частини Луганської області. І він зобов'язаний, це не право, це не я порадився з кимось і я собі подумав, а це саме обов'язок. І виходячи з того, він повинен був вводити воєнний стан. Верховна Рада повинна була це ратифікувати. Але це, насправді, якщо ми говоримо про 2014 рік, то а як би в 2014 році Верховна Рада це не проголосувала після того, як лягла Небесна Сотня заради України, і коли люди оплакували загиблих. Я б хотів подивитися на ту Верховну Раду, але тоді все було спущено, скажімо так, в каналізацію, а зараз просто відбувається продовження отієї зрадливої лінії, за якою насправді здали Крим, а можливо і продали Крим, і за якою здали Схід. І на завершення цієї теми, що зараз має зробити Володимир Зеленський, аби на міжнародному рівні, з того, що ми почали, Росію визнали країною-агресором і
поводилися з нею як з країною-агресором і окупантом? Ввести воєнний стан, запустити відповідні процедури на рівні Ради безпеки ООН, надіслати ноти багатьом країнам, але в першу чергу це ноти підписантам Будапештського меморандуму, для того, щоб розпочати консультації щодо Будапештського формату, а не жодного фіктивного нормандського формату, який Україні ніякої користі не приносив, який є насправді формою зради. Дякую за цю відповідь. До ще однієї теми переходимо. Трамп хотів, аби генпрокурор назвав його розмову із Зеленським законною. Про це повідомило видання The Washington Post. Давайте послухаємо. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп звертався до генерального прокурора Вільяма Барра з проханням заявити на прес-конференції, що Трамп не порушив жодних законів під час розмови з президентом Володимиром Зеленським. Барр відмовився виконувати таке прохання очільника Білого дому. А тут розтлумачте, будь ласка, бо ці міжнародні такі суперечки завжди цікаві. Зараз повернемось до цієї дискусії. Перед тим президент США Дональд Трамп, звісно, вже спростував інформацію газети The Washington Post. Слухаємо і до дискусії. Історія в The Washington Post, звичайно, підхоплена фейковим CNN, що повідомляє про те, що президент Трамп попросив генпрокурора Барра провести пояснювальну прес-конференцію стосовно України. Це абсолютна неправда і ще одна фейкова новина з анонімних джерел, які не існують. Як ви це розумієте? Як ви це бачите? Ну, треба дивитися на першопричини. Першопричина – це президентська кампанія, в якій буде йти боротьба між Трампом і кандидатом від демократів, швидше за все Байденом. Ну і Байден є, в принципі, компромісним ще для частини республіканців. Байден має певні хвости в Україні, пов'язані, власне, з бізнесом його сина і так далі. Це розмова Трампа з Зеленським, яка була, питання в тому, як це буде трактувати, власне, юстиція Сполучених Штатів Америки. От в чому питання. І в даному випадку, навіть, мені здається, не стільки генпрокурор, скільки, власне, сама юстиція повинна була б це коментувати чи не коментувати. Найближчим часом ми побачимо, які процедури там будуть запущені, не будуть запущені. Зараз це не більше, ніж просто інформаційна війна двох конкуруючих таборів напередодні президентських виборів. Ну а це може зіграти проти України на міжнародному рівні? Тому що безпосередньо цей скандал навколо телефонних розмов, більшість експертів казали, що працює на мінус українській репутації. Важко сказати. Він може працювати як на мінус, так і на плюс. Питання, українська репутація, це, знаєте, явище таке достатньо міфічне. Тому що це в першу чергу залежить від того, як Україна себе буде поводити на міжнародній арені. І в даному випадку конкретно, які будуть відносини України і Сполучених Штатів після цього. Тому в даному випадку ми ж не знаємо всіх деталей розмови, ми не знаємо, чи це нам всю розмову показали, чи не всю розмову і так далі, і так далі. Тобто воно може зіграти і в плюс, і в мінус. Дякуємо дуже за ваші пояснення, за те, що долучилися до нашого ефіру. Назар Мухачов, співкоординатор «Суспільна система», був гостем цієї години в нашій студії. Я нагадую, що прямий ефір телеканалу АТР продовжується. Зокрема, прямий ефір можете спостерігати на нашому ютуб-каналі АТР. Там ми викладаємо також і найцікавіші фрагменти з нашого ефіру. Більше інформації читайте на сайті atr.ua, ну, звісно, на всіх наших ресурсах у соціальних мережах Telegram та Facebook. Отже, вже за 5 хвилин в цій студії зустрічайте неперевершену Ельмаз Асан. Вона вже підготувала для вас випуск новин. А за 20 хвилин в цій студії знову ж таки зустрінемось і будемо продовжувати спілкуватися на найактуальніші теми, які стосуються як тимчасово окупованого Криму, так і материкової України. Дякую, що довіряєте і залишаєтесь з АТР. АТР Ілля Олдес. Enfes, Kırım Tatar Kavesi.
Продовжуємо тримати руку на пульсі усіх подій і новин, які стосуються як тимчасово окупованого Криму, так і материкової України. Зокрема, на пульсі сьогодні тримаємо новину про те, що велика делегація міністрів сьогодні прийде в Золоте. Ми будемо це, сподіваюся, бачити онлайн і будемо обговорювати з нашими гостями це. І, так би мовити, родзинкою зробимо, на бантик, знаєте, як серед журналістів дуже популярне це слово. Поговоримо і покажемо вам, як Олег Ляшко натовмачив Андрія Геруса, або навпаки. Будемо це з вами обговорювати і поїхали саме зараз. В Золоте поїхали одразу кілька міністрів. Навіщо цей урядовий десант? Екс-нардеп побився з чинним депутатом. Ляшко з кулаками пішов на Геруса. В ООН розповіли, скільки солдат і танків стягла Росія до Криму. Рахунок на десятки тисяч. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Будемо одразу, як і раніше казав, тримати руку на пульсі усіх подій. І, зокрема, почнемо з першої новини. Велика делегація міністрів відвідує Золоте. Слухаємо повідомлення штабу операції Об'єднаних сил. О 15:00 на КПВВ «Золоте» відбудеться підхід до преси помічника президента України Андрія Єрмака, міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова, міністра інфраструктури України Владислава Криклія, міністра у справах ветеранів, тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб України Оксани Коляди та командувача Об'єднаних сил генерала-лейтенанта Володимира Кравченка та міжнародних партнерів. У штабі ООС, нагадаю, о 15-й годині рівно анонсували початок зустрічі і стрім, який ми маємо показати онлайн. Утім, зараз відбувається, напевно, якась затримка, утім, нічого страшного, ми все це вам покажемо трошки згодом. А поки що давайте поспілкуємось телефоном із Сергієм Вельможним, народним депутатом позафракційним. Пане Сергію, я вас вітаю. Добрий день, студія. Добрий день, телезрителі, слушателі. Дякую вам дуже за те, що долучилися до нашого ефіру. Пане Сергію, давайте поговоримо про Золоте, безпосередньо про те, що там поточно відбувається. Чому, на вашу думку, так сильно зараз прикута увага і депутатів Верховної Ради, які вчора там проводили виїзне засідання, і міністри, зокрема міністр інфраструктури там також буде. З чим це все пов'язано і чому, на вашу думку, так сильно прикута увага до Золотого? Я хочу сказать, первое, что я народный депутат по 112-му избирательному округу, к которому в том числе относятся Золотое, Горск, Тошковка, Новотошковка, Нижняя. Это те города-поселки, которые как раз находятся на линии разграничения. И в прошлом месяце была у нас неделя для встречи с избирателем. Я находился в Горске, проводил встречу с избирателем и в Золотом. И, конечно же, задавал вопрос о том, что как отношение местных жителей к разведению сил. Большинство на встречах поддерживают эту инициативу, это действие, потому как, наконец-то, перестанут страдать и военнослужащие, и жители от тех действий, которые происходят на линии разграничения, от тех обстрелов. И главное, чтобы сейчас, и для чего, я уверен, выехали туда министры, посетили, воочию убедились, какое там положение вещей, какая там разруха, в каком состоянии дорога, отсутствие магазинов, аптек, пунктов надання первичної медичної допомоги. То есть это необходимо все восстанавливать. И людей пугает одно – будущее всех. Поэтому не будем даже забывать о том, что в Горске находится шахта Горская, шахтеры, которые уже более 5 месяцев не получают заработную плату. Наконец-то президент подписал закон, который мы приняли в парламенте. И теперь главное, чтобы как можно быстрее, я думаю, увидят эти министры о том, что принимать надо меры к тому, чтобы деньги поступили в каждую шахтерскую семью. О том, что там люди голодают, о том, что люди там живут в нищете, о том, что нужно развивать инфраструктуру, о том, что нужно обеспечить нормальные условия жизни в Горске Золотом. И это очень хорошо, о том, что в моем округе приехали министры. Теперь они не только не с моих слов будут понимать положение там вещей, а воочию в этом убедились.
Дякуємо, пане Сергію, за такі розгорнуті коментарі. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Завжди будемо раді чути вашу думку. Сергій Вельможний, народний депутат, позафракційний, був наживо зі студії телеканалу АТR. І долучаємо до розмови Олексія Оскера, голову Євростолиці, громадська організація. Правильно я сказав? Так, вітаю вас, пане Олексію. Отже, ми почали розмову з паном Вельможним щодо прикутої уваги міністрів, депутатів Верховної Ради щодо ситуації в Золотому. Як ви гадаєте, точніше, не як ви гадаєте, а так само, чому, на вашу думку, прикута увага саме до Золотого, після того, як у суспільстві відбувся такий собі резонанс? Я хочу зараз звернутися до вельмишановного пана народного депутата і сказати, що ця ситуація, як ви говорите, аби прекратилися постріли. Давайте згадаємо історію 1945 року. Якби ми Гітлера посадили за стіл переговорів з представниками Українського фронту, а я хочу нагадати, що війну виграв Український фронт, то стрільба прекратилась би, але тільки не на території Берліну, де ми встановили свій прапор, а на території тодішнього Радянського Союзу. Тому якщо ми говоримо про прекращення, як сказав русскоязичний народний депутат, огня, то ми це могли б зробити ще в 2014 році. Якщо ми говоримо про те, що ми відвоюємо свої території, своєї держави, на яку зазіхнула Росія, відкрила свою пельку паршиву, то ми маємо відвоювати кожен метр, за який загинули українці. Давайте тоді підніміть, будь ласка, з могил наших бійців, а ми віддамо по метру. Давайте тоді чесно розмовляти. А ви зараз розповідаєте про те, що прекратились обстрелы. Конечно, прекратились, потому что депутат Российской Государственной Думы приехал посмотреть, а как же прекратились расстрелы под русским флагом на території України? Ви мене вибачте, ви десь бачили український прапор на території Росії? Що ви мені розповідаєте, що прекратились обстріли? Обстріли прекратяться тільки тоді, коли ми відвоюємо кожен клаптик своєї землі. Нам чужого не треба, але й своє не віддамо. Ну, зокрема, ви погоджуєтесь з тим, що приїзд депутата Держдуми на окуповану частину Золотого, але територію України тимчасово не контрольованої, по суті, легітимізує присутність там Росії. Відвойовані території. Попри те, що вони кажуть, їх там нет. Відвойовані території. У мене тоді питання до Міністерства закордонних справ України. Що вони роблять і чому вони за мої гроші платника податків сидять і тянуть кота за неізбіжне. Коли треба дати ноту протесту з приводу того, на яких підставах потрапили на територію нашої держави депутати Государственної Думи. І що вони там забули. Дякую Чому наших журналістів там пристрелюють, а його не пристрелив ніхто? Дякую, що ви... Дякую вам за цю позицію. Я, зокрема, хочу нашим глядачам нагадати, що саме зараз у ці хвилини відбувається виїзне засідання міжнародних партнерів та міністрів в Золотому. Щойно з'явиться відеосигнал, одразу будемо наживо все це разом із вами дивитися. Но зараз давайте поки що до іншої, не менш скандальної теми. Він повернувся. Олег Ляшко побився з народним депутатом від «Слуги народу» Андрієм Геросом. Давайте дивитись, як це було. Це за ті гроші тут. За ті гроші так і є. За народження. Це за народження. Ти що? Слава народу. Ти що? Я говорю, ти за ті гроші знаходишся. Ти за ті гроші знаходишся. Я питаю, за ті гроші? За свої гроші знаходишся. Не за свої. Ти запустив російську електроенергію. Ти запустив сюди російську електроенергію. Так чи ні? Що охоронець? Я питаю, ти запустив російську електроенергію сюди? Запустив? Без охоронця страшно? Ти російську енергетику запустив сюди? Без охоронця страшно? Значить так, вертайся назад в Раду, скасовуй свою гребану поправку. І щоб російської електроенергетики в Україну більше не приходило. Без охоронця страшно? Якщо ми будемо купувати, якщо ми будемо купувати в українських виробників. Ми будемо купляти в українських виробників. Росіян ми купляти не будемо. Якщо ми будемо далі купляти в росіян, ти будеш сидіти в тюрмі. Іди нахуй сюди. Я сказав, іди із зода, ти за народні гроші ходиш по зоду. Відійди. Ну відійди. От я навіть зацитував, пане Олексію,
йди в Раду і скасовуй свою грьобану поправку. Чи можна це вважати за тиск на діючого народного депутата від колишнього народного Давайте я прокоментую як людина, яка мала відношення до Олега Ляшка. Давайте пояснимо українцям, що таке ЗОД. ЗОД – це зона офіційних делегацій, де знаходяться виключно держслужбовці. Це не дешеве задоволення. Я попереджаю одразу в аеропортах. Тому я не маю розуміння, що там робив Олег Ляшко. Це перше. Друге, я працював з Ляшком майже 8 років. Останніх 3, ну не останніх 3, перших 3 роки тієї ради, коли зайшла фракція, радикальна фракція, я працював з ним дуже плідно, як прес-секретар, як розробник дуже багатьох законопроєктів, запитів, звернень, пропозицій. Я офіційно вам заявляю про те, що, на жаль, Олег Ляшко на сьогоднішній день відіграє роль звичайного інформаційного відхилу від гучних питань. Тому що, якщо брати особистість Ляшка, ну, по-перше, він не з дитячого будинку. З дитячого будинку це я. Мені дуже повезло, тому що мені повезло з батьками, які мене усиновили і дали мені життя. У нього є рідна мати, тому, по-перше, він не з дитячого будинку. По-друге, да, він дуже начитаний, він дуже розумний, він дуже добрий. Але у нього, на жаль, були радники і були зрадники. Так от перемогли зрадники. Тому такі, як Мосійчук, такі, як Андрій Лозовий, робили все для того, щоб він виступав таким от клоуном. Хоча він міг би бути в Україні доволі розумним, толерантним, вичитаним політиком. Але, на жаль, він повівся на провокації своїх... От зараз я бачу помічника Олега, от він стоїть в чорному, його помічник і охоронець. Тому вся ця телешоу, на жаль, воно не дає Україні сьогодні, яку розгризають, роздирають, розгрібають, розпродують, розторговують нею. Отакі шоу, це сьогодні не на часі. Тому все це шоу-тайм, воно, на жаль, не на політичному підтексті, а просто от підкараулили Геуса і зробили відео. Це ж готове було, вже ж треба було знятися, це відео треба було знати. Як сказав Олег Ляшко, це охоронець випадково... Випадкового нічого у Ляшка не буває. Так. У Ляшка випадкових речей не буває. Там є Андрій Лозовий, який чітко працює на розкрутку бренда Ляшка, але, на жаль, не в його користь, не Ляшка користь. Тому у мене є питання до Геуса, як голови комітету енергетичного. У мене є питання до співпраці з Росією, але у мене, на жаль, за 5 років співпраці з Радикальною партією, до речі, там є дуже порядні, такі як Силантьєв, Денис Силантьєв, який був у нього нардепом, той же самий Вовк, який представляв Україну в ОБСЄ Пар'є від Радикальної партії, той же самий, ну, тобто дуже багато є порядних там нардепів. Але, на жаль, радники і зрадники Олега Ляшка знищили Радикальну партію, і сьогодні вона не є в парламенті. Ви з ним особисто чубились, коли з ним працювали? Я ставив на місце всіх його зрадників і казав, де їхнє місце. Тому що в мене є професіоналізм, у мене є повага до мене. І я не дозволю нікому ображати мене. А його Андрій Лозовий, радник і Мосійчук, вони погрожували, вони ображали, вони приймали фізичну силу до деяких людей, помічників і працівників Радикальної партії, секретаріату Радикальної партії Олега Ляшка, тому це на їхній совісті. Я собі цього не дозволяв, тому вони мене трошки боялися. Тому все це є сенсаційним шоу. Як кажуть, знаєте, капля правди в цьому є, звісно. Але не Ляшку розповідати про податки Ахметова. Тому що зараз, якщо ми зараз, може, перейдемо до питання приватизації, я вам поясню, чому я це говорю. Тому що коли людина Ахметова, пан, дай Боже пам'яті, прислав в виконком Радикальної партії перевірити, як використовуються кошти Рената Леонідовича на партію, то вияснили, що там Мосійчук і Лозовий просто розкрали все, що можна. Тому от він зараз і біситься, і бігає, і все. Ну, тобто нормальна, розумна людина, але, на жаль, те, що він зараз робить, це не в користь авторитету навіть держави. І бити депутата, у мене теж є претензії до «Слуги народу», до нардепів, до деяких, але це не методи. Вибачте, це не методи. Дякую вам за цю відповідь. Давайте до ще однієї не менш важливої теми. Також вже
не Олегом Ляшком єдиним, як то кажуть. А у штаб-квартирі ООН заступник міністра закордонних справ України Єгор Божок розповів, скільки військової техніки затягла Росія до окупованого Криму. Подивимося. На території тимчасово окупованого українського півострова перебувають 31,5 тисяча російських армійців, а ще 40 російських танків, 583 одиниці броньованої техніки, 162 одиниці важких артилерійських установок, 122 бойові літаки, 62 гелікоптери, 12 систем залпового вогню. Крім того, в регіоні діють 34 російські військові кораблі та 7 підводних човнів. Росія так і зробила з Криму військову базу. Ми зараз подивилися перелік нашої зброї, коли ми роззброювалися під час підписання Будапештського меморандуму. Там було чітко прописано знищення всієї військової зброї на території України. Тому давайте подякуємо Кучмі за те, що він продав Росії нашу зброю. І тепер весь світ говорить, перш ніж пред'являти нам претензії щодо виконання нами Будапештського меморандуму, де було чітко прописано знищення зброї, а не продаж Росії. Тобто Україну бомблять нашою зброєю. То в мене питання, чому сьогодні Кучма з Медведчуком представляють інтереси України на мінських переговорах? Чому там не сидять військові, які можуть розповісти про ситуацію в зоні АТО, а точніше в зоні війни? Тому що якщо це АТО, давайте його проведемо так само блискавично, як ми це зробили на мосту. Да? Коли війська люди Авакова, міст від одного хлопця, бійця, ну може хлопцю накипіло, слухайте, подивіться Джокер, система та ж сама, коли влада довела людину до відчаю, і він почав протистояти цьому всьому. Він до останнього не хотів стріляти в людей, але влада цього довела. Саме те трапилось, мабуть, із цим хлопцем, який мост там замінував, чи що він зробив. Але ж дивіться, як блискавично провелися, це антитерористичну операцію. Чому ж ми і так не можемо провести на зоні в Донбасі і в Луганській? Кинути туди війська і провести? Могли б. Могли б і зробили б уже. Але, як сказав не один волонтер і не один військовий, були вказівки зверху не бомбити, не наступати, відступити. Тому в мене питання до військових зрадників, які слухали вказівки зверху. Дякуємо за цю відповідь. Давайте до ще однієї теми, точніше в продовження навіть цієї теми. В Кримській правозахисній групі назвали кількість мешканців Криму, яких окупанти призвали до армії. Слухаємо аналітика Олександра Сідова. В Криму проводиться незаконний призов. Зараз проходить вже 10-та призовна кампанія в Криму, і на початок листопада вже більше 19 тисяч мешканців Криму були призвані до лав Збройних сил Російської Федерації. І це робиться військкоматом, який підпорядкований Міністерству оборони Російської Федерації, Генеральному штабу Російської Федерації. Тобто це злочин, це воєнний злочин. Ну і, зокрема, в етері АТР заступник начальника управління прокуратури Криму Борис Паращук повідомив, кримінальне провадження вже відкрито. Почуємо. В даний час прокуратурою розслідується вже кримінальне провадження за вказаним фактом. Це є грубим порушенням 4-ї Женевської конвенції щодо захисту цивільного населення під час збройного конфлікту. В рамках даного провадження ми фіксуємо всі призовні кампанії, які відбуваються на території Криму, які відповідно ініційовані вищим керівництвом Російської Федерації. В ході фіксації ми збираємо по максимуму всі ті докази, які ми можемо. От бачите, реакція прокуратури Автономної Республіки Крим вже є, реакція української сторони є. А чи вдасться в майбутньому притягнути до відповідальності тих, хто, по суті, змусив 19 тисяч людей, які живуть в окупації, до призову в армію Російської Федерації? Ні, тому що я не довіряю правоохоронним нашим органам. Я скажу чому. Вчора було парламентське слухання у Верховній Раді України на тему інформаційної політики, безпеки наших журналістів на території України, де виступав Антон Геращенко. Людина, яка 5 років при владі Петра Олексійовича займала посади як нардепа, так і внештатного советника міністра Авакова, зараз він заступник міністра Авакова. Питання елементарне, скільки було вбито журналістів за період незалежності України, ніхто не дав відповіді. 77 людей. Одне вбивство було розкрите. Бузини.
А ми говоримо про те, навіщо мені тоді, навіщо мені, громадянину України, правоохоронні органи? А ви питаєте за це. Ось, будь ласка, у нас під носом вбивають, розстрілюють, взривають, а ми не можемо розкрити вбивство. А ви хочете, щоб щось прокуратура або Міністерство внутрішніх справ зробило в Криму? Та нічого вони не зроблять. Пане Олексію, зараз почуємо ще одну думку від Олександра Павліченка. Пане Олександре, вітаю вас. Як нас чутно? Так, доброго дня. Дякую дуже, що долучились до ефіру. Пане Олександре, ну, зокрема, 19 тисяч людей, яких призвали до російської армії. Ми вже почули думку прокуратури Автономної Республіки Крим, що там дуже складно буде дізнатись, хто і кого як притягнути до відповідальності і так далі. На вашу думку, що зараз терміново має зробити материкова Україна, аби в майбутньому все ж таки притягнути до відповідальності винних? Власне, треба порушувати кримінальну справу і накопичувати всі матеріали в межах цієї кримінальної справи, тобто внесення в єдиний реєстр досудових розслідувань і, відповідно, збір фактів, які, будемо сподіватися, стануть доказовою базою, коли почнуться судові процедури щодо тих осіб, які безпосередньо дотичні до цього злочину. Власне, іншого в межах українського законодавства на сьогоднішній день зробити нічого не можна, але разом з тим це є підставою для звернення до МКС з фактично посиланням на порушення норм міжнародного гуманітарного права. І це один з тих прикладів, який має доказову вагому базу, і це має бути використано. Дякую вам за цю відповідь. І ще одне у мене поточнення. Все ж таки, з цими людьми, які пішли, 19 тисяч людей з Криму, які пішли служити російській армії, їх стосуватиметься це якось після деокупації? Чи будуть їх притягати до відповідальності за... Ні, вони в жодному... Я зрозумів ваше запитання. Вони в жодному випадку не будуть притягатися до відповідальності. Вони є жертвами фактично порушення цього права, і відповідно жодної відповідальності за це не несуть. Навпаки, вони можуть звернутися і вимагати компенсації в разі, коли почнеться процес щодо визнання цього порушення. Дякую вам дуже за це поточнення і за пояснення. Олександр Павліченко наживо був зі студії телеканалу АТР. Ну а ми продовжимо одразу до теми Криму. The New York Times знов віднесла Крим до Росії. Видання вкотре опублікувало неправильну мапу. Посольство України в США вже відреагувало. Посольство вчергове звернулося до редакторів видання The New York Times із закликом не припускатися помилок у зображенні Криму на карті України та не грати на руку російській інформаційній пропаганді. Розраховуємо на оперативну реакцію журналістів впливового видання, яке покликане доносити до американської і світової громадськості правду. А правда в тому, що Крим – це Україна. Помилка має бути виправлена. А це, на вашу думку, помилка, чи все ж таки якась стратегічна інформаційна атака? Я зараз прочитав фразу «інформаційної політики агресора країни». Ви ж, мабуть, мій колега-журналіст, знаєте, що Ігор Коломойський, не остання людина в Україні, офіційно заявив про те, що у нас в Україні внутрішній конфлікт. Так, це було таке. Скажіть, будь ласка, це ще до виборів, здається, він говорив. Так, як New York Times може реагувати, коли державний посадовець, олігарх, людина, яка тримає не один медіаресурс, заявляє про те, що в нас не російсько-українська війна, а у нас внутрішній конфлікт, тому що він сказав, війна – це масштабна ситуація, а у нас конфлікт. Ну, то тоді мене задається питання, а New York Times задає нам питання, так почекайте, якщо ваші люди, олігархи, держслужбовці, люди, які впливають на ситуацію в Україні, політичну ситуацію, говорять про те, що у вас там внутрішній конфлікт, які до нас претензії? Ну, але це не вперше. Це ж на руку інформаційної політики Російської Федерації. Ще й до президентських виборів New York Times так само публікувало Крим до складу Росії його віднесли. Будь-яке міністерство України, воно фінансується за рахунок наших державних податків. Тому у мене питання до державних посадовців, які дипломатів, які їздять в Європу, які їздять нардепи, які їздять в Пар'є, роблять селфі і приїжджають в Україну назад. А що ви корисно зробили? То, можливо, ви там заявите з трибуни про це? До речі, я от хочу звернути вашу увагу. У полі вікні зараз бачимо якраз відривок з цієї статті. І зверніть увагу, повністю вся карта, зокрема столиця України Київ, неправильно
правильною транслітерацією вказано так, як її трактують росіяни. Київ, тобто з російською. Зараз вже міжнародною спільнотою і безпосередньо Україною транслітерація правильна вже по-іншому пишеться з українською мовою. Можливо, це так само взято з російських якихось карт. Пам'ятаєте, навіть на українському телебаченні, я не пам'ятаю, який телеканал, колись віднесли так само Крим як частину Росії, там все було продубльовано російською мовою. Ми програємо інформаційну війну, на жаль, і на міжнародному поприщі теж. А чому? Тому що ми зациклені на інформаційній війні внутрі. Дивіться, у нас одному політику належать одні інформаційні ресурси, іншому інші. І один протистоять іншому. Замість того, щоб разом об'єднатися на міжнародному поприщі і проти Російської Федерації, хоча б в інформаційному просторі виграти війну і допомогти військовим, ми самі чублимось у фейсбуках. Ви порохоботи, ви юліботи, ви зелеботи. Нас самих зараз травлюють, а ми хочемо виграти інформаційну війну на навіть європейському рівні. Як ми це можемо зробити, якщо ми самі себе гриземо? А Росія потирає руки і каже, так подивіться ж. Подивіться, вони Коломойський каже, що це конфлікт. Тобто їм достатньо просто підносити ті гранати, які ми вже їм даємо. Тому в мене питання до Служби безпеки України, до Генеральної прокуратури України, до РНБО. Чому вони не реагують на ці внутрішні дезінформаційні приводи, які дають людям, а ми Нью-Йорк Таймс зараз, а Нью-Йорк Таймс каже, так ви в себе там розберіться. Давайте з себе почнемо. А потім будемо пред'являти і ноти, претензії будемо пред'являти іншим інформаційним ресурсам. Коли ми будемо самі говорити про те, що в нас війна з Росією, коли в нас то-то, а не внутрішній маленький конфлікт гражданський. І в продовження теми вже більш міжнародної, Трамп хотів, аби генпрокурор назвав його розмову із Зеленським законною. Про це повідомило видання The Washington Post. Давайте подивимось. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп звертався до генерального прокурора Вільяма Барра з проханням заявити на прес-конференції, що Трамп не порушив жодних законів під час розмови з президентом Володимиром Зеленським. Барр відмовився виконувати таке прохання очільника Білого дому. Ну а президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, звісно, вже спростував інформацію газети The Washington Post. Історія в The Washington Post, звичайно, підхоплена фейковим CNN, що повідомляє про те, що президент Трамп попросив генпрокурора Барра провести пояснювальну прес-конференцію стосовно України. Це абсолютна неправда і ще одна фейкова новина з анонімних джерел, які не існують. По суті, ми втрапили в таку собі інформаційну війну на передвиборчому етапі в Сполучених Штатах. Дональд Трампу не треба було взагалі об'являти війну CNN і забороняти фінансування, багаторічне фінансування CNN. Це перше. Друге, насправді в цій розмові тотальну помилку зробив Володимир Олександрович Зеленський. Не можна держслужбовцю, який відповідає за дотримання Конституції України, прав людей України, законів України, розповідати про те, що генеральний прокурор є його людиною. Це ні одному президенту в голову це не прийшло, насправді. Тому тут вже питання не до Дональда Трампа. Але із цієї ситуації я б радив би всім нашим посадовцям, міністрам, прем'єр-міністрам, депутатам взяти за приклад, як швидко можна за рахунок правди, дотримання закону, дивіться ж, Верхня Палата тільки відповідно до закону американського законодавства зараз зачепилася до Дональда Трампа. І це розкрутиться до того, що все-таки йому можуть об'явити імпічмент, хоча на сьогоднішній день у нього немає альтернативи, тому він може виграти і другий термін. Але питання принципу. От як каже моя мати, я не п'юща, ну, принципіально положено, на літі пусть стоїть. Так і тут. Ми не причіпляємося до Дональда, але ми принципові. Якщо положено по букві закону, будь ласка, відповідай по букві закону. Тому у мене прохання до всіх наших міністрів, прем'єр-міністра і нардепів, і до голови Офісу Президента. Хай вони візьмуть законодавство, хай вони візьмуть брошурочки, почитають свої повноваження і не заходять за їхні рамки. Дивись, тоді у нас і мер новий буде. А то виходить, що у нас якийсь клерк офісний президента України може вирішити питання мера Києва. А якби це взявся за це питання генеральний прокурор і показав українцям, скільки Кличко кому що виділив і де у кого віджав, українці б сказали, змініть нам, будь ласка, мера Києва. А коли це робить Офіс Президента, якийсь клерк і бухгалтер, вибачте мене,
Ну, це розпочинав, здається, це голова Офісу президента Андрій Офісу Богдан. президента. Це звичайний бухгалтер, секретар, називайте його хочете. Давайте, щоб не було так, що кожна клізма, кожна піпетка мені себе клізма, як кажуть у нас в народі. Тому кожен має знати свої повноваження. Так само і тут. Якщо у тебе оці повноваження, пане Дональде Трампу, є, будь ласка, за їх межі не заходь, інакше тобі буде те, що тобі зараз буде. А у нас по-другому. Хто вище, хто лучше, в кого є влияння, в кого є зв'язі. От, будь ласка, поучіться, будь ласка, в Америці, як треба себе вести на державних посадах. На сам кінець цікаво, дуже коротко прошу, бо 2 хвилини до завершення ефіру. Україна у цьому скандалі, Україна втягнута у цей скандал в інформаційну кампанію Трампа та Байдена, ймовірного кандидата на пост президента США. Україна від цього виграє чи програє? Чи буде нейтральною? Ні, вони зараз займуть нейтралітет, тому що вони не знають, як себе вести в цій ситуації, тому і моя їм порада просто мовчати. Коли, знаєте, як казала Сердючка, ви, мамо, коли мовчите, вас приємно слухати. Тому в даній ситуації МЗС і Офіс президента, жодних коментарів. Жодних. Все, що могли, вони вже зробили. Сказали і наказали. Тому мовчати, мовчання і ще раз мовчання. Хай самі обходять. Як казав один з міжнародних експертів, що у цьому випадку Україна програшна, як з Дональдом Трампом, так і з майбутнім президентом, можливим майбутнім президентом Байденом, у випадку, якщо він виграє. На жаль, так. Тому що вони спішать з висновками. Дивіться, вони ж всі ставили ставку на Хіларі Клінтон. А тепер почали зачищати пости проти Дональда Трампа. Не треба ніколи робити поспішних висновків, тому що ніколи не знаєш, де вистріли. У нас теж, бачите, думали одне, а виграв Володимир Зеленський. Як кажуть, флаг йому в руки, але хай команду поміняє. Дякуємо дуже, пане Олексію, за те, що долучились до ефіру, за ваші коментарі. Олексій Оскер, голова громадської організації «Євростолиця», був гостем цієї години в нашій студії. Я вкотре нагадую, що прямий ефір телеканалу АТР ви можете спостерігати на ютуб-каналі АТР. І так само там ми викладаємо найцікавіші фрагменти з нашого ефіру. Більше інформації читайте на сайті atr.ua і на усіх наших ресурсах у Фейсбуці і в Ютубі. Дякую, що довіряєте, дякую, що залишаєтесь з АТР. АТР Ілля Оунс. Enfes, Qırım tatar qavesi. Я вітаю усіх, хто долучився до прямого ефіру телеканалу АТР. Саме зараз давайте ми перенесемось у Золоте. Там нині міністри спілкуються із місцевими. Увага на екран. My name is Melinda Simmons, and like a colleague, it was a really, really helpful. Я погоджуюся, що бути розведення військ є дуже важливим. And then alongside that, for me, the most important thing is to understand. Крім цього, мені дуже цікавий досвід людей, які в зоні, як вони ставлять досвід розведення військ. Along with також уряд Великої підтримки. Ми зараз бачили наживо, як міжнародні партнери і міністри, нині велика делегація, там, нагадаю, у ці хвилини відвідує Золоте. Приїхав туди і начальник Генштабу, і міжнародні партнери, зокрема тимчасово повірений у справах Сполучених Штатів України в Україні. І також хочу сказати, що дуже поганий там нині зв'язок, утім, щойно він налагодиться, одразу будемо за цим всім спостерігати. Ну а зараз, зокрема, давайте послухаємо, про що раніше вже говорили міжнародні партнери і, зокрема, міністри, які нині у Золотому. Увага на екран.
Є такі ділянки, де таке розведення неможливо. But there are some areas where you just cannot perform this. As you told me the other day. Так, як ви вже говорили. Like in Donetsk. Наприклад, в Донецьку. Так і Мар'їнка, Широкіно. Ні, ми в Донецьку готові розводити. Донецьк, Вони we are ready виходять for із Донецька. Да, вони виходять з Донецька, і ми тоді... Ну, взагалі, ситуацію у Золотому будемо обговорювати разом із сьогоднішніми гостями. Це Вачо Крачилава, прес-атташе Посольства Грузії в Україні з 5 по 10 рік. Вітаю вас. І також Павло Себастьянович, координатор групи громадянської платформи «Нова країна». Вітаю. Дякую дуже, що долучились до нашого ефіру. Отже, маємо ситуацію в Золотому і дуже велику прикуту увагу, зокрема, до Золотого. Ми бачили вчора, депутати Верховної Ради організували там виїзне таке засідання. Сьогодні міжнародні партнери, міністр Аваков, там спостерігаємо також за ним. На вашу думку, через що така дуже велика прикута увага до Золотого? Власне, пане Вачо. Ну, это естественно, потому что идет процесс, есть попытка наладить переговорный процесс, и первым шагом, этапом там, происходит разведение войск в районе Золотого 4. Да. Поэтому все очень надеются на то, что там что переговорный процесс принесет результаты. Для того, чтобы этот переговорный процесс начался в нормандском формате, мы знаем, что одно из требований, которое выставлено Российской Федерацией, это разведение войск. Поэтому там все пытаются сделать так, чтобы этот процесс прошел успешно. Чи не може бути таке, аби заспокоїти трошки суспільство, бо там же великий резонанс. Ветерани, добровольці кажуть одне, щоб місцеві проти розведення. Зокрема, вчора Ірина Верещук у Золотому сказала, що навпаки. Місцеві хочуть розведення, хочуть миру. Чи не прикутаться увага задля того, аби все ж таки заспокоїти суспільство? Ну, я думаю, что такая большая делегация и то, что внимание мира приковано к этой точке, именно мир хочет оказать поддержку Зеленскому и его политике, потому что это реальный шаг на именно всего того, что обещал Зеленский, установление мира. И я думаю, чтобы поддержать там и местных населения, и действия нашей власти, поэтому приехала такая делегация. Ну, я считаю, что это нормальный процесс. Ну, взагалі, як ви вважаєте, розведення військ називають багато хто капітуляцією, здачу українських інтересів. На вашу думку, це що? Ну, смотрите. В процессе разведения войск на данном этапе планируется сделать коридор шириной 1 километр. Я, как понимаю, руководители военного ведомства и всех соответствующих структур заверили президента, что в ситуации, если произойдет изменение оперативно-тактической ситуации, они могут выйти на исходные позиции там, буквально в считанные минуты. Надеюсь, что они знают, что говорят, потому что они, начальник Генштаба и все остальные, уверены на это направление, и они адекватно дают оценку тому, что они говорят. В данном случае называть это капитуляцией нельзя. Потому что есть какая-то политическая инициатива, в которую президент верит, и верит, что, осуществляя эту политическую инициативу, можно прийти к решению проблемы. Это не означает то, что я верю в то, что эту проблему можно так решить, потому что есть Российская Федерация, которая с любым нежным процессом, таким фарфоровым процессом поступает как слон обычно. Поэтому в данном случае, президент, так как он новоизбранный, он имеет право предложить нам некую новую политику, которую мы еще не пробовали делать. На самом деле мы ее пробовали, но она не работает. То есть, может быть, президент верит в то, что эта политика пройдет. Если она получится, будет хорошо. Если не получится, надеюсь, руководители силовых ведомств четко понимают, как надо дальше закрепиться на исходных позициях. Вот ваша это если смотреть именно с позиции, не останутся ли эти территории, то здесь я согласен полностью с коллегой, что я думаю, что достаточно сил и в ВСУ, и в Национальной гвардии, которую, я думаю, за это время очень хорошо подготовились, чтобы, по крайней мере, эту территорию не сдать. Ну, а что касается всего мира, то, насколько я понимаю, и в том числе и согласие там Дании на Северный поток-2, то есть, наверное, уже есть какой-то пакт, какое-то заключение, какая-то договоренность с Путиным, что какие-то там поблажки по санкциям и по Северному потоку в обмен на Донбасс. И, скорее всего, Путин для себя тоже хочет закрыть эту тему Донбасса.
Естественно, он не может в открытую там, перед своими избирателями, перед своим населением сказать, что да, типа я слабый, я сдаю. Он, конечно, так не поступит. И границу, скорее всего, Украины с Россией это будет последнее, что он захочет отдать, несмотря на то, что мы там заявляем сначала граница, потом выборы. Скорее всего, так не получится. Но все-таки Зеленский шел с обещанием мира. Он не говорил, что мы будем там воевать, отвоевывать свои территории, а что дипломатическим путем мы все это будем делать. Поэтому все, что происходит, это именно в русле его обещаний, и он не мог ничего не делать. Тут есть один момент, на который надо обратить внимание. Первое, как оно будет, покажут результаты. Да, мы никто не наперед знает. не можем. Там руководители силовых структур должны понимать, что если они не смогут в случае, не дай бог, если что-то пойдет не так, обеспечить исход на точке, откуда начинался отвод, то, что они все потеряют должности, потому что это будет очень тяжелый удар политически по Зеленскому, если вдруг Российская Федерация поведет себя не в рамках договоренностей, которые существуют, а скорее всего оно так и будет, потому что опыт всех конфликтов, которые были на постсоветской территории, где были договоренности с Российской Федерацией, показывал, что любые договоренности используются там до какого-то момента, когда первое послабление получается, дальше начинается повышение ставок. Это вообще манера игры господина Путина. Вот. И второй момент тоже очень важный, который надо для себя учесть, что в случае, если эти договоренности сорвутся, то в ближайшие там очень много лет ждать. Я и сейчас не жду, но решения проблемы конфликта на Донбассе не стоит ждать. Российской Федерации не нужно решение этого конфликта. Российской Федерации везде, где она устроила там зоны конфликта, нужен конфликт как таковой, чтобы давлеть на любую власть той или иной страны, будь это Армения, Азербайджан, Грузия, Молдова и так далее. Просто сам конфликт, это Российская Федерация, она не умеет продуцировать экономическую политику, она не умеет продуцировать там какие-то новые политики имперские. Она умеет продуцировать вот эту политику напряженности и нестабильности, где ей нет равных. Поки у Золотому розведення військ, міністри все там інспектують, тим часом Олег Ляшко побився з народним депутатом від «Слуги народу» Андрієм Герусом. Так би мовити, поєдинки вже кулуарні. Давайте дивитись, як це було, і до дискусії. Це за ті гроші тут. За ті гроші такі є. За народження. Це за народження. Ти що? Слава народу. Ти що? Що ти працюєш? Я говорю, ти за ті гроші. Знаходишся. Ти за ті гроші знаходишся. Що ти пальцями таке? Я питаю, за які гроші? За свої гроші знаходишся. Не за свої. Ти запустив російську електроенергію. Ти запустив сюди російську електроенергію. Так чи ні? Чого охоронець? Я питаю, ти запустив російську електроенергію? Без охоронця. Запустив? Без охоронця страшно? Ти російську енергетику запустив сюди? Без охоронця страшно? Значить так, вертайся назад в Раду, скасовуй свою гребану поправку. І щоб російської електроенергетики в Україну більше не приходило. Без охоронця страшно? Якщо ми будемо купувати, якщо не будемо, ми будемо купувати в українських виробників. Ми будемо купляти в українських виробників. Росіян ми купляти не будемо. Якщо ми будемо далі купляти в росіян, ти будеш сидіти в тюрмі. Іди нахуй сюди. Я сказав, іди із зода, ти за народні гроші ходиш по зоду. Відійди. Ну, а зараз давайте почуємо думку Дмитра Лінька. Він є народним депутатом 8-го скликання. Пане Дмитре, вітаю вас. Пане Дмитре, давайте перевіримо звук, бо, напевне, ми вас не чуємо. Будь ласка. Доброго дня, як мене... О, тепер чутно добре. Пане Дмитре, ну як, зокрема, ви спостерігали за бійкою, поєдинком першого раунду пана Геруса і пана Ляшка? Як ви це сприйняли? Тут не тільки сама бійка є головною, тому що це по-перше, Герус перший почав штовхатися. Тут головна дискусія, а взагалі, а чому виникла ця конфліктна ситуація? Тому що Олег Ляшко запитав у цього Геруса, навіщо він пролобівав свою поправку, яка дозволила імпортувати російську електроенергію в Україну. І сьогодні Росія окупувала український енергоринок, знищує українського виробника енергетики, і фактично це призводить до
загрози національній безпеці. Більше того, сьогодні було опубліковано переписку пана Геруса з міністром енергетики Оржелем, де вони обговорюють це питання, що про можливість імпортування електроенергії з Росії. Тобто це була спрямована змова для того, щоб відкрити енергоринок для Росії. Я вважаю, що ці дії пана Геруса підпадають під статтю «Державна зрада». Пане Дмитре, у мене до вас зустрічне питання. Відходячи з посту Андрія Геруса у Фейсбуці. 3 роки тому імпорту вугілля із Росії по формулі Роттердам плюс, що супроводжувалося ростом тарифів для українських споживачів, повністю влаштовувала пана Ляшка, бо на цьому добре заробляв його любий, в лапках не монополіст, мається на увазі Рінат Ахметов. Чому Олег Ляшко, коли підвищували тарифи для населення, тоді нікого не побив? По-перше, ми проти підвищення тарифів виступали з 2015 року. Перші тоді вийшли на Майдан, і тариф на Майдан в 2015 році ми якраз організовували. І ми були категорично проти дії НКРЕКП, яке ввело цю формулу Роттердам плюс. Проти того, щоб коли було знищено фактично ті підприємства, які видобували українські підприємства вугілля, і після цього почали купувати російське вугілля. Це почалося в 2016 році. Але ця політика, яку, скажімо, до якої претензії висували політика Порошенка, то зараз політика Зеленського і його команди, вони просто переплюнули всі ці негативні моменти з тарифами. Вони говорять, Герус говорить, що він добився зниження тарифів, а по факту це приводить до збільшення тарифів. Плюс 20% уже з наступного місяця збільшення тарифів на електроенергію. Але окрім цього, це не тільки збитки від того, що люди платять більше за тарифами, але це і знищення наших підприємств, державних підприємств, Енергоатом, гідроелектростанції, зелена енергетика сьогодні зупиняються, і це визнав Укренерго визнало, що воно зупиняє українські електростанції для того, щоб відкрити імпорт російської енергетики. Як це можна назвати? Це виключно державна зрада. І те, що Герус отримав від Ляшка, я думаю, це тільки початок. Я думаю, найближчим часом, коли люди зрозуміють, хто дорвався до влади, їх інакше, цих слуг народу, як плювками, матюками і прочуханами зустрічати на вулицях не будуть. Зрозуміла ваша позиція, пане Дмитре. Дякую дуже, що долучились до ефіру. Народний депутат 8-го скликання Дмитро Лінько був наживо зі студією АТР. Ну, панове, хотів поставити пане Дмитру ще одне питання, утім поставлю його вже вам. Чи не вбачаєте ви, я вирву з контексту фразу одну під час бійки пана Ляшка з паном Герусом, іди до Ради і скасовуй цю грьобану поправку. Чи можна вважати це за тиск на діючого народного депутата, пане Бачу? Я не хотел бы давать экспертные оценки драки господина Геруса и господина Ляшко. Я не эксперт в их драках. Ну, але все ж таки... И не эксперт в вопросах энергетики. Ну, как бы энергетика — это немножко такая сфера, в которой, ну, я, к сожалению, вообще ничего не понимаю. Ну, це на боці, взагалі, як тут можна сприймати цю всю бійку? Відстоювання чиїхось інтересів, як каже пан Герус? Чи все ж таки переймання за людей? Ну, поверхностно, вот то, что лежит на поверхности, там мы можем сказать, что есть там Ахметов, есть Ляшко и есть электроэнергия, которую там продает Ахметов, и это его бизнес. И вроде бы как это интересы. С другой стороны, есть Герус, который там чьи-то другие интересы отстаивает и разрешает импорт российской электроэнергии. С другой стороны, у нас вот то глубинное государство, которое было при Порошенко, когда газом, углем, электроэнергией никто не понимал, как формируются эти цены. Да? То есть у нас вот этот экспорт, импорт электроэнергии и газа, там, сжиженного газа, никогда не был открыт. Да? То есть всегда были какие-то подковерные игры. Мы тут увидели, что вдруг закрываются какие-то там заправки сжиженного газа, потом узнавали, что, оказывается, Медведчук начал импорт из России сжиженного газа, и сейчас он там 70% рынка. Да? У нас все время заезжал уголь из России, мы не понимали, почему из России. Потом какими-то нам говорили, что это какой-то иностранный уголь, почему-то по цене там Роттердам плюс. Газ у нас заходил тоже какой-то там швейцарский, словацкий по схеме там Дюссельдорф плюс. И кто-то на нем зарабатывал на каждом кубометре вот на этом реверсе. Да? Хотя все мы прекрасно понимали, что мы покупаем российский газ, который заходит прямо из России к нам. То есть и пока вот это не будет расследовано, пока вот четко людям не скажут, кто
кто зарабатывал, на чем зарабатывал и сколько же реально стоит там газ, электроэнергия, уголь на территории Украины, особенно который произведен. Поэтому вот эти все вещи, они будут оставаться там непонятными нам, мы будем видеть на поверхности, что кто-то кого-то хватает там за грудки, а тем временем вот это глубинное государство, оно продолжает же существовать. То есть от того, что раньше мы думали, вот есть Порошенко, и он зарабатывает на каждой там килограмме угля, кубометре газа, там жиженного газа. Вроде бы был такой бенефициар, который все это покрывал. Сейчас пришел Зеленский, да, я думаю, никто не подозревает его в том, что он зарабатывает там на угле или на газе. Но и уголь, и газ продолжает же поставляться в Украину по тем же самым схемам. Может быть, подождите, может быть, импорт российской электроэнергии это именно как бы антимонопольный такой жест, потому что если электроэнергия по каким-то там жутчайшим тарифам продается населению. Есть одна простая вещь. Есть два вида. На самом деле в этой ситуации профит имеет господин Ляшко, который вернулся в информационное пространство, и мы его обсуждаем. Да. Что касается энергетики, смотрите, есть много примеров, когда страны не на словах занимались диверсификацией поставки энергоносителей. Энергоносители для многих стран мира, к сожалению, являются проблемной вещью. И они не могут быть дешевыми по определению, потому что регулируются рыночными ценами. Не бывает такое, что в одной стране газ можно покупать по $300, а в другой по 200 или по 150. Есть рынок, который регулирует эти вещи, и есть какие-то схемы, которые тем или иным странам дают преференции. Например, могу сказать на примере Грузии, которая покупает газ по цене $160 за 1000 кубометров. Но покупает от Азербайджана, потому что является, плюс ко всему, еще главным транзитером этого азербайджанского газа. В балансе Грузии есть на данный момент 10% российского газа, который не покупается никаким образом, а просто берется, отнимается 10% от объема прокачки на территорию Армении. Вот Армения потребляет определенное количество газа, Россия поставляет им за деньги, а Грузия за прокачку через свою газотранспортную систему берет не деньгами, берет 10% от объема. И это тоже один из выходов, когда политически не хочет страна покупать у страны-агрессора ничего, но в то же время есть Армения, которая ни в чем не виновата в данном случае и должна получать этот газ. Поэтому существует такая формула. Но к этим формулам Грузия пришла в результате 22 лет войны. Вот на 23-й год они вдруг поняли, что как можно это диверсифицировать и сделать. К сожалению, мы только начинаем, и мы слишком молоды, поэтому мы делаем много ошибок и глупостей. Катастрофично это? Нет, не катастрофично. Может ли где-то Украина купить дешевый газ, и дешевую нефть там, и дешевый уголь? Под ногами. Его не достать. Давайте скажем, если вы хотите добывать газ, и чтобы он был рентабельный, и пришли серьезные компании и работали, это должно быть коммерческим составляющим, конечно, а не так, чтобы бесплатно. Обязательно. А так, вот в такой ситуации, в которой есть, я что-то не вижу очередей из Шеврона, Royal Dutch Shell и всех остальных, которые очень хотят добывать газ у нас. І давайте до ще однієї теми. Вже до теми Криму безпосередньо перейдемо. У штаб-квартирі ООН заступник міністра закордонних справ України Єгор Божок розповів, скільки військової техніки затягла Росія до окупованого Криму. Давайте послухаємо. На території тимчасово окупованого українського півострова перебувають 31,5 тисяча російських армійців, а ще 40 російських танків, 583 одиниці броньованої техніки, 162 одиниці важких артилерійських установок, 122 бойові літаки, 62 гелікоптери, 12 систем залпового вогню. Крім того, в регіоні діють 34 російські військові кораблі та 7 підводних човнів. Ну, зокрема, от попередній наш гість, він сказав, що це все, так мовити, віджата техніка ще до анексії Криму. Да нет. Чи ні? Послушайте, количество находящейся техники в том или ином фланге или в том или ином месте абсолютно доступно в открытых данных верификации ОБСЕ. ОБСЕ верифицирует постоянно эти данные, это открытые данные, это не является какой-то страшной тайной за 7 печатями. Просто то количество, которое названо господином Божком, это для такого маленького территории это очень впечатляющее количество. Я думаю, там еще количество вот этих сотрудников, обслуживающих корабли и все остальное не посчитано до конца. Потому что там, я думаю, что больше, чем 31 тысяча. 31 тысяча, скорее всего, это ударные группы, которые могут быть. Вот. То, что милитаризирован полуостров, это знают и понимают все. То, что там
то, что сейчас происходит на полуострове, ставит под сомнение сам договор ДОВСЕ. ДОВСЕ есть такой договор ОБСЕ, что называется договор об обычных вооружениях в Европе, потому что Крым как раз попадает под южный фланг, и там есть ограничения на расположение техники. Но я думаю, что россияне на него просто наплевали и будут дальше. Я не удивлюсь, что если милитаризация будет еще усилена. А насчет, они другой техникой пользуются, они нашей техникой не пользуются. Они, для того, чтобы условно пересадить экипажи с Т-72 на Т-64, которые у нас основные танки, его надо переучивать. Они не будут это делать, потому что у них есть своя система основная. Зокрема, про те, що з Криму хочуть зробити військову базу, про це говорили ще й на початку, одразу після анексії. Але ж тут справа в тому, що щоразу ми спостерігаємо і фіксуємо все більше і більше і техніки, і людей. То для чого таке посилення потужне? Чи можна тут якось подальші якісь дії вже побачити і плани окупантів? Цели вряд ли мы сможем там назвать точно, какая цель там у россиян. Закрепиться как можно больше. Но нам это хороший сигнал, мне кажется, когда показывают вот эти вот БТРы, танки, что нам не надо производить столько же БТРов, столько танков, столько же танков, как в России. Надо создавать высокоточное оружие, ракетное, и не бояться вот этого металлолома, который они туда навозят. Просто надо защищать свою территорию современнейшим в рамках своей концепции. Ракетной. Конечно, да. И коллективная безопасность. Мы никогда Россию не обгоним по количеству танков и самолетов, они наклепают их больше. Но нам надо создавать новейшее вооружение, входить, конечно же, в коммуникацию с НАТО и вопрос коллективной безопасности. На самом деле вопрос очень простой ответ. Почему Крым милитаризирует с такой скоростью? Если вы откроете карту и посмотрите, Грузия, Украина, Молдова – это все страны Черноморского бассейна. Черное море – лужа внутренняя. Она особо никому не нужна. На Черном море, кто контролирует Босфор и Дарданеллы, тот контролирует Черное море. Контролирует их Турецкая республика, которая является членом НАТО. Что мы можем этому противопоставить? Еще раз говорю, процесс интеграции в коллективную безопасность. Да, согласен полностью. По-другому, можно, у нас есть любители изобретать велосипед, то квадратные колеса ему пририсовывать, то треугольные, но велосипед давно изобретен, не надо заниматься абсолютными глупостями. Да, НАТО сейчас переживает не самые простые времена там, в плане централизованного управления, но любые такие организации такого масштаба всегда переживают в то или иное время какие-то тяжелые времена. И это приводит к тому, что они реформируются и становятся сильнее. То есть актуальность НАТО не потеряна с 1946 года, потому что генерал Джордж Маршалл очень четко знал, что предлагал, в чем заключалась коллективная безопасность и какую она имела, кстати, прямое отношение к плану Маршалла, потому что план Маршалл предусматривал там экономическое развитие этих стран, потому что военно-политического аспекта не может быть без сильной экономики. И, в принципе, эти идеи живы как никогда и сейчас. І в продовження кримської теми в Кримській правозахисній групі назвали кількість мешканців Криму, яких окупанти призвали до армії. Слухаємо аналітика Олександра Сідова. В Криму проводиться незаконний призов. Зараз проходить вже 10-та призовна кампанія в Криму, і на початок листопада вже більше 19 тисяч мешканців Криму були призвані до лав Збройних сил Російської Федерації. І це робиться військкоматом, який підпорядкований Міністерству оборони Російської Федерації, Генеральному штабу Російської Федерації. Тобто це злочин, це воєнний злочин. Ну а в етері АТР заступник начальника управління прокуратури Криму Борис Паращук повідомив, кримінальне провадження вже відкрито. Давайте послухаємо. В даний час прокуратурою розслідується вже кримінальне провадження за вказаним фактом. Це є грубим порушенням 4-ї Женевської конвенції щодо захисту цивільного населення під час збройного конфлікту. В рамках даного провадження ми фіксуємо всі призовні кампанії, які відбуваються на території Криму, які відповідно ініційовані вищим керівництвом Російської Федерації. В ході фіксації ми збираємо по максимуму всі ті докази, які ми можемо. До речі, ось також в нашому ефірі вже сказали, що ті 19 тисяч людей, яких призвала Російська Федерація, кримців маю на увазі, до лав їхньої армії, вони не будуть притягатися до відповідальності жодної після деокупації Криму. Утім, хочуть притягнути до відповідальності тих, хто це спровокував. Я маю на увазі, звісно, керівництво Російської Федерації і місцеве Міністерство оборони. Але росіяни чхати на це все хотіли, правильно розумію?
В принципе, да. Есть понятие де юре, есть понятие де факто. Де юре, да, это злочин. Де факто – это ситуация, в которой эти люди живут. И у них нет возможности не пойти после призыва. И 19 тысяч, да, это для нас большое число. Вот, так как мы знаем, что только в Крыму расположено 31 тысяча военнослужащих, о чем мы говорили только что до этого. В принципе, это еще божеское число призывников. Ну, давайте объективно говорить. Да. Де-факто Россия является страной, которая аннексировала Крым и присоединила его к себе. Сделать с этим мы ничего не можем. Мы можем только вот так фиксировать эти нарушения, возбуждать уголовные дела, большинство из которых не перспективны. Да, к сожалению, нет никакой политики, чтобы Украина проводила какую-то политику и охватывала русскоязычное население Донбасса и Крыма какой-то там информационной мощной волной, чтобы они понимали, что происходит в Украине, потому что все, что они знают про Украину, это то, что транслирует российское телевидение. И поэтому, если мы ничего не рассказываем миру про себя на русском языке, значит, про нас на русском языке расскажет Россия. Нет, знаете, опыт Грузии показал, что если вы даже будете очень пытаться создать пропаганду в отношении даже оккупированных территорий, не говоря в отношении подальше на территорию Российской Федерации, это не будет иметь никакого эффекта. Потому что они в этом очень сильны, и это абсолютно не работает. Пример Грузии показывает, что все, чем вы можете с ним бороться, это создать хорошее государство, в которое они будут приезжать отдыхать, находиться. Вот такая цыганская почта, она побеждает. Мы помним вот эти последние события, которые сейчас произошли в Грузии, когда были отменены все рейсы, воздушное сообщение с Грузией. В очередной раз вот Путин сошел с ума из-за господина Гаврилова, одного политика российского, который приперся в Грузию и почему-то решил сесть в кресло председателя парламента Грузии. Да, произошел огромный скандал. После этого господин Путин отменил авиасообщение с Грузией. Туристический поток из России упал на 3,5%. Зато из других стран Европы и Украины в том числе туристический поток вырос на 24%. В итоге, там буквально 2 недели назад Россия приняла решение возобновить авиасообщение, потому что рассказать, что все плохо, они не смогли. Потому что очень многие русские туристы приезжают, причем там есть четкая дифференциация. Турист – это турист, а турист Путина – это другой человек, который попадает под уголовную ответственность. Но, к сожалению, Украине нечем хвастаться с точки зрения экономических реформ. Грузины это смогли сделать через 20 с лишним лет, после первой войны, которая произошла у них с россиянами. Украинцы это делают быстрее, то есть украинцы, мы ничем не уникальны, мы такие же, как все. У нас 2 руки, 2 ноги, 1 голова, да? И мы тоже приходим к какому-то пониманию в результате проб и ошибок. Если мы там очень восхищаемся американскими спецслужбами или войсками или так далее, они тоже допустили сначала все ошибки, которые можно было допустить, пока не поняли, где есть самое эффективное. Наш путь, к сожалению, такой же, как и у всіх. Тут нічого такого сверхъестественного не происходит. І до теми Криму, знову ж таки, повертаючись, утім, в рамках вже міжнародних. The New York Times знову віднесла Крим до Росії. Видання вкотре опублікувало неправильну мапу. Посольство України в США вже відреагувало. Посольство вчергове звернулося до редакторів видання The New York Times із закликом не припускатися помилок у зображенні Криму на карті України та не грати на руку російській інформаційній пропаганді. Розраховуємо на оперативну реакцію журналістів впливового видання, яке покликане доносити до американської і світової громадськості правду. А правда в тому, що Крим – це Україна. Помилка має бути виправлена. Ми вже не вперше спостерігаємо за такими діями, зокрема від New York Times. Це помилка спеціальна чи випадкова, як ви гадаєте? Казус исполнительный, послушайте. Российская Федерация эффективно работает в интернете. Очень эффективно работает. Откуда берут карту Украины обычно? Обычно исполнитель берет из интернета. Кто-то сидит, рисует, это какие годы? Поэтому эта глобализация, она приводит часто к отсутствию мышления. Какой-то исполнитель сидит, вы думаете, он сейчас тот, кто там занимается набором корректировки, он знает об этой ситуації. Пам'ятаєте, у нас так, і у нас з суспільним мовленням так само було. Пам'ятаєте, коли на суспільному телебаченні... Первая же карта попалась, перетянул, все, вот пошло, а дальше оп, и проблема. Бігли, сралися, як то кажуть. Поэтому, знаете, у нас очень преломленное впечатление. У нас люди уверены, что там, условно, президент должен знать все, что происходит в стране. Но это невозможно. Или там
министр, который назначается на какую-нибудь должность, он должен владеть всеми темами, знать все. Это идиотизмы простые. Это тоже зрело. Знаете, вот мы часто говорим фразу, да, нам надо экспортировать западные институты. Да? Западные институты – это зрелость общества, они до этого доросли. Мы сейчас растем. В процессе формирования, вот мы детей все растили, дети проблемные, они вот растут, там у них то переходной возраст, то они простудились, то у них ветрянка, то еще что-то. Потом у них свои дети. Да, потом они мудреют, да, потом они приходят и говорят: папа, мама, что ж вы, вот так и мы сейчас, вот Украина, она молодая, она как в своем вот этом переходном детском возрасте, да, то у нее то ветрянка, то простудилась, то соседи побили. Виростить буде все хорошо. Давайте пробіжемо ще далі по іншим американським газетам. Зокрема, Трамп хотів, аби генпрокурор назвав його розмову із Зеленським законною. Про це повідомило видання The Washington Post. Давайте подивимося. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп звертався до генерального прокурора Вільяма Барра з проханням заявити на прес-конференції, що Трамп не порушив жодних законів під час розмови з президентом Володимиром Зеленським. Барр відмовився виконувати таке прохання очільника Білого дому. Зокрема, президент США Дональд Трамп, звісно, вже спростував інформацію вище згаданої газети. Давайте послухаємо. Історія в The Washington Post, звичайно, підхоплена фейковим CNN, що повідомляє про те, що президент Трамп попросив генпрокурора Барра провести пояснювальну прес-конференцію стосовно України. Це абсолютна неправда і ще одна фейкова новина з анонімних джерел, які не існують. Це все можна назвати передвиборчою гонитвою, все так? Все як у нас. Тобто там теж не сумно жити. Нет, там кто-то вбросил такую новость, да? Нет, там есть система. Нет, там, смотрите, там, когда вбрасывает газета новость, она четко понимает, что за нее можно ответить. И следующее, что произойдет, так как идет там процесс импичмента, господина Барра вызовут в комитет обязательно на допрос. И непонятно, что скажет. Потому что господин Трамп очень много вещей сказал, которые не совпали дальше с показаниями свидетелей. И я думаю, что если там месяц назад я был уверен, что перспектива импичмента не очень высока, теперь в самих Соединенных Штатах растет количество людей, которые начинают поддерживать импичмент. И, возможно, произойдет ситуация, которая произошла во время Уотергейтского скандала, когда президент Никсон начал... Там тоже изначально не было никаких предпосылок и перспектив к импичменту. Но так как стало расти со временем очень сильно количество поддерживающих импичмент, президент Никсон понял, что лучше ему уйти в отставку, а президент Форд, который вступал на его должность, вице-президент, да, который стал там президентом, он его помиловал. Вот здесь может произойти где-то такая же история, потому что открытое противостояние CNN, а создатель CNN Тед Тернер, он не совсем простой человек для США, это такой человек очень влиятельный, и у них настолько открытое противостояние пошло с CNN. CNN еще большая корпорация сейчас на данный момент. А Україна, зокрема, від цього скандалу, вмішаного внутрішнього скандалу, я би так назвав, виграє чи програє, чи буде нейтральною? Коротко, будь ласка, півхвилини. Я думаю, Украине всегда хорошо, когда она упоминается где-то. Про нее не забывают. Тут надо пройти между капелек. Это дипломатично. Но про нее не забывают. Главное, смотрите, главное, чтобы о нас говорили, но мы не вляпались. Это самое главное. Вот если Зеленский уже избрал такую стратегию, что он ничего об Америке не говорит, не комментирует. Не, он говорит, комментирует, но очень разумно, и проходит между капелек. Самое главное, не сорваться, чтобы тебя не втянули. Вот согласен повністю. Дякую вам дуже за ваші думки, за те, що долучилися до нашого ефіру. Бачу, Кричалава, прес-атташе Посольства Грузії в Україні з 5 по 10 рік, і Павло Себастинович, координатор групи громадянської платформи «Нова країна». Дякую вам дуже. Ну, а я нагадаю, що прямий ефір телеканалу АТР продовжується. Ви можете спостерігати за прямим ефіром на YouTube-каналі АТР. Так само підписуватись туди, бо ми найцікавіші моменти з ефіру туди викладаємо. Більше інформації на сайті atr.ua і, звісно, на наших ресурсах у соціальних мережах. Дякую, що залишаєтеся з нами. Інформаційну естафету передаю Гульсум Халіловій, АТР Ілля Олонс.